Привіт, дорогі слухачі! Рада бачити вас на YouTube-каналі «Домашня бібліотека». Сьогодні пропоную вам прослухати аудіоверсію книги Марк Леві «Така, як ти». Тобі, моя давня спільнице, дітям, які щомиті тішать мене. Мій щоденник день за днем. День, коли мій годинник спинився. Спершу цей запах, ніби під час феєрверку, а потім темрява, що огортає ніч, коли згасає останній букет спалахів. Пригадую, як я підняла повіки і побачила батькові очі, сповнені гніву та сліз. Потім тато й мама опинились поруч, тримаючись пліч-опліч. Картина настільки неправдоподібна, аж я подумала, що Морфій зіграв зі мною жарт. Медсестра міряла мій тиск. Часом, засинаючи увечері, я знову бачу її обличчя. Іноді моєю посмішкою захоплювалися. Друзі казали, що вона додає мені шарму. Однак усміх Меггі незрівнянний. Люди, що зустрічають її за межами лікарні, бачать лише жінку з пишними формами, але ті, хто з нею знайомий, знають. У цьому тілі ховається величезне серце. І хай тільки хтось наважиться сказати, що лише стрункі дівчата вродливі. Джуліс стояв, притулившись до дверей. Від серйозності його погляду мені стало страшно. Щойно він це зауважив, як риси його обличчя пом'якшились. Я хотіла б пожартувати, кинути гостре слівце, аби всі розслабились. Наприклад, я могла б запитати, чи виграла перегони. Певна, тата б це розсмішило, хоча, може, й ні. Та ні звуку не зірвалось з моїх вуст, і я по-справжньому злякалась. Меггі мене втішала, пояснювала, що мені в горло вставлено трубку, тож не варто намагатись ні говорити, ні ковтати. Тепер, щойно я прийшла до тями, мене збиралися проспати. Мені вже зовсім не хотілося смішити батька. Хлоя. Перше. Того пізнього пообіддя, коли для Діпака тільки починалася година пік, він уже здійснив 3 поїздки. Спершу на 8-й поверх і назад, щоб підняти містера Вільямса, хронікера каналу Fox News. Потім відвіз донизу містера Грумлета, бухгалтера, офіс якого розташовувався на 2-му поверсі. А тепер Діпак прямує на 7-й поверх у товаристві золотистого ретривера, клерків, французької пари. Їхня покоївка забере пса на сходовому майданчику і вручить чоловікові 10-доларову банкноту, яку той передасть вигулювальнику собак, що чекає на гонорар у вестибюлі. Діпак зиркнув на годинник. Невдовзі його викличе місіс Колінс. Вдовиця ретельно перевірить, чи зачинила двері на потрійний замок, ніби хто-небудь здатен прошмигнути в будинок, не зустрівшись із Діпаком. Але примхи мешканців будинку номер 12 на 5-й авеню є частиною його повсякдення. Більше того, з них воно і складається. Допомігши місіс Колінс витягти ключа із замкової шпарини, ліфтер провів її на 1-й поверх, а тоді прожогом піднявся на 2-й. Міс Хлоя чекала біля ґратки і, всміхаючись, вітала його. Певно, вона народилася з усмішкою на вустах. Заїхавши до ліфта, дівчина запитує в Діпака, як минув його день. На що той відповідає: зі злетами і падіннями, міс. Зупинити кабіну чітко на рівні сходового майданчика – справжнє мистецтво. Діпак здатен зробити це навіть із заплющеними очима, але коли він підвозить міс Хлою з її кабінету на 2-му поверсі до квартири на 9-му, то працює особливо старанно. «Міс піде кудись цього вечора?» – запитує Діпак. У цьому запитанні немає нічого неувічливого. Він лише має попередити нічного колегу, якщо міс Хлої знадобляться його послуги. «Ні, прийму гарячу ванну і бігом у ліжко. Батько вдома?» «Ви дізнаєтесь про це, щойно потрапите до себе», – відповідає він. Діпак сповідує 2 релігії – індуїзм і тактовність. Він працює ліфтером у цій розкішній будівлі на 5-й авеню вже 39 років і ще жодного разу не видав ні крихти інформації щодо приходів чи відходів своїх роботодавців, особливо їхнім рідним. Кам'яний будинок номер 12 на 5-й авеню сягає заввишки 9 поверхів, на кожному з яких розташовано по квартирі. Винятком є хіба що 2-й, де містяться 2 офіси. Діпак відвідує кожен поверх у середньому 5 разів на день. Зважаючи на висоту між ними, чоловік проїжджає за рік 594 кілометри. Від початку своєї кар'єри він здолав 22 572 кілометри.
У внутрішній кишені редингота Діпак ретельно зберігає маленький блокнот, де нотує свої підйоми, наче льотчик, який веде облік годин польоту. Через рік, 5 місяців і 3 тижні він здолає 23 448 кілометрів, висоту Нанда-Деві, переможену на 3000. Подвиг і мрія всього його життя. Кожен знає, богиня радості, найвища гора, повністю розташована на території Індії. Ручний ліфт Діпака – раритет. У всьому Нью-Йорку залишилось тільки 53 кабінки, керовані важелем. Але для мешканців цього будинку він є ніби спогадом про вишуканий спосіб життя. Діпак – представник професії, що вимирає. Чоловік і сам не знає, засмучує його цей факт чи сповнює гордості. Щоранку у 6:15 Діпак заходить до будинку номер 12 через службовий вхід. Спускається сходами у підвал і прямує до шафки у підсобці. Залишає там завеликі штани і вилинялу куртку, одягаючи натомість білу сорочку, фаленові штани і редингот. Пластрон, якого гордо прикрашає вишита золотом адреса його роботи. Він зачісує назад рідке волосся і натягує на голову картуз. А тоді зиркає у маленьке люстерко, причеплене до дверей комірчини, і йде змінювати містера Ріверу. Потім він півгодини начищає кабіну, спершу витирає м'якою ганчіркою лаковане дерево. Потім полірує мідні руків'я, зайти до його ліфта, наче здійснити коротку мандрівку у вагоні Східного експреса, або, якщо підняти голову і помилуватися фрескою в стилі Ренесансу, що оздоблює стелю, здійнятись до небес у королівській труні. Сучасний ліфт обійшовся б мешканцям значно дешевше, але як виміряти цінність вітання та уважного ставлення? Як оцінити терплячість того, хто делікатно залагоджує конфлікти між сусідами, важливість того, хто зігріє ваші ранки добрим словом, підкаже, котра година, не забуде про ваш день народження, пригляне за квартирою, доки ви мандруєте, і втішить своєю присутністю, коли ви повертаєтесь у самотній дім на порозі ночі. Ліфтер значно більше, ніж професія. Це духовний сан. Протягом 39 років кожен день Діпака скидався на решту. Між годинами пік вранці та увечері він влаштовується за бюрком у вестибюлі. Коли з'являється відвідувач, Діпак зачиняє двері будинку і проводить гостя до свого ліфта. Також він приймає пакунки і двічі на день миє величезне дзеркало та скляні панелі кованих дверей. О 18:15, коли містер Рівера приходить заступити на зміну, Діпак урочисто передає йому свої володіння. Тоді спускається у підвал, вішає білу сорочку, фаланеві штани і редингот, кладе на полицю картуз, одягає у звичне міське убрання, зачісує волосся назад, зиркає у дзеркало і шкандибає до метро. Станція Вашингтон-сквер не дуже популярна, тож Діпаку завжди вдається знайти собі місце, яким він одразу ж поступається першій зустрічній пасажирці. Коли вагон заповнюється на станції 34-я вулиця, на 42-й вулиці більшість людей виходить. Тож Діпак знову сідає, розгортає газету і поринає у світові новини аж до 116-ї, а потім долає пішки 700 метрів, що відділяють його від дому. Він повторює цей маршрут вранці та ввечері під літнім сонцем, осіннім дощем чи сніговими бурями, що ринуть із зимового неба. О 19:30 він приходить до дружини і вечеряє у її товаристві. За 39 років Лаллі та Діпак лише раз порушили цю традицію. Лаллі тоді було всього 26, у неї почались перейми, а переляканий Діпак стискав її долоню у машині швидкої допомоги. День, який мав стати найщасливіший у їхньому житті, обернувся трагедією, про які вони ніколи не говоритимуть. Кожного другого четверга Лаллі з Діпаком влаштовують романтичну вечерю в маленькому ресторанчику в іспанському Гарлемі. Діпак цінує своє розмірене буття не менше, ніж кохає дружину. Але того вечора, саме коли він умощувався за столом, спокійна плинність його буття мала порушитись. 2. Літак Air India приземлився в аеропорту Джона Фіцджеральда Кеннеді. Санджай піднявся, щоб забрати сумку з багажної полиці і рушив до пасажирського трапа. Тішачись, що вийшов з літака першим, він жваво прокрукував вузьким коридором. Захеканий молодик увійшов до великої зали,
де розташовувались кабінки офіцерів імміграційної служби. Працівник не дуже привітно поцікавився метою візиту Санджая до Нью-Йорка. Не те новоприбулий відповів, що приїхав з пізнавальною метою і продемонстрував запрошення від тітки, яка виступала гарантом його платоспроможності. Офіцер не переобтяжував себе читанням, проте підвів голову, аби подивитись на Санджая. То була тривожна мить, коли просто, спираючись на оцінку зовнішності, будь-якого іноземного гостя могли відправити в кімнату для допитів, а потім і взагалі відіслати в рідну країну. Офіцер лише поставив штамп, надряпав дату, до якої Санджай мав право перебувати на американській території, і наказав рушати далі. Чоловік забрав валізу з транспортера, пройшов митний контроль і рушив до місця зустрічі, де чекали водії лімузинів. Він помітив своє ім'я на табличці, яку один з них тримав у руках. Водій забрав його валізу і провів до машини. Чорний Краун мчав по просторому, як на початок ночі, 495-му шосе. Сидіння було м'яке, і Санджай, втомлений довгим перельотом, хотів подрімати. Але водій цьому завадив, завівши розмову, коли вдалині замайоріли межі Манхеттену. «Ви тут у справах чи розважаєтесь?» – запитав він. «Це можна поєднати», – відказав Санджай. «Тунель чи міст?» Водій нагадав, що Манхеттен – острів, тож треба обрати, як до нього дістатись, а тоді запевнив, що краєвид з мосту Квінсборо вартий невеличкого об'їзду. «Ви з Індії?» «З Мумбаї», – підтвердив Санджай. «Отже, зрештою, ви станете водієм, як і я. Так трапляється з більшістю індійців, що прибувають сюди. Спершу жовтий кеп, для хитріших Убер, а для групки обраних – лімузин на кшталт цього». Санджай подивився на карту, причеплену до бардачка. Біля світлини водія було зазначено його ім'я – Маріус Зобонья, і номер ліцензії – 845-1. «У Нью-Йорку немає польських лікарів, учителів чи інженерів?» Маріус почухав підборіддя. «Я таких не знаю, хоча фізіотерапевт моєї дружини – словак», – визнав він. «Це чудова новина, яка сповнює мене надії. Ненавиджу кермувати». На тому водій замовк. Санджай витягнув з кишені телефон, аби перевірити повідомлення. Програма його перебування у Нью-Йорку мала бути напруженою. Треба б якомога швидше розквитатися з родинними обов'язками. Традиція вимагала подякувати тітоньці, яка так люб'язно надала йому рекомендаційного листа. А це справді було дуже люб'язно, бо вони ніколи не бачились. «Ми далеко від Гарлема?» – запитав він у водія. «Гарлем великий. Вам який треба, східний чи західний?» Санджай розгорнув листа і перевірив адресу на конверті. 225-та східна, 118-та вулиця. «За чверть години», – повідомив водій. «Чудово, вперед, потім я поїду до Плази». Машина пролетіла швидкісною магістраллю вдовж Іст-Ривер та річки Гарлем, а тоді зупинилась перед багатоповерхівкою з червоної цегли, забудованої у 70-х. «Ви певні, що вам сюди?» – запитав Маріус. «Так, а що?» «Іспанський Гарлем – це Пуерто-Риканський район». «Може, моя тітка індіанка з Пуерто-Рико?» – іронічно відказав Санджай. «На вас зачекати? Зробіть ласку, я ненадовго». З міркувань безпеки він витягнув валізу з багажника і рушив до будівлі. Лаллі поставила каструлю на стіл, підняла кришку, і смаковиті пахощі наповнили їдальню. Повернувшись, Дік Пак з подивом побачив, що дружина обралася в сарі, якого ніколи не носила. Але те, що вона приготувала його улюблену страву, викликало ще більше здивування. Лаллі подавала таке частування лише на свята. Хоча, може, у його дружини нарешті переміг здоровий глузд? Навіщо обмежувати радощі рідкісними нагодами? Сівши за стіл, Діпак поділився новинами дня. Йому подобалося підбивати підсумки того, що він прочитав у метро. Лаллі слухала його неуважно. «Може, я забула тобі сказати, але мені телефонували з Мумбаї», – промовила вона, накладаючи чоловікові ще одну порцію. «З Мумбаї?» – перепитав Діпак. «Так, наш небіж». «Який? Це у нас близько 20 племінників і племінниць, яких ми не знаємо. Син мого брата». «А», – позіхнув Діпак, відчуваючи, як його долає сон. «У нього все гаразд?» «Мій брат помер 20 років тому». «Та ні, у твого небожа. Ти дуже скоро про це дізнаєшся». Діпак поклав виделку. «Що ти маєш на увазі під «дуже скоро»?»
Зв'язок був поганий, лаконічно відказала Лаллі. Як я зрозуміла, він хотів би провести час у Нью-Йорку і шукав, де йому зупинитись. І як це стосується нас? Діпаку, відколи ми поїхали з Мумбаї, ти мені всі вуха продзищав своїми тирадами про велич Індії. Часом мені здається, ніби вона застигла в часі, наче нескельний живопис. Аж ось Індія приходить до тебе. Чим же ти недоволений? До мене не Індія приходить, а твій небіж. Що ти взагалі про нього знаєш? Він порядний. Якщо він хоче у нас замешкати, то, мабуть, немає ані цента в кишені. Як і ми колись, коли прибули сюди. Але ми мали намір працювати, а не сидіти на шиї у незнайомців. Кілька тижнів – це ще не кінець світу. У моєму віці кілька тижнів – це, може, все, що мені лишилося. Ти стаєш кумедним, коли драматизуєш. У будь-якому разі тебе все одно вдень немає вдома, а я з радістю покажу йому місто. Ти ж не позбавиш мене такого задоволення. І де він спатиме? Лаллі кинула погляд у кінець коридору. Навіть не думав, скипів Діпак. Він поклав рушника, перетнув вітальню і відчинив двері до блакитної спальні. Чоловік сам пофарбував її 30 років тому. Він ще ніколи не знав такого болю, як тоді, коли викидав власноруч зроблену колиску. Відтоді він заходив до цієї кімнати лише раз на рік, сідав на стілець біля вікна і мовчки молився. У Діпака перехопило подих, коли він побачив, як дружина змінила кімнату. Лаллі підійшла до нього зі спини і обійняла. Подих юності нам не зашкодить. А коли він приїде, цей племінник? Запитав Діпак, коли почувся дзвінок домофона. Чекаючи гостя на сходовому майданчику, Лаллі поправила сарі і провела рукою по зібраному у високий пучок волоссю, яке підтримував світлий роговий грабінець. Санджай прочинив двері ліфта. На ньому були джинси, біла сорочка, підігнана по фігурі, куртка і елегантні спортивні черевики. «Я не таким тебе уявляла», – промовила вона трохи спантеличено. «Почувайся, як удома». «Можна обійтись і без цього», – пробурчав Діпак позаду неї. «Я подам нашому випадковому гостю чай, а ти підеш і переодягнешся». «Не слухай цього старого буркуна», – втрутилась Лаллі. «Діпак кепкує з мого вбрання, але ж я не знала, яка людина постукає в наші двері. Наша родина була такою консервативною». «Індія дуже змінилась. Ви чекали на мене?» «Звісно ж, я на тебе чекала. Ти дуже на нього схожа», – зітхнула Лаллі, дивлячись на гостя. «Здається, ніби я знову бачу брата, з яким не розмовляла 40 років». «Не набридай йому старими побрехеньками. Певно, він втомився», – перебив її Діпак і провів гостя до їдальні. Лаллі повернулася, змінивши сарі на штани і блузку, і побачила, що чоловіки сидять за столом і щосили намагаються підтримувати розмову. Вона подала печиво, запитала у небожа, чи добре минула подорож, а також порадила, які місця у Нью-Йорку варто відвідати. Лаллі намагалася говорити за двох, оскільки її чоловік виявився не дуже красномовним. Санджай вичікував момент, коли може буде піти, не проявивши неповаги. Він потамував позіхання, давши Діпаку привід сказати, що всім уже пора відпочивати. «Твоя кімната готова», – оголосила Лаллі. «Моя кімната?» – захвилювався Санджай. Жінка взяла племінника під руку і повела його до блакитної спальні. Санджай стримано роззирнувся по кімнаті. Лаллі застелила розкладний оксамитовий диван із широкими бильцями помаранчевими простирадлами. Поклала 2 квітчасті подушки і клаптикову ковдру ручної роботи. Вона перенесла столик із предпокою і поставила на нього глиняний горщик із паперовими квітами. «Сподіваюсь, тобі тут сподобається. Я така щаслива, що ти до нас завітав». Лаллі опустила штори і побажала племінникові доброї ночі. Санджай поглянув на годинник. 19:15. Перспектива пожертвувати напівлюксом у плазі з видом на центральний парк заради кімнатки площею в 6 квадратних метрів у східному Гарлемі жахала його. Тож він заходився вигадувати, як же вирватись з пастки, не образивши тітоньку. Бранець власної увічливості. Він зателефонував водієві і придушеним голосом повідомив, що більше не потребує його послуг. Дослухаючись до писку дивана під сідницями, він мріяв про королівське ліжко, в якому мав заснути. У будинку номер 12 на 5-й авеню Хлоя відчинила двері квартири площею 250 квадратних метрів. Поклала ключі на герідон у предпокої і рушила коридором.
Цей коридор із фотографіями на стінах схидався на галерею її життя. Деякі світлини їй подобались, наприклад, та, на якій батькові було 30, його густа шевелюра та обличчя Індіани Джонса зачаровувало її подруг-старшокласниць, а інші вона ненавиділа, як ось цю, де її вручають медаль після забігу в Сан-Франциско, а мати стоїть похнюпившись. Уже наступного дня вона зібрала валізи і пішла. А ще вона відчувала ностальгію, зупиняючись перед світлиною з песиком, який був частиною родини, ще коли батьки були разом і родина існувала. З бібліотеки пробивалася смужка світла. Дівчина мовчки заїхала до середини і поглянула на батька. Його волосся досі було густим, але руда барва обернулась на попіл. Зігнувшись над столом, професор Бронштейн перевіряв роботи студентів. «Як минув твій день?» – запитала вона. Викладати кейнсіанство купці прищавих студентів веселіше, ніж може здатись. «А твій кастинг як?» – запитав він, не підводячи очей. «Дізнаюся за кілька днів, якщо мене запросять на другу співбесіду. І якщо мені не надішлють мільйонного листа з поясненнями, чому я не підходжу. Ти не вечеряєш із Шопенгауером?» Хлоя поглянула на батька і повернулась до дверей. «Не хочеш провести вечір у ресторані з дочкою? Я буду готова за півгодини», – додала вона, перш ніж зникнути. 20 хвилин, гукнув їй він навздогін. Стільки часу знадобиться лише, щоб наповнити ванну. Коли ти нарешті полагодиш сантехніку, я встигатиму, почулося здалеку. Професор Бронштейн відчинив шухлядку, понишпоривши серед паперів у пошуках старого кошторису і похмуро подумав про суму, яку ще треба заплатити. Поклав документ на місце і знову поринув у роботу, аж доки значно пізніше Хлоя знову не постукала у двері. «Я зателефонувала містеру Рівері. Поквапся». Містер Бронштейн накинув куртку і наздоганяв доньку в коридорі. Дверцята ліфту вже були відчинені. Хлоя заїхала всередину першою, а батько прилаштувався за нею. «Діпак казав, що ви нікуди сьогодні не збираєтесь», – мало не вибачався нічний ліфтер. «Плани змінились», – весело відповіла Хлоя. Рівера натиснув на важіль, і кабіна спустилась. На першому поверсі чоловік починив грати і відступив, даючи дорогу Хлої. На вулиці було тепло, а нічне небо вражало темною синявою. «Ходімо прямо до Клодет», – запропонував професор. «Не можна без кінця зловживати їхньою щедрістю. Одного дня доведеться повернути борг. Без кінця – ні, але ще трохи можна. І так, можеш тішитись, сьогодні я заплатив бакалійнику. Повечеряємо краще у Мімі, я тебе запрошую». «Ти їздила до матері просити гроші?» – стурбовано запитав містер Бронштейн. «Не зовсім. Я справді її навідала. Ми мали провести разом час, але вона саме збирала валізи. Жиголо везе її до Мексики, точніше вона його туди везе, і щоб якось перепросити, вона витягла кілька купюр із сумки і порадила мені купити собі одягу. Може, тобі варто було так і вчинити? У що б я не обралась, їй завжди буде не до смаку. Зате нам з тобою до смаку французька кухня», – відповіла вона, спускаючись вулицею. «Не квапся так, я ж на своїх двох», – гукнув містер Бронштейн, і припинив вже обзивати Родріго. Вони живуть разом 15 років. Він на 20 років молодший, і вона його утримує. Вони перетнули парк Вашингтон-сквер і спустились на вулицю Салліван. Містер Бронштейн зайшов у Мімі. Дівчина з ресепшену прийняла їх і повідомила, що столик готовий, хоча з десяток клієнтів чекали біля бару. Завсідники користувалися певними перевагами. Професор влаштувався на лавці, а офіціант прибрав стільця навпроти, аби звільнити місце для інвалідного візка Хлої. Дівчина наблизилась до пари, що не відривали від неї погляду. «Це модель Карман C115, обмежений випуск. Дуже рекомендую, він зручний і легко складається», – уточнила вона, а тоді приєдналась до батька. «Я візьму ньокі по-паризьки, а ти?» – запитав він трохи напружено. Вона віддала перевагу цибулевому супу і замовила 2 келихи померолю. «І хто з вас не прийшов на побачення?» – запитав старий. «Ти про що?» «Зранку ти казала, що повернешся пізно, і ти доволі довго коперсалась в гардеробі. Вечір з подружками, але після прослуховування я так стомилася, що...» «Хлоє, ну будь ласка». Джуліос перевантажений, я просто першою скасувала зустріч.
Викладач філософії з прізвищем Шопенгауер мусить відповідальніше ставитись до зобов'язань, зіронізував батько. Тату, може, змінимо тему? А як справи в жінки, якою ти займалась? Якщо не помиляюсь, партнер ставиться до неї як до речі. Нещодавно ти пояснювала, що поведінка цього чоловіка – причина її нещастя і парадоксально джерело її щастя. Я тобі цього не пояснювала, принаймні не так. Вона страждає на щось на кшталт стокгольмському синдрому і так мало себе цінує, що почувається вдячною за крихти кохання, які він їй дає. Ти порадила їй залишити цього типа і пошукати когось вартого кохання? Моя роль обмежуватись тим, що я вислуховую пацієнтів і допомагаю їм зрозуміти, що вони самі кажуть. Ти хоча б подумала, як розв'язати її проблему? Так, я над цим працюю, вчу її бути вимогливішою. І воно робить неабиякі успіхи, але якщо ти намагаєшся щось мені сказати, висловлюйся конкретніше. Лише те, що ти не маєш бути менш вимогливою, ніж інші жінки. Це так ти змінюєш тему? У тебе синдром ревнивого татуся? Мабуть, ти маєш рацію. Якби ж я міг порадитись з тобою до того, як твоя матір мене залишила, але тобі було лише 13, зітхнув професор. Навіщо ти бігаєш по кастингах, якщо доволі успішно займаєшся своєю справою? Тому що я тільки починаю медичну кар'єру. У мене лише 3 пацієнти, і ми бідні, як церковні миші. Ти не маєш перейматися через наші фінансові справи. Якщо все буде гаразд, я скоро підпишу угоду на цикл лекцій, і ми знову будемо на плаву. Але вони виснажать тебе і заберуть далеко. Час мені ставати самостійною. Нам доведеться переїхати. Ця квартира не на наші статки. Витрати залишать нас голими і босими. Я двічі поверталась до життя у цій квартирі. Після нашого від'їзду з Коннектикуту і після нещасного випадку. А ще я хочу, аби ти тут постарів. Боюся, моя старість не за горами. Тобі лише 57, і люди, які спостерігають за нами, переконані, що ми пара. Це як? Усі? Столик у мене за спиною. Звідки тобі знати, що вони на нас дивляться? Відчуваю, от і все. Вечори Хлої з батьком часто завершувались маленькою грою, що дарувала задоволення їм обом. Вони пильно дивились одне на одного, і кожен намагався вгадати, про що думає інший, спираючись тільки на міміку чи порухи голови. Цю розвагу завжди помічали люди за сусідніми столиками. То була рідкісна мить, коли Хлої подобалось, що за нею спостерігають, адже дивились саме на неї, а не на її інвалідний візок. 3. Квітчасті штори з овнганзи практично не захищали від денного світла. Тож Санджай розплющив очі ще на світанку. Він запитав себе, де знаходиться, але рожевий і блакитний кольори кімнати не залишали місця для сумнівів. Він сховав голову під подушку і знову заснув. За кілька годин схопив мобільний з нічного столика і підскочив на ліжку. Квапливо одягнувшись зі скуйовженим волоссям, він вискочив із кімнати. Лалі чекала на нього за столом у кухні. «Хочеш відвідати музей мистецтва Метрополітен чи музей Соломона Гугенгайма? А може, тебе цікавить прогулянка у китайський квартал? Маленьку Італію, Ноліту, Сохо, усе, що захочеш». «А де ванна?» – спантеличено запитав він. Лалі навіть не намагалась приховати розчарування. «Поснідай», – наказала вона. Санджай вмостився на стілець, який Лалі підштовхнула до нього ногою. «Згода», – поступився він, – «але дуже швидко, бо я спізнююсь». «А чим ти займаєшся, якщо не секрет?» – запитала вона, наливаючи молоко в миску з пластівцями. «Хай-теком». «І що це означає, хай-тек? Ми розробляємо нові технології, що полегшують людям життя. А можеш розробити мені небоже, який витягне мене з повсякденної рутини, з яким я можу погуляти, поговорити про свою країну, почути новини про родину, з якою так довго не спілкувалась». Санджай підвівся і несподівано для себе самого поцілував тітку в чоло. «Обіцяю», – кинув він спантеличений таким несподіваним теплом. «Щойно зможу, але зараз я справді маю бігти працювати». «Біжи, я вже звикла до твоєї присутності, і раптом ти замислив щось таке, навіть не думай спати де-інде, окрім мого дому, поки ти у Нью-Йорку. Мене це страшенно зачепить. Ти ж не наважишся образити члена родини, правда?» Невдовзі Санджай вийшов з квартири, але валізу залишив, тепер у нього не було вибору. Він розглядав іспанський Гарлем приємного весняного дня, барвисті вітрини, переповнені тротуари, захищені вулиці, звуки клаксонів. В цьому хаосу бракувало тільки рикш.
20 годин в літаку, аби опинитись у перториканській версії Мумбаї. Останнім ударом став дзвінок у Плазу. Санджай скасував бронювання, а тоді пірнув у метро. Відколи тітка поїхала з Індії, країна змінилась, але деякі традиції залишились непорушними. Повага до старших – одна з них. Коли Санджай вийшов з метро на станції 4-та вулиця, він уже спізнювався на зустріч. Крокуючи вздовж огорожі парку Вашингтон-сквер, він почув мелодію. Замість обігнути парк, він пірнув у нього зачарований, як дитина, гамеленським щуроловом. Посеред алеї грав трубач. Його ноти зринали до гілля американських лип, норвезьких кленів, китайських в'язів і північних катальп. Близько 20 відпочивальників стояли навколо музиканта. Заворожений Санджай підійшов і вмостився на лавці. «Це буде наша мелодія, не можна її забувати», – прошепотіла молода жінка, що сиділа поруч. Здивований він озирнувся. «У всіх є мелодія, що лунає у мить зустрічі», – грайливо продовжила вона. Вона променилася радістю. «Та я жартую, ви мали такий захоплений вигляд, що це було навіть зворушливо». Мій батько божественно грав цю композицію на кларнеті «Маленька квітка», його улюблена мелодія, що супроводжувала мене все дитинство. Скучили за своєю країною? Гадаю, ще рано, я не так давно приїхав. Ви здалеку? З іспанського Гарлема, це за півгодини звідси. Туше, ми квити, весело відповіла вона. Я з Мумбаї, а ви? Мешкаю на розі цієї вулиці. Ви часто приходите в цей парк? Майже щоранку. Отже, можливо, мені пощастить знову вас побачити, а тепер мушу бігти. У вас є ім'я? – спитала вона. Так. Дуже приємно, містере, так, я Хлоя. Санджай усміхнувся, помахав їй і рушив далі. Будинок, де працював Сем, стояв на розі вулиці 4-ї, Західної і Макдугала, що огинала парк із півдня. Санджай представився на рецепшені, де його попросили зачекати. «А ти зовсім не змінився?» – вигукнув Санджай, побачивши друга. «Ти також, усе так само пунктуальний. Хіба в Плазі не будять на прохання?» «Я оселився в іншому готелі», – безтурботно відказав Санджай. «До справи?» Сем і Санджай познайомилися в Оксфорді 15 років тому. Санджай вивчав інформатику, а Сем – економіку. Сема Англія дивувала куди більше, ніж Санджая. Повернувшись до Індії, Санджай заснував успішне підприємство, а Сем обіймав у Нью-Йорку посаду менеджера з роботи з клієнтами у брокерській компанії. Дружба, що зародилася між двома іноземцями, не згасала завдяки електронній пошті. Вони регулярно обмінювалися новинами, тож коли Санджай надумав зібрати гроші в Сполучених Штатах, щоб дати новий імпульс своїм проектам, він одразу ж зателефонував Семові. Санджай ненавидів говорити про гроші, що трохи заважало кар'єрі керівника підприємства. Цілий ранок давні друзі розробляли досьє, щоб подати його інвесторам. Прогнозовані показники були спокусливими, але Сем вважав презентацію Санджая хаотичною, тому довелося все починати спочатку. «Ти надто розпливчастий і відхиляєшся від теми. Наші інвестори мають бачити в тобі довгострокового партнера, а не лише розробника додатка, яким би геніальним він не був. Вони мріють про Індію. Ти хочеш, аби я носив тюрбан і вимовляв «ри» на індійський лад, щоб звучати екзотичніше? Це було б краще, ніж джинси і зім'я та сорочка. Америці не бракує розробників програм. Викладників ваблять сотні тисяч користувачів твоєї соцмережі в самому лише Мумбаї. Може, взагалі краще ти виступиш? Здається, ти ліпше за мене знаєш, що варто говорити, а що ні». Сем пильно поглянув на друга. Санджай проходив із заможньої індійської родини, а батьки Сема – прості комерсанти з Вісконсину, які ще 10 років виплачували кредит за його навчання. Якщо йому вдасться владнати цю справу, то він зможе довести керівникові, що гідний великомасштабних проєктів. Можливо, йому навіть запропонують посаду старшого партнера, а це нагода змінити життя. Прагматичний Сем нітрохи не заздрив Санджаю. Навпаки, він ним захоплювався. Але американець мав намір скористатись репутацією родини Санджая, щоб привабити клієнтів, навіть якщо сам програміст із цілком гідних причин прагнув всього уникнути за всяку ціну. «Зрештою, чому би і ні», – сказав Сем. «В університеті виступи вдавались мені краще, ніж тобі. Якби заняття проводили на гінді, усе було б зовсім інакше.
Ще не факт. Піди прогуляйся. Коли повернешся, я презентую тобі твій проект, і ти скажеш, чи переконую я краще за тебе. І коли мені повернутись, щоб насолодитись твоєю презентацією? За годину. Більше мені не треба, відповів Сем. Вийшовши з будівлі, Санджей опинився перед огорожею парку, але трубач уже зник, а разом з ним і мелодія маленької квітки. Чоловік зателефонував тітці і запросив її на обід. За півгодини Лаллі прибула до фонтану у парку Вашингтон-сквер. «Мене вабить висока кухня, тож обирай найкращий ресторан району. Звісно ж, я пригощаю», – сказав Санджай, зустрівши тітку. «Нащо витрачати гроші? Я принесла нам кошик із купою смакоти». Доки жінка розстеляла паперову скатертину на газоні, ставила картонні тарілки і пластикові столові прибори, Санджай намагався збагнути, за що доля так на нього напосіла. «Кумедно, що ми зустрілись саме в цьому парку», – зауважила Лаллі. «Чому? Поруч розташований офіс мого партнера. Мій партнер також працює поруч». Яким був мій батько в дитинстві? Стриманим. Він завжди спостерігав за іншими, трохи схожий на тебе, не намагався заперечувати. Вчора ти не спускав Діпака з очей, але навряд чи ти багато побачив, бо за насупленим обличчям ховається чоловік повний сюрпризів. Він досі не перестає мене дивувати. Чим він займається? Ти влаштував мені допит, а сам нічого не розповідає. Він керує. Таксі? Ліфтом, засміялася Лаллі. Він провів усе життя в кабіні, старший за нього самого. А як ви познайомились? У парку, Шиваджі. Я обожнювала дивитись крикетні матчі і ходила туди щонеділі. То була мить свободи для мене. Якби батько дізнався, що я ходжу дивитись на хлопців на спортмайданчику, мені б дали добрячої прочуханки. Діпак надзвичайно відбивав. Зрештою, він помітив самотню дівчину, яка зовсім сама сиділа на трибунах. У молодості я була гарненькою. Одного дня, коли рахунок був надзвичайно щільним, Діпак поглянув на мене і пропустив удар. Діпак чудово відбивав м'ячі суперників, тож це здивувало усіх крім мене. Коли матч завершився, він сів на 2 ряди нижче за мене, і мови не було, аби хтось нас помітив. Він сказав, що через мене пережив серйозне приниження, і щоб спокутувати провину, я маю прийти до нього на побачення. Я так і зробила наступної неділі, але цього разу ми залишили парк і рушили гуляти вздовж затоки Махім. Ми влаштувалися у підніжжі храму і почали розмову, як так ніколи й не закінчилась. Ми вже 40 років живемо разом, і коли він іде на роботу зранку, я досі сумую. Настільки, що часом приходжу на прогулянку в цей парк. Він працює на початку 5-ї авеню у будинку номер 12, уточнила вона, вказуючи на арку посеред парку Вашингтон-сквер. Але він ненавидить, коли я йому заважаю. Той клятий будинок, його королівство. Лаллі замовкла і пильно поглянула на небожа. Насправді ти схожий на мене, на мого брата. Я це бачу у твоєму погляді. Що ти бачиш? Іронічно запитав Санджай. Гордість і мрії. Мені час іти працювати. Повертаєшся у свій хай-тек? Поцікавилась вона. Це не місце, радше моє королівство. Не чекай мене сьогодні на вечерю. Я дуже заклопотаний. Повернуся безшумно. Я все одно тебе почую. Розважайся, а завтра чи іншого дня ми підемо подивитись на кілька моїх улюблених місць. Санджай провів тітку до станції метро. Повертаючись до офісу Сема, він вихопив поглядом під дашок будинку номер 12 на 5-й авеню. В вестибюлі розповідають історії будинків, їхніх мешканців, чудернацького сусідства людей, практично незнайомих між собою. Сходовими майданчиками пролітають важливі миті їхніх життів – народження, весілля, розлучення, смерті, але товсті стіни буржуазних помешкань нічого не пропускають у свій затишок. Вестибюль, куди щойно потрапив Санджай, було оздоблено дубовими панелями. Величезна люстра з кришталевими вставками осявала розкішний інтер'єр, відбиваючись на мармуровій підлозі блискучою зіркою, промені якої розходились на всі біч. Не було жодної випадковості, яка порушила б старовинну атмосферу. На бюрку спав бакелітовий телефон, позичений з іншої доби. Колись ним послуговувалися, щоб викликати консьєржа, але пристрій уже давно мовчав. Чорний зошит, сторінки якого ледаче заповнювались іменами відвідувачів, лежав розгорнутий. За бюрком дрімав Діпак. Клацання розкішних дверей нічого не змінило. Санджай стиха кашлянув, і Діпак здригнувся. «Чим можу вам допомогти?» – увічливо запитав він, поправляючи окуляри.
Побачивши, хто саме до нього зафітав, Ліхтер насупився. «Що ти тут робиш?» «Я прийшов у місце, про яке моя тітонька відгукувалась якнайкраще». «Ти ніколи не заходив до багатоповерхівок? Мешкаєш у нетрях Тхараві?» «Я хотів подивитись на славнозвісний ліфт, про який Лаллі також тобі розповіла. Здається, він неймовірний, і треба бути справжнім майстром, аби керувати ним». «Це правда», – піддався на лестощі Діпак. Діпак роззирнувся, аби переконатись, вони були самі. Він схопив картуз і примостив його на голові. Санджай визнав, що в цій гарній формі названий дядько скидався на командира бойового літака. «Гаразд», – пробурмотів він. «У цей час ліфтера ніхто не викликає, тож іди за мною, влаштуємо екскурсію, але таємно. Второпав?» Санджай погодився. Він почувався так, ніби йому дозволили зайти до музею після закриття. Діпак відчинив дверцята ліфта і запросив Небожа до кабіни. Поклавши долоню на руків'я, він зачекав кілька секунд, ніби для того, щоб сповнити коротку мандрівку, в яку вони вирушають, більшої урочистості. «Слухай», – мовив він, – «кожен звук має значення». Санджай відрізнив електричний тріск, потім гудіння мотора, що прокидається, і шум, з яким повільно підіймається кабіна. «Бачиш», – додав Діпак, – «він розігрує партитуру. Між різними поверхами різні ноти. Я впізнаю їх навіть із заплющеними очима. Вони вказують, де я перебуваю і якої миті маю опустити важіль, щоб повільно спинити кабіну». Ліфт доїхав до 6-го поверху. Діпак завмер, очікуючи на вияв захоплення. Здавалося, він ставився до цього дуже серйозно, тож Санджаю довелося вдати, ніби він надзвичайно вражений. Спуск іще кращий і вимагає значної управності через противагу, яка важчає за нас. Розумієш? Санджай знову кивнув, але щойно кабіна рушила, задзеленчав мобільник Діпака. Ліфтер ворухнув руків'я і зупинив ліфт. «Ми зламались?» – запитав Санджай. «Замовкни, я міркую. Мене викликають на 9-й», – повідомив він, запускаючи важіль. Кабіна піднялася значно вище, ніж раніше. «Ви можете навіть швидкістю керувати?» «Певно, це містер Бронштейн, але час трохи незвичний. Стій за мною і нічого не кажи. Якщо він привітається з тобою, привітайся у відповідь, ніби ти звичайний гість». На сходовому майданчику 9-го поверха чекала молода жінка в інвалідному візку. Вона повернулася спиною до ліфта, щоб заїхати заднім ходом. «Доброго дня, міс», – увічливо мовив Діпак. «Доброго дня, Діпаку, але ми вже двічі вітались сьогодні зранку», – відповіла вона, заткуючи. Санджай протиснувся до стіни позаду нею. «А ви не зупинитесь, щоб висадити пана?» – запитала Хлоя, коли вони проминали 2-й поверх. Діпаку не довелось виправдовуватись, адже ліфт уже спинився на 1-му. Старий відчинив дверцята і рішуче зупинив Санджая, який хотів допомогти Хлої виїхати. Діпак поквапився у вестибюль, аби відчинити дівчині двері. «Вам потрібне таксі, міс?» «Так, будь ласка», – відповіла вона. І саме тоді події по-справжньому закрутились. Звідкілясь вигулькнув кур'єр із пакунком, а з-за бюрка долинуло 3 дзвінка. Діпак попросив посильного зачекати, що тому страшенно не сподобалось. 3 дзвінка – це містер Моррісон, буркнув Діпак. «Гаразд, спершу я подбаю про ваше таксі». «А хто подбає про мій пакунок?» – обурився кур'єр, крокуючи за ним тротуаром. Хлоя взяла згорток, поклала собі на коліна і підписала квитанцію про доставки. «Ого, це для клерків. Що ж тут може бути?» – хитро вигукнула вона. Діпак кинув важкий погляд на Санджая, що чекав під дашком. Молодик підійшов до Хлої і забрав пакунок. «Я покладу це на бюрко. Чи ви спершу хочете зазирнути, що всередині?» – запитав він. Виконавши сказане, він знову повернувся на вулицю. Діпак стояв посеред авеню, дмухаючи у свисток і простягаючи вперед руки, щоб упіймати таксі, однак 3 жовті кеби з увімкненими лампочками промчали повз. «Я не хочу втручатись у справу, яка мене не стосується, але дзвоник не замовкає», – повідомив Санджай. «Діпаку, йдіть до містера Моррісона. Я і сама впораюсь», – втрутилась Хлоя. «Я займусь таксі», – запропонував Санджай, підійшовши до дядька. «Будь уважний, будь-що не підійде», – прошепотів Діпак. «Потрібна лише така машина, в якій відсуваються бічні двері. Я зрозумів, не знаю, хто цей містер Моррісон, але він видається нетерплячим». Діпак завагався і, заскочений зненацька, повернувся в будинок, залишивши Санджая в товаристві Хлої. «Усе гаразд?» – запитав Санджай.
«А чому щось має бути не так?» – холодно запитала вона. «Та нічого, мені просто здалось, ніби ви щось прошепотіли. Я мала поїхати раніше і тепер спізнююсь. Важлива зустріч?» «Так, дуже, принаймні я на це сподіваюсь». Він вискочив на дорогу і зупинив таксі зовсім не таке, як йому наказав дядько. «Дуже мило з вашого боку мало не потрапити під машину», – не стрималась Хлоя, виїхавши наперед. «Я не хочу здатись невдячною, але я сюди не залізу. Ви ж спізнюєтесь, так?» Не чекаючи на відповідь, Санджай нахилився до дівчини, підняв її і пересадив на заднє сидіння авто. Потім він склав візок, сховав його в багажник і повернувся зачинити дверцята. «Ось так», – задоволено повідомив Санджай. Хлоя пильно поглянула на нього. «Можна поставити вам маленьке запитання?» «Звісно», – відповів він, схилившись над дверима. «І що мені робити, коли я приїду?» Санджай збентежено завмер. «О котрій годині ваша зустріч?» «За 15 хвилин. Саме стільки потрібно часу, аби дістатись туди, якщо дорога не буде перевантажена». Санджай поглянув на годинник, обійшов таксі і сів біля Хлої. «Поїхали», – сказав він. «Куди поїхали?» – захвилювалась Хлоя. «Залежить від того, куди вам потрібно». «Ріг, Парк, Авеню та 28-ї вулиці». «Мені також десь туди», – відповів він, коли таксі рушило. Запанувала тиша. Хлоя повернула голову до вікна, так само вчинив і Санджай. «Немає чого соромитись», – зрештою промовив він. «Я вас висаджу і...» «Насправді, я думала про свій недавній жарт у парку. Сподіваюся, ви не зрозуміли мене хибно, мені шкода. Я не думала, що ми знову перетнемось в такому великому місці ще й того самого дня. Що ви робили в моєму ліфті?» «Піднімався і спускався. Це одна з ваших улюблених розваг? А що у вас за важлива зустріч, якщо не таємниця?» «Кастинг. Хочу отримати роль, а що чекає вас на 28-й вулиці?» «Також кастинг, але перед інвесторами. Ви займаєтесь фінансами? А ваша роль для телебачення чи для кіно?» «Я й не знала, що у нас є дещо спільне з індійцями. У нас? Я єврейка, атеїстка, але єврейка. І що ж у нас спільного?» «Звичай відповідати запитанням на запитання. А не можна бути індійцем і євреєм водночас?» «Тут я з вами згодна». Машина пригальмувала біля тротуару. «Саме вчасно. Я поясню вам, чим займаюся в житті, якщо доля зведе нас знову», – відповів Санджай, виходячи з авто. Він відчинив багажник, розклав інвалідний візок і посадив туди Хлою. «А навіщо нам бачитись?» «Успіхів із роллю», – відповів він, сідаючи в таксі. Хлоя побачила, як машина розвернулась на перехресті і поїхала до центру міста. Мобільник Санджая не замовкав усю дорогу, але він не відповідав. Певно, Сем у своєму офісі вже пританцьовував від нетерпіння. Санджай прибув, але так і не зміг виправдатись за своє спізнення чи за безжурний вираз обличчя. Сем прийняв його прохолодно. Вислухавши презентацію друга, індієць подумав, що тій бракує поетичності, але в контексті ситуації не наважився про це сказати. Рішення прийнято. Завтра зранку Сем представить проект одному з великих клієнтів, а Санджай, якого його величність згодна, просто посидить поруч. Вони повечеряли у китайському кварталі. Перш ніж поїхати, Сем запропонував підкинути Санджая до готелю. «Це дуже мило, але я ночую у Східному Гарлемі», – відповів він. «Що ти робиш у Східному Гарлемі?» – захвилювався Сем. Санджай розповів про непорозуміння, через яке йому довелось оселитись в тітки. «А чому ти не попросив цього листа у мене? Я і так досить тебе навантажив. Та ти хворий. Пожертвувати комфортним номером в плазі з обслуговуванням і сніданком у ліжко, аби оселитись в чужих людей – це не сміливість, а божевільня». «Вони ж не чужі», – виправив його Санджай, залазячи в таксі. Пружина дивану тиснула йому в спину. Санджай підвівся і відсунув штори. Барвистий галас вулиць Східного Гарлема знову повернув його до Мумбаї. Санджай вірив, що життя подає нам знаки, тож тепер запитував сам себе, який збіг обставин привів його до незнайомої тітки в цю кімнату з видом на пуерториканську крамничку. Його, що з такою лютою упертістю тікав від родини. Переломним став день, коли його батько віддав Богу душу під час родинної трапези. Не встигли чоловіка покласти на смертне ложе, як його брати кинулися обговорювати майбутнє мотелю Мумбаї Палас. Санджай пообіцяв собі, що ніколи не буде схожим на них. Хлопчина мовчки слухав, як родичі
завуальовано обговорювали спадок і новий розподіл ролей у керівництві готелем, а тоді зник, щоб підійти до праху людини, в якої він багато чого навчився, але з якою так і не встиг розділити щось важливе. Дядьки вважали, що матір не може опікуватись дитиною самотужки. Хлопчик потребував батьківського авторитету, тож вони вирішили взяти сироту під крило. Тієї миті Санджай заприсягнувся, що втече від них. Завдяки пансіонам і вихователям юності хлопця не була легкою. Санджай нетерпляче чекав канікул, щоб нарешті зустрітись з матір'ю. Потім його відіслали ще далі, до Оксфорда, але остаточний розрив відбувся після повернення з Англії. Санджай випадково зустрівся з давнім шкільним другом. Розмова перейшла на дівчат, неофіційне правило дозволяло молодим зустрічатись з ким завгодно, доки йшлось про розваги, а от кого кохати вирішувала родина. Санджаю спала на думку ця ідея. Оскільки старші дуже швидко позбавляють хлопців і дівчат безтурботної юності, потрібно скористатись нею наповну. Як? Розробивши додаток, який додав би змогу зустрічатись, не чекаючи, доки закоханих зведе випадок, а головне спілкуватись поза колом родинних чи професійних стосунків. Соціальна мережа, яку він створив, мала бути значно вишуканішою за ту, яку придумали американці. Перші версії його програми привабили багатьох тисяч користувачів. Їхня кількість лише зростала. Необхідні були інвестиції, аби вдосконалювати інтерфейс, наймати працівників, орендувати приміщення та спілкуватись, щоб привабити більше людей. Санджай успадкував від батьків статок, але той здебільшого складався з акцій готелю Мумбаї Палас, третина яких належала йому. Успіх перевищував будь-які сподівання. Через рік після запуску проекту платформа налічувала вже 100 тисяч користувачів. Сьогодні їхня кількість наближалась до 1 мільйона. Відлунням цього успіху стала стаття в Daily News, але в ній журналіст порушив питання, що непокоїло все індійське суспільство. Чи здатна створена Санджаєм соціальна мережа радикально змінити устої і до якої міри їй дозволяються розвиватись? Ця стаття не пройшла непоміченою і викликала бурхливу суперечку між Санджаєм і його дядьками. Тільки матір підтримала сина, хоча й не розуміла до пуття, чим він займається. Її хлопчик був щасливим, а більше їй ніщо не цікавить. Одного дня, коли жінка тяжко хворіла, Санджай прийшов до її ліжка і взявся гортати родинні альбоми. Він спинявся на обличчі, якого не знав. Мати розповідала, що молода дівчина на фотографії – сестра його батька, тітка, з якою він не міг познайомитись, бо вона залишила рідню, щоб полетіти з якимось нездарою в Сполучені Штати. Мати одужала, а Санджай з головою поринув у справи. Розростання проекту потребувало нових капіталів. Індійські банки вагалися з етичних міркувань, пов'язаних із концепцією підприємства, яке безупину цькувало консервативна преса. Тож Санджаю спало на думку пошукати інвестора там, де процвітали його конкуренти. Запит на візу, лист, адресований незнайомій тітці, і непорозуміння привели його на цей жахливий диван. Санджай затулив штору і замислився, яким же буде наступний знак. «Не можеш заснути?» – запитала Лаллі, відчиняючи двері кімнати. «І я також страждаю від безсоння. Не знаю, хвороба це чи благословення, але що менше ми спимо, то більше живемо, еге ж?» Лікарі іншої думки. «Ти голодний? Розігріти тобі що-небудь? Ходімо, ми не розбудемо Діпака». Вона кинула погляд на свою спальню. Навіть землетрус не порушить його сну. Коли Санджай мостився за кухонним столом, Лаллі витягла тарілку бебінки і відрізала 2 великих шматки. «А що з тобою, безсоння чи різниця в часі?» «Ні те, ні інше, я міркував». «У тебе проблеми, тобі потрібні гроші?» – запитала Лаллі. «Та ні, як ти взагалі могла таке подумати? Я знаю твоїх дядьків. Після смерті батька вони позбавили мене моєї частки спадку, навряд чи ті обшарпані халупи дорого коштували, але, розумієш, це справа принципу», – додала вона, витягуючи з сумки гаманець. «Прошу, сховай, я чудово даю собі раду сам. Ніхто не здатен зробити щось велике сам. Ті, хто мають іншу думку, вважають себе кращими за решту. Твій чоловік постійно сам в своєму ліфті. Діпак працює пліч-опліч з колегою, який замінює його вночі. Я прийняла всі примки коханого, навіть найбезглуздіші, дала йому максимальну свободу, але вимагаю, аби він завжди засинав поруч зі мною.
Ви справді поїхали з Індії, щоб жити разом? Не знаю, як там справи нині, але за моїх часів шлюби влаштовували родичі, а молоді люди не мали права голосу, та я була не з тих, кого легко підкорити. Діпак не належав до нашої касти, але ми кохали одне одного і були рішуче налаштовані за всяку ціну не дозволити старим шкарбунам розпоряджатись нашим майбутнім. Ми одразу втямили, що означало за всяку ціну, тож нам довелось тікати з Мумбаї, аби твій дідусь, що хтось із твоїх дядьків, не вбив його. Тато ні за що такого не дозволив би. Він став на бік чоловіків, і для мене це було страшною зрадою. Адже з усіх 3 братів твій батько був моїм єдиним союзником. Він мусив захистити мене, постати проти архаїчних традиційних родин, де панувало лицемірство, але так і не зробив цього. Та я не мала говорити тобі про нього таке, це негарно. Ніч минала. Санджай і Лаллі розійшлись, але жодному з них не вдавалось заснути. У будинку номер 12 на 5-й авеню вже давно всі спали, крім місіс Колінс, яку щойно розбудив будильник. Чарівня літня пані, що мешкала у квартирі на 6-му поверсі, одягла домашній халат і пішла до вітальні. Накрила клітку з папугою, чорною шовковою хустинкою і рушила на кухню. Вона відімкнула зачинені на засув службові двері і залишила їх трохи прочиненими. Потім попрямувала до ванної, підрум'янила щоки перед дзеркалом, побризкала трохи парфумів на шию, а тоді знову пірнула під простирадла. Очікуючи, вона гортала журнал. День, коли я залишила лікарню. Спершу я послуговувалась дерев'яною дошкою. Я розташовувала її між ліжком і основою інвалідного візка, щоб перебиратись з одного на інше. Цього навчила мене Меггі. Я була не першою її пацієнткою, і вона мала хист усе пояснювати так, щоб ви не встигли злякатись. Вона пообіцяла, що одного дня мені не знадобиться дошка, потрібно лише накачати руки. Я стільки років бігала, формуючи сильні, наче камінь, ноги, а тепер вони зникли і доводиться наново вчитися ходити за допомогою плечей і потилиці. Одного ранку лікар Налдер сказав, що більше немає причин мене затримувати. Оголошуючи цю новину, він мав сумний вигляд, і я подумала, що йому, можливо, хотілося б, аби я залишилась ще. Оскільки я трохи в нього закохалась, і Меггі таємно дала мені останню таблетку Оксі, я запропонувала йому поїхати зі мною. Він засміявся, поплескав мене по плечу і сказав, що пишається мною. А тоді попросив мене приготуватись, бо на дворі на мене чекають люди. Які люди? Побачите, відповів він з усмішкою, за яку я ладна була негайно вийти за нього заміж. Я цього не розуміла, але тієї миті прагнула лише одного – увібрати в себе його обличчя і запах, поки це можливо. У голові він вже вимальовувався розподіл на життя до і після, з лікарем Малдером і без нього. У візку, який штовхав тато, я перетнула коридор. Санітари, медсестри й чергові лікарі піднімали великий палець, аплодували і вітали мене. Ну й диваки, саме я маю їм аплодувати, обіймати їх і говорити, що тут я відкрила таку глибину людяності, якої ніколи не знала, але яка дала мені сили витримати біль. Та на цьому сюрпризи не закінчились. Виїхавши у вестибюль, я була вражена. Журналісти, камери, тріск спалахів, поліціянти, що мали мене захистити, і сотня незнайомців з усіх куточків міста, які прийшли мене привітати. Я залилася слізьми, щойно збагнула, мене вітали не тому, що я мало не перетнула фінішну смугу, а тому, що я взагалі вижила. 4. По завершенні кастингу Хлоя захотіла прогулятись до Медісон-авеню. Зрештою, чому б і не придбати собі сукню чи бюстьє, аби потішити матір, чи ще краще саму себе. Дівчина їхала вздовж вітрин, зайшла у 2 магазини, але так нічого і не придбала. Повітря повнилося весняним ароматом, який так чарує серце. Тротуар був просторим, а кастинг наче минув успішно, тож у неї було все, щоб почуватись щасливою і без марних витрат. Вона обігнула Медісон Парк. З півночі на південь 5-та авеню м'яко спускалась, тож Хлоя легко могла повернутись сама. Коли вона під'їхала до будинку, Діпак квапливо відчинив двері і провів її до ліфта. «До вашого кабінету чи додому?» – запитав він, поклавши долоню на руків'я. «Додому, будь ласка». Кабіна поповзла вгору. «Діпаку, я отримала роль. Записи почнуться наступного тижня», – поділилася Хлоя на 2-му поверсі. «Мої вітання. Гарна роль?» – спитав він на 3-му.
Я дуже люблю цю книжку. Отже, мені варто якомога швидше прочитати її. Хоча ні, я зачекаю і зможу її послухати, виправився він на висоті 4-го. А чоловік, який нещодавно їхав у кабіні, запитала Хлоя на 5-му. Це клієнт містера Грумлета? Я не можу пам'ятати всіх відвідувачів. 6-й поверх проминули в тиші. Він подбав про пакунок для клерків і знайшов мені таксі. До 8-го поверху Діпак вдавав, ніби розмірковує. Я не звернув на нього особливу увагу, він здався мені увічливим і готовим допомогти. Здається, він індієць. 9-й поверх. Діпак зупинив кабіну і відчинив дверцята. Я принципово не розпитую людей, які підіймаються в моєму ліфті. Особливо про їхнє походження, це було б дуже неувічливо з мого боку. На цьому він попрощався з Хлоєю і швиденько спустився. Сем підозріло поклав слухавку. Шеф його викликав, не потурбувавшись спитати, чи він, бува, не зайнятий, таке ставлення не обіцяло нічого доброго. Сем замислився, чим би можна було йому дорікнути, та часу поміркувати не було. Джеральд, секретар начальника, постукав по скляній перегородці і по циферблату свого годинника більш ніж очевидний сигнал. Сем схопив записник та олівець і на ватяних ногах рушив коридором. Містер Ворд розмовляв по телефону. Він не запропонував Сему сісти, ба на гірше. Сам умостився до нього спиною, повернувши крісло до скляної стіни, що виходила на парк Вашингтон-сквер. Сем чув, як шеф розсипається у вибаченнях і обіцяє співрозмовнику, що буде вжито заходів. Містер Ворд поклав слухавку і повернувся до нього. «А ось і ви», – вигукнув він. «Це недобре», – подумав Сем. «Ви хотіли мене бачити?» – запитав він. «Ви зовсім клепку втратили?» «Ні», – відповів Сем, торкаючись своєї голови. «Дуже не раджу вам жартувати. Часом ви здаєтесь мені кумедним, але не сьогодні». «А що трапилось сьогодні?» – смиренно запитав Сем. «Що за волоцюгу ви сьогодні представили одному з наших найбільших інвесторів?» Елементи мозаїки склалися, утворивши божевільне обличчя Санджая, що прибув на їхню зустріч з запізненням та ще й у неохайному вигляді. Це дуже перспективний проект, який обіцяє великі прибутки. Сайт знайомств в Індії? А чому не стриптиз-клуб у Бангладеші, як на те пішло? Ви все неправильно зрозуміли, пробурмотів Сем. Я й не маю щось розуміти. Мені важливо, що почув наш клієнт. Любий Ворде, якщо вже я інвестор і не найменший вашої консалтингової компанії, то це тому, що я переконаний, ми поділяємо певні цінності. І моральність для мене не менш важлива, ніж капіталовкладення. Ну і так далі. Звільню вас від подробиць принизливої розмови і оголошу висновок, який стосується вас. Більше не хочу бачити вашого клоуна. А повна версія тривала 15 хвилин. Сподіваюсь, ви добре зрозуміли позицію мого друга. Більш ніж, стоїчно відповів Сем. То виконуйте, наказав містер Ворд, вказуючи пальцем на двері. Сем вийшов з офісу і опинився віч на віч із Джеральдом, який не приховував свого задоволення. Здається, когось тут почухали проти шерсті, вишкірився він. Здається, хтось тут цілий статок витратив на фірмові шмотки і тепер вважає себе дуже елегантним. «Елегантність – це стан душі», – відповів ображений Джеральд. «Тоді ти чудово її приховуєш, старий». Джеральд ладен був зжерти свою краватку, от тільки Сем чхати хотів на душевні муки босового секретаря. Він надто довго мовчки терпів удари. Йшов зранку на роботу, закипаючи від люті, і повертався ввечері, скрегочучи зубами. Тепер з нього досить. Раптом він згадав індійську приказку, яку любив повторювати Санджай в Оксфорді. Щоб переповнити чашу, потрібно неймовірно багато крапель. Цікаво, це справді приказка, а чи цитата з якоїсь книжки, пробурмотів він перед Джеральдом, який не второпав ні слова. Тепер чаша наповнилась, і Сем вирішив, пан або пропав. Це питання не азарт, а гордість. Він різко відсунув Джеральда, який перегороджував йому шлях, і повернувся до кабінету містера Ворда. Маленьке питання. Коли ваш друг вкладає гроші в підприємство з виготовлення зброї чи на наступний день після виборів інвестує в хімічний консорціум, відомий як один із найбільших забруднювачів планети, моральна цінність його акцій не є проблемою? Можете не пропонувати мені сісти. Сем умостився в крісло просто навпроти скам'янілого шефа. Ви знаєте, що таке інь і янь, аверс і реверс, монети, яку підкидують у повітря, тож збагнете, до чого я веду.
Ви знали, що двоє блазнів, які винайшли мобільний телефон, який ви тримаєте в руках, починали свої дослідження в гаражі, прибираючи браковані деталі в сміттєбаках Локхіда. То хто вони, лахмітники чи генії? Дозвольте розповісти вам дещо про людину, яку ви назвали волоцюгою. І увага, дещо справді особливе. Санджай народився в родині, багатшій за цю брокерську компанію. Такий заможній, що він мешкав у схожому на палац будинку. Коли Санджаю було 12, його батько помер. Дядьки взялись за його виховання. Коли йому виповнилось 18, вони відправили його до Оксфорда, де ми й познайомились. Повернувшись до Індії, Санджай зробив 2 відкриття. Перше стосувалося батькового заповіту. Через якісь химерні родинні традиції він міг отримати спадок тільки після 30 років. Йшлось про готельний комплекс посеред Мумбаї. Другою річчю, яку відкрив чи то пак збагнув Санджай, було те, що суворість, а точніше, жорстокість дядьків пояснювалась єдиною причиною – прагненням тримати його подалі від керівництва готелем, який вони встигли привласнити. Тож вони й надумали опікати його навіть після досягнення повноліття. Точніше, вони заповзялися розпоряджатись його життям на власний розсуд. Може здатись, що йдеться лише про мужній учинок без особливих наслідків, але коли ви опиняєтесь без шеляга за душею на вулиці, зважте, на вулиці Мумбаї, це вже зовсім інша справа. Ви не дуже й помилились, коли назвали його волоцюгою, адже він і справді провів багато ночей без даху над головою. Але мій друг боєць, гідний і гордий. Він знаходив дрібні підробітки, примудрився відшукати пристойне житло і ніколи не втрачав неймовірного потягу до знань. Йому все цікаво, його не лякає жоден досвід. Мабуть, саме це мені в ньому найбільше подобається. У барі, де Санджай працював офіціантом, він зустрів старого шкільного друга. У того з'явилась божевільна ідея, яку Санджай розвинув. Проект став підприємством, дуже успішним підприємством. Питання, яке постає, надзвичайно просте. Скільки людей, подібно до вашого великого клієнта, проминули славнозвісний гараж, де двоє схожих на хіпі юнаків розбирали браковані деталі, і скільки сьогодні шкодують, що тоді не спинились? Санджай забрав свою частку готелю Мумбаї Палас, і він міг би легко обійтись без наших послуг, але не хоче йти наперекір дядькам. Якби я пережив хоча б чверть того, що він, то думав би лише про те, як їм насолити. Та він не такий. Здається, в Індії повага до старших стоїть над усім. Не можна позбутись думки, що такий кодекс честі скидається на запущену стадію мазохізму. Здається, це трохи схоже на наші з вами багаторічні стосунки. А тепер карти на стіл. Ви зайдете до гаража чи ні? Якщо ні, я звільняю свій кабінет сьогодні ввечері. Містер Ворд поглянув на Сема з увагою та інтересом. Він розвернув крісло до скляної стіни, опинившись спиною до підлеглого. Принесіть мені проект, я ще раз його розгляну. Нема потреби. Ви платите за це мені. Ви настільки в нього вірите, що ладні поставити на кін кар'єру? Ви ж знаєте, якщо справа скінчиться кепсько, місця для вас тут не буде, і не лише тут. А якщо все скінчиться більш ніж добре, і я відчиню вам двері на індійський ринок, ви ж знаєте, що мене не задовольнить звичайна медалька. Ворд зробив півоберт і зіткнувся поглядом із Семом. Пензлюйте звідси, поки я не передумав. Сем передав Санджаю основні моменти перспективної розмови з босом, звісно, опустивши деякі її деталі. Коли така впливова людина, як містер Ворд, береться розглянути досьє, це вже варто відсвяткувати. Ти можеш хоча б раз прибути вчасно і в нормальному одязі, благав Сем. 10 хвилин – це ж навіть не спізнення. Учора було 2 години. Ох, так, але вчора я мав на те поважну причину. Довелось зробити об'їзд, щоб висадити жінку, в якої була важлива зустріч. Ну, звісно ж, наша зустріч зовсім не важлива. І хто ця жінка? Я її знаю? Ні, і я також, до речі. Сем вражено глянув на друга. Так і є, ти абсолютно хворий. Якби ти її побачив, то не казав би так, відповів Санджай. І яка ж вона була, закричав Сем. Санджай мовчки відійшов. Проминаючи будівлю, де працював його дядько, він підняв голову до вікон 9-го поверху і запитав себе, чи отримала його пасажирка роль. Він побажав, щоб їй усе вдалося, а тоді пішов далі. На Юніон-сквер, зачувши оглушливий вереск клаксонів, він відмовився від ідеї взяти таксі і пірнув у метро. Вийшов уже у східному Гарлемі, тут не було будинків із тесаного каменю, піддашків чи портьє в лівреях.
Прості споруди з червоної та білої цегли стояли поруч із великими комплексами соціального житла. Запахи, кольори, облущені фасади, розтрісканий асфальт, уламки, що рясніли на тротуарі, суміш мов, які лунали звідусіль, строкатий пейзаж більше скидався на вулиці його юності. Повернувшись до квартири, Санджай побачив Лаллі. Жінка сиділа на дивані у вітальні, схилившись над вишивкою. Відчайдушно кривлячись, вона намагалась втримати окуляри, що сповзали їй на кінчик носа, а Діпак тим часом розкладав на столі прибори. «Вечерятимеш з нами?» – кинув він замість привітання. «Може, я запрошу вас до ресторану?» «Наскільки мені відомо, сьогодні не четвер», – відрізав Діпак. «Чудова ідея», – втрутилась Лаллі і додала, виразно зиркнувши на чоловіка, «куди б нам сходити, щоб змінити атмосферу?» «Я б скуштував американських страв», – запропонував Санджай. Діпак глибоко зітхнув і сховав прибори до буфета. Він зняв пальто з вішалки при вході і зачекав. Лаллі облишила роботу і підморгнула небожу. «Ресторан за 3 квартали звідси», – оголосив Діпак, ступаючи вперед. На перехресті Лаллі перейшла через дорогу, хоча світлофор уже блимав червоним. Діпак затримався і смикнув небожа за комір. «З міс Хлоєю все пройшло нормально? Я знайшов для неї таксі, а що?» «Та нічого, зрештою, вона запитувала про тебе». «Що запитувала? Тебе це не стосується». «Як же не стосується?» «Мій ліфт – це сподівальня. Я зв'язаний професією таємницею». Світлофор змінив кольор, і Діпак рушив далі, ніби нічого й не сталося. Трохи пізніше він спинився перед барвистою вітриною ресторану «Ле Камарадас». В цьому ресторані місцева кухня, пуерториканська, сказав він, прочиняючи двері. У будинку номер 12 на 5-й авеню містер Рівера налаштовував радіо під бюрком. Він обрав частоту станції, що коментувала хокейний матч, і занурився в читання детективного роману. Ніч належала йому. Бронштейни вже давно повернулись, Вільямса на 8-й поверх привезли їжу аж 2 службові доставки, китайські страви для чоловіка, який саме писав хроніку в кабінеті, а італійські для дружини, яка малювала у своєму. Це наштовхнуло містера Ріверу на думку, що ксенофобія не заважає їм насолоджуватись іноземною кухнею. Містер і місіс Клерки дивились телевізор у маленькій вітальні, коли кабіна проминала 7-й поверх, було чути, вони увімкнули звук гучніше. Ця пара завжди так чинила, коли кохалися. Хаякава виїхали з міста ще у перші дні весни до будиночка в Кармелі, і повернуться вони не раніше осені. Містер Моррісон, власник квартири на 4-му, перебував, як і щовечора, в опері, чи в театрі, і як і щодня він вечерятиме у Більбоке і повернеться п'яний, як чіп, близько 23-ї години. Зельдофи ніколи нікуди не ходили, хіба що до церкви послухати вечірнє богослужіння на свято. Дружина читала вголос книжку про життя мормонів, а чоловік слухав її і конав від нудьги та релігійності. Щодо містера Грумлата, то він давним-давно пішов з кабінету. Їхні графіки роботи не давали їм змоги перетинатись, окрім перших 2 тижнів у квітні, коли бухгалтер працював до ночі. Він полюбляв говорити, що для нього це розпал сезону, клієнти мали надіслати податкові декларації до 15-го числа, а ще у грудні, перед новорічними святами. О 23-й годині містер Рівера відклав свій детектив, не сумніваючись, що розгадав інтригу, а тоді допоміг містеру Моррісону повернутись додому, а цього п'янюгу голими руками не візьмеш, зважаючи на те, як він нажлуктився. Довелося провести його до спальні, підтримувати аж до ліжка, стягувати черевики і тільки тоді повернутись на свій пост. Опівночі він зачинив двері будинку, кинув у кишеню службовий мобільник, знахідку мешканців, які тепер мають змогу у будь-який момент зв'язатись з ним, і рушив службовими сходами. Засапавшись, видерся на 6-й поверх, витер чоло і легенько штовхнув при відчинені службові двері. Місіс Колінс чекала його на кухні з келихом бордо в руці. «Ти голодний?» – запитала вона. «Не сумніваюся, ти не мав часу повечеряти». Виходячи з дому, я закинув сендвіч, але від склянки води не відмовлюсь. Він поцілував її в лоб. Колись ці сходи таки зламають мені ноги. Місіс Колінс налила велику склянку води, сіла чоловікові на коліна і поклала голову йому на плече. «Ходімо спати», – муркнула вона. «Я так довго чекала на тебе, цілий день».
Містер Рівера роздягнувся у ванні, де на нього чекала нова, випарана і попрасована піжама, складена на мармуровому умивальнику. Він одягнув її і приєднався до місіс Колінс у ліжку. Вона неймовірна, але не варто було. Я прогулялась до Барніс, не сумнівалася, що вона тобі сподобається. Наче на мене шита, відповів містер Рівера, захоплюючись фасоном штанів. Він пірнув під простирадла, переконався, що будильник встановлено на 5 ранку, і вимкнув нічник. «Як у неї справи?» – прошепотіла місіс Колінс. Вона була спокійна, майже в гарному настрої. Лікарі знову відкоригували дози. Подумала, ніби я маляр, що фарбував коридор, і подякувала за роботу. Вона досі пам'ятає, що любила синій колір. «А твоя книжка? Ти знайшов винного?» «Це медсестра або покоївка, можливо, вони спільниці. Завтра дізнаюся». Містер Рівера притулився до місіс Колінс, заплющив очі і заснув. Часом траплялось, що фантомні болі в ногах будили Хлою посеред ночі. Але цього вечора не біль заважав їй заснути. Сівши на ліжку, вона тренувалась читати текст. Дівчина навіть відтворювала жести і міміку, що узгоджувались з намірами персонажів у діалогічних частинах роману. Вона повернулась до початку розділу, збираючись спробувати нижчі тони, щоб зіграти голос Антона. У книжці молодий конюх намагався вразити дівчину, яка йому подобалась. Хлоя навіть випнула груди, наче півник. Коли героїна сіла верхи, збираючись спустити коня у чвал, Хлоя закрила книжку і кинула її на ліжко. Вона підняла простирадла, пересіла на візок і під'їхала до вікна. Милувалася вулицею, залитою рожевим сяйвом світанку. Чоловік вигулював собаку. З ним порівнялася, тоді рушила далі швидким кроком жінка. Пара у вечірньому убранні виходили з таксі. Хлоя зітхнула і опустила штори. Її погляд упав на книжку. Вона була невидимою актрисою, ледиційкою, що намагалась продовжити кар'єру, хай навіть в інший спосіб. Вона рушила на кухню заварити чаю. Чайник уже закипав, коли на службових сходах пролунав гуркіт, а потім жахливий крик. Засув був надто високо, і вона не могла дотягнутись. Хлоя спробувала підтягнутися на руці. Зазнавши невдачі, вона притиснулась щокою до дверей і прислухалась. Стогін і запала тиша. Вона від'їхала, розвернулася, вимкнула газ, рушила коридором і взялася стукати у двері батькової спальні. Містер Бронштейн вискочив з ліжка і постав перед донькою зі скуйовдженим волоссям. «Що з тобою трапилось?» – захвилювався він. «Іди за мною, поквапся». Дівчина повела його до кухні і пояснила, що почула, як хтось упав на сходах. Містер Бронштейн хутко спустився. 4 поверхами нижче він гукнув доньці, щоб вона викликала швидку. «Що відбувається?» – закричала вона, дратуючись, що не може нічого дізнатись сама. «Не гай часу, я спущуся і відчиню їм». Вона помчала до своєї кімнати, схопила мобільний і набрала 911. Повернувшись до свого спостережного пункту, вона широко прочинила штори. Батько чекав на тротуарі, пронизливо завила сирена, і машина швидкої зупинилась біля будинку. 2 фельдшерів кинулись в службові двері за містером Бронштейном. Хлоя 4 рази проїхала між кімнатою і кухнею. Рятувальники вийшли, тягнучи до швидкої ноші. На них лежав чоловік, обличчя якого прикривала киснева маска. Хлоя чатувала на батька біля дверей квартири, натомість він виринув з іншого боку коридору. Не міг скористатись ліфтом. Містер Рівера в дуже кепському стані. День, коли мені змінили пов'язки. Лікар Малдер запитав, чи хочу я поглянути на свої коліна. Він пояснив, що одні пацієнти бажають бачити кінцівки, а інші – ні. Завагавшись, я вирішила, що подивлюсь тільки на одне коліно. Я знала, що втратила, але не усвідомлювала масштабу поранень. Там, де мали бути литки, шкіра скидалась на місячний краєвид. Мене наче паралізувало. Джуліус вирішив вийти. Меггі поклала мені на лоба компрес, а тато втік до Джуліуса в коридорі. Можливо, щоб залишити мене в суто жіночому товаристві. Або щоб я не бачила, як він плаче. Потім Меггі повідомила, що найближчими днями Оксі, Делаудит та Фентаніл стануть моїми найкращими друзями, але лише на кілька днів. В жодному разі не можна було звикати до них.
Мене зачарувала доброта людей, що лікували мене. Меггі називала мене краплинкою меду. Мабуть, на цю метафору її наштовхнули вигляд моїх колін. Знімаючи бинти сантиметр за сантиметром, лікар запитував, чи мені не боляче. Щиро кажучи, їхнє співчуття дуже заспокоювало. Якби ж я могла забрати їх обох додому, але до повернення ще було далеко. Я тримала Меггі за руку. По правді, я мало не розчавила її пальці, а вона все повторювала, що я міцна, як огірочок, що я неймовірна. А коли Малдер зірвав останні бинти, біль став таким нестерпним, що я виблювала сніданок. Щойно Джуліус повернувся до палати, Меггі тиснула йому миску з блювотою. Романтично, далі нікуди. Більше я нічого не пригадую. Меггі сказала, що я вже досить настраждалася, тож, не чекаючи на рішення лікаря Малдера, дала мені снодійне. Вона оприснула вміст шприца у крапельницю, яка постачала рідину мені в руку, і я поринула в дрімоту. Коли я розплющила очі, Джуліус досі був поруч. Я захотіла дізнатись, скільки проспала, ніби це мало хоч якесь значення. Насправді я хотіла знати, скільки часу він просидів біля мене. Він уважно поглянув на мене і сказав, не з притаманною йому слабкістю, що мені треба помити голову. Потім він залився слізьми, і тепер його втішала я. Джуліус без упину повторював, як йому прикро. Чому прикро? Я відповіла, щоб він не мучив себе, бо його провини тут нема. Але він наполягав, мовляв, нічого б не трапилось, якби він відклав роботу, і ми поїхали до Італії разом, як і планували. Я зауважила, що мені б і там могло розчавити машиною, бо італійці їздять наче божевільні, на випадок, якщо він дорікає собі, що не був поруч. Що б це змінило? Він же не біг би замість мене, і чому близькі завжди відчувають потребу звинувачувати себе, коли трапляється щось лихе? Можливо, так вони оплакують життя, яке більше ніколи не буде таким, як раніше, лише до та після. Міркуючи про після, я поглянула на Джуліуса і сказала, що він нічого мені не винен. А він запитав, чи не проти я, аби він помив мені голову під наглядом Меггі. Мабуть, волосся зберегло запах 14:50. Я не знаю, як назвати те, що сталося, тож охрестила цю подію на честь миті, коли спинився мій годинник. 14:50. 5. О 6:15 Діпак зайшов через службові двері, спустився у підвал, щоб переодягнутись в форму і піднявся виконувати свої обов'язки. Попри рутинний початок, ранок відрізнявся від усіх інших. У вестибюлі панувало хвилюванням. Клерки Вільямси та Зельдоф розмовляли з містером Бронштейном. Містер Моррісон дрімав, притулившись до стіни. Місіс Колінс знервовано міряла кроками приміщення. Не було лиш міс Хлої. Загальне збудження вразило Діпака, але загадка повернула його до реальності. Хто привіз увесь цей люд на перший поверх, якщо його колеги не було серед присутніх? Містер Бронштейн першим помітив ліфтера і з сумним виглядом підійшов до нього. «Любий Діпаку, мені дуже шкода. Трапився нещасний випадок. Містер Рівера упав зі службових сходів». «Трясця, що він робив на службових сходах о 5 ранку?» – вигукнув містер Вільямс. «Наразі це не має значення. Нам варто хвилюватись за його здоров'я», – відповіла мадам Клерк, убрана в легке дезабільє. «Що кажуть лікарі?» – втрутилась місіс Вільямс, аби врятувати чоловіка. «Нічого, але в нього відкритий перелом правої ноги. На щастя, без крововиливу. Він був трохи пришиблений, утім цілком притомний. Я з ним розмовляв, голова на місці», – уточнив професор. «Нехай там вона і лишиться», – видихнув містер Зельдоф, потай облизуючись на декольте місіс Клерк. «Сподіваємось, йому в лікарні зробили томограму», – дала його дружина, копнувши чоловіка по гомілці. «У якій ж він лікарні?» – незворушно запитав Діпак. «Я попросив, щоб його відвезли до Бет. Там працює один мій друг-лікар», – відповів Бронштейн. «Гадаю, кожен з вас хотів би повернутись додому якомога швидше, але для цього нам доведеться здійснити 2 поїздки. Отже, всі по черзі», – повідомив Діпак голосом капітана корабля під час бурі. Він покликав пасажирів – Зедольфів, містера Моррісона, якому дивовижним чином вдавалось дрімати стоячи, і зрештою місіс Колінс. Пошукавши жінку поглядом, він заскочив її на гарячому. Вона саме нишпорила за його бюрком. Вона відчинила шухлядку, зачинила і нахилилась додолу. «Чи можу я вам допомогти?» – прошепотів Діпак.
Місіс Колінс знайшла свій скарб. Вона підвелася і вручила ліфтеру маленьку книжку, яку той нишком поклав собі в кишеню. «Можете на мене розраховувати», – стримано мовив він. «Якщо ви пройдете до ліфта і дорогою розбудете містера Моррісона, я буду вам незмірно вдячний». Минуло кілька хвилин. Діпак здолав 100 метрів, катаючись вгору та вниз, і нарешті опинився в кабіні сам. Опустившись відкидне сидіння, він умостився і обхопив голову руками. Доведеться попередити дружину, що він повернеться сьогодні пізно. Мешканцям знадобиться його послуги, щоб повернутися додому наприкінці дня. Потім він забіжить у лікарню, хто виконуватиме його роботу вночі, і як довго мешканці погодяться користуватися службовими сходами після його відходу. Наразі ліфтер не мав жодної відповіді, та похмуре передчуття не полишало його. Життя повернулось до майже нормального ритму. Діпак здійснив звичні поїздки. Підняв покоївку клерків, спустив їхнього золотистого ретривера і доручив його вигулювальнику собак. О 9 годині містер Грумлет зайшов до вестибюля. «У вас сьогодні вранці дивна пика», – мовив бухгалтер, заходячи до кабіни. На щастя, його кабінет був на другому поверсі, тож Діпаку не довелося відповідати. О 10 годині Діпака викликав містер Вільямс. Ліфтер уже піднімався на 8-й, коли його своєю чергою покликав містер Зельдов. Сенсу зупиняти кабінку не було. Люди жахаються від думки трішки піднятись, коли вони хотіли спуститись, тож Діпак забрав його на зворотньому шляху. Зедольф і Вільямс знову привітались. «Ну, серйозно, якого дідька він забув о 5 ранку на сходах?» Процідив хронікер Fox News, який ніколи не втрачав нагоди когось у чомусь запідозрити. «Гадки не маю», – зітхнув містер Зельдов, якому рідко щось спадало на думку, та й то лише в присутності сусідки-француженки з 6-го поверху. Діпак відчув їхні погляди в себе на плечах чи на картузі і нічого не сказав, хіба що побажав гарного дня, відчиняючи дверцята. Чоловіки попрощались на тротуарі. Трішки пізніше він підвіз клерків, які завжди виходили разом. Місіс Вільямс працювала в себе, місіс Зельдов не працювала взагалі, місіс Колінс нікуди не виходила зранку, містер Моррісон лише після 15-ї години, щоб потім наклюкатись. Покоївки клерків виходили на закупи в обідній час, а до того пилососила. Діпак мав трохи вільного часу. Він умостився за бюрком, понишпорив в старому довіднику, що лежав у шухлядці, і зателефонував до лікарні. Цей ранок точно відрізнявся від усіх інших. Сталося те, чого не траплялося дуже давно, настільки давно, що Діпак уже й не пригадав би той день. Затрусився бакелітовий телефон. Діпак здивовано подивився на нього і тільки потім підняв слухавку. «У вас немає новин від нього?» – схвильовано запитала місіс Колінс. «Я телефонував до лікарні, він досі в операційній, але загрози для життя немає». Пролунало полегшене зітхання. «Я поділяю ваші почуття», – продовжив Діпак. «Зателефонуйте мені таким самим способом між 14:30 і 15:00. У вестибюлі буде тихо», – прошепотів він, а тоді обережно поклав слухавку. Мобільний завібрував. Певно, це міс Хлоя. За часів, коли споруджували ліфт, ніхто не переймався можливостями людей на інвалідних візках. Кнопки виклику були розташовані надто високо для неї. Діпак піднявся на 9-й. Дівчина чекала в коридорі. «Я подумала, що було б непогано, якби хтось був поряд, коли він прокинеться», – зізналася вона, спускаючись. «Це люб'язно з вашого боку, міс. Це я почула, як він упав. Я була на кухні, коли...» І оскільки цей ранок відрізнявся від усіх інших, Діпак відмовився від звичного мовчання і перебив її. «Це котел», – видихнув ліфтер. «Він запускається о 5-й годині. Пара піднімається трубами, а на 5-му поверсі вони розташовані найближче до стіни. Труби вібрують і створюють такий шум, наче хтось гупає молотком. Тож потрібно піднятися і добре стукнути, щоб припинити шум. Певно, саме так і вскочив у халепу він». «Можливо, але навіщо ви мені це розповідаєте? Гадаю, містер Вільямс може поцікавитись». Діпак провів її на вулицю, посадив у таксі і допоміг влаштуватись. «Не хвилюйтесь, зламана нога – це не смертельно», – мовила вона, притримуючи дверцята. «Не можу заперечувати, особливо вам, але в його віці це серйозна травма», – зітхнув Діпак. «Я вам зателефоную, щойно матиму новини». Діпак подякував їй за чуйність і повернувся до будинку. Ліфтер сам собі не хотів зізнаватись, наскільки він стривожений.
Повернувшись спиною до вікна, Хлоя дивилась, як містер Рівера спить. Коли вона була на його місці, позбавлена життєвих сил, то поглядом торкалась верхівки клена. За цим деревом дівчина спостерігала, як змінюються пори року, голий темний стовбур узимку, бруньки, що розпускаються навесні, густе літнє і листя, і руді барви осені. Зайшла медсестра перевірити крапельницю, і доки вона міряла тиск містера Рівери, Хлоя поцікавилась його станом здоров'я. Завагавшись на мить, медсестра відповіла, що він знову зможе ходити. Коли жінка пішла, Хлою охопив панічний страх. «Це мене», – прошепотіла вона, сама не знаючи кому – собі чи містеру Рівері. Містер Рівера напіврозплющив очі і знову заплющив їх, скривившись. Хлоя хотіла одразу під'їхати, але так і залишилась, нездатна нічого вдіяти. Вона думала зателефонувати батькові і попросити заїхати по неї, аж раптом у дверях з'явилась жінка. На ній була твідова спідниця, біла блузка та в'язана кофта. Гостя кілька секунд зачекала, а тоді підійшла до ліжка, торкнулась долонею простирадла і розрівняла складку. «Він уже понад 20 років, частина мого життя, а я його практично не знаю. Дивно, правда?» «Навіть не знаю, що сказати», – пробурмотіла Хлоя. «Чоловік говорить про нього, наче про брата, якого ви бачите тільки ввечері та вранці. Я не член його родини», – зізналась Хлоя. «Я знаю, хто ви», – відповіла Лаллі, сідаючи на стілець. «Він дуже вас цінує. Я маю на увазі мій чоловік. Гадаю, містер Рівера також людина ж не змінює характер вдень і вночі, правда? Ви місіс Діпак?» «Місіс Санджарі. Діпак – його ім'я. Зауважте, місіс Діпак звучить доволі незвично. А вас він називає міс Хлоя. Я посиджу з ним. Повертайтесь додому. Ви зовсім бліда». Хлоя не відповіла. Лалі стала позаду її крісла і повезла дівчину в коридор. «Мене також жахають лікарні», – мовила вона, підштовхуючи Хлою до ліфтів. «Може, вип'ємо чаю?» «Так, я б із задоволенням». Виїхавши з лікарні, Хлоя вирішила знову взяти свій візок під контроль. «Вибачте, я просто не люблю, коли мене підштовхують. Складається враження, ніби мене вигулюють. І ще недавно ви не скаржились, тож якщо це не становить для вас незручності, я трохи повезу вас, бо нам треба здолати ще чималий шлях». «Куди ви мене везете?» – запитала Хлоя. «Я знаю місцину, де подають неймовірні тістечка. Це за кілька кварталів звідси, тож поки спалимо калорії, які там наберемо. О, моєму візку втрата калорій не загрожує». Чайний салон мав чудернацьку назву «Чакаліш», що розважила Хлою, як і сама Лаллі, подібно до суворої, але доброзичливої Мері Поппінс. «Чому ви так на мене дивитесь?» – запитала Лаллі, ласуючи ромовою бабою. «Як я на вас дивлюся? Сподіваюся, вас не бентежить мій апетит. Я не обідала і зовсім не соромлюся того, що полюбляю поїсти. Ні, справа не в цьому. Ви уявляли мене якось інакше? Я взагалі ніколи вас не уявляла. Діпак дуже стриманий чоловік. Мій чоловік знав вас іще дівчинкою. Він зранку і ввечері возить вас у ліфті, зупиняє для вас таксі щоразу, як вам це потрібно. Коли дощить і коли дмає вітер, він носить ваші пакетики і щодня питає, як минув ваш день. Ви нічого про нього не знаєте, і єдине виправдання, яке ви придумали, це його стриманість. Мої сусіди по поверху – кубинці, у них 3 дітей і 2 онуків. Під нами живуть пуерториканці. Дружина вчителька, а чоловік електрик. У нашому будинку 24 помешкання, і я знаю всіх. Ну, в такій грі я б могла вас перевершити. Якби ви тільки знали, скільки часу провела я на самоті, спостерігаючи за перехожими на вулицями та за сусідами. Наприклад, зельдофи, справжні святенники, тільки на в них перегорить лампочка, як вони моляться, аби хтось її замінив. Щойно в них починають рпіти двері, вони моляться, щоб Діпак змастив петлі. Вони постійно моляться, а самі ні за холодну воду не беруться. Містер Моррісон – вишуканий алкоголік. Допитливий п'яничка, який цікавиться всім, але не розуміє нічого. Колоритний персонаж. Клерки – французька пара, що вже давно мешкає в Нью-Йорку, живуть у власному світі. Вони мені подобаються, у них галерея в Челсі, вони дуже кохають одне одного, справжні голуб'ята і зовсім не цнотливі. Декольте мадам Клерк не залишає байдужим милого містера Зельдофа.
Поправді, мого батька теж, але я вам нічого не казала. Місіс Колінс, весела вдовичка, принаймні справляє таке враження. Вона для кожного має добре слово. У неї була болонка, що гавкала цілісінький день. Коли песик помер, місіс Зельдоф молилась про настання спокою, але гавкати почав папуга місіс Колінс. І Вільямси. Ох, Вільямси, вони сприймають себе надзвичайно серйозно. Містер Вільямс – економічний хронікер Fox News. Тож, ясна річ, він усе про всіх знає. Мій батько каже, що це дурень, переконаний буцімто все життя зводиться до економіки. Тато знає, що каже, він викладач економіки в Нью-Йоркському університеті. Щодо місіс Вільямс, то важко знайти пронизливішу жінку, ніж вона. Терпіти не може дводушників. Щоразу, як ми зустрічаємося в ліфті, я розважаюся тим, що наїжджаю їй на ногу, а вона настільки лицемірна, що навіть нічого сказати не наважується. «А ви ще та штучка», – перхнула зі сміху Лаллі. «Оскільки ви не торкались свого тістечка, я його у вас конфіскую. А ви? Хто ви? Мені не притаманна чоловікова стриманість, я радше його протилежність. Я була актрисою, навчалась в акторській студії Стелли Адлер, знімалася в невеличких ролях і зрештою отримала більшу в серіалі. А тепер? Тепер позичаю свій голос аудіокнигам. Ви працюєте на волонтерських засадах? Ні, гонорари не дуже великі, але якщо ви не позичаєте голос, а отримуєте платню за роботу, то чому говорите у минулому часі? Здається, ви досі актриса? Так, але у мене не просять автографи. Я була кравчиною. Гадаєте, у мене просили автографи? Лалі обережно витерла кутик рота. Дві жінки перезирнулись. Мій чоловік повернеться сьогодні додому пізно і виснаженим, але завтра на світанку вирушить виконувати свою роботу, можливо, навіть раніше, ніж зазвичай. Якби я дозволила, він би поставив собі ліжко у підвалі, щоб ваші плани не зривались через відсутність містера Рівери. У мого чоловіка почуття обов'язку доведено до крайнощів. А я хвилююсь про те, що буде з нами. Житлове товариство швидко знайде заміну. Певна, містер Грумлет уже цим займається. Скоро все повернеться до звичного ритму. Не хвилюйтесь, я простежу за цим. Простежте, щоб цей Грумлет не переконав ваших сусідів зробити інший вибір. Часи змінюються, такий порядок речей, та коли майбутнє завітає до вашого будинку, діпак не переживе, якщо не завершить свій подвиг. Який подвиг? Ви сміятиметесь з нього. Поговоримо про це іншим разом. Мені час іти. Не кажіть йому, що ми бачились. Діпак живе у вестибюлі і у кабіні ліфта. Йому до вподоби ізольованість його світу. Лаллі дозволила Хлої заплатити за неї, а тоді пішла, навіть не намагаючись допомогти дівчині знайти таксі тієї моделі, що їй підходить. 6. Що ти маєш на увазі під словом «джерело»? – запитав Санджай. Твій дім, Індію. Вони зв'язались з моїм банком у Мумбаї. Якби ж тільки це. Здавалося, Санджай не розуміє ситуації, тож Сему довелося зізнатись. У мене не було вибору. Ти прилітаєш здалеку, з амбіційним проектом, як його можна реалізувати без рекомендацій. Якби ти був американцем чи хоча б європейцем, але... я прибув із третього світу, з країн розбійників і нетрів. Ти це маєш на увазі? Індія настільки сучасна, що перевершує вас у всьому, крім зверхності, спалахнув Санджай. Але її багатства зосереджені в руках маленької групки обраних. А у вас хіба не так? Неможливо досягти успіху без гарного родоводу. Що ви зробили зі своєю американською мрією? Я не говорив, що це неможливо, але, Санджаю, кілька тижнів, щоб зібрати таку суму. Будь реалістом. Я поставив перед тобою одну єдину умову – тримати родину подалі від моїх справ. Сподіваюсь, таке більше не повториться. Питання закрито. Не зовсім закрито, як на те пішло, буркнув Сем. Твої дядьки буквально змішали тебе з лайном. Волоцюга, готельний щур, позбавлений спадку фантазер. Опущу решту епітетів. Вони говорили таке про мене, отже вони досі хочуть воювати. Час тобі вже віддячити їм тим же грішми. Якщо їхні люті промови просочаться в наші фінансові коло, довго з нами ніхто не розмовлятиме. А тепер я поставлю тобі одне запитання. Ти маєш право відштовхнути мене, навіть звільнити, але у мене немає вибору. Ти хочеш знати, чи не кажуть вони правду? Сем поклав на стіл папку для паперів.
Ну все, я звільняюсь. Скачи воно все коником. Може, це й на краще. Ти гадаєш, що ти єдиний поставив своє майбутнє на цю справу? Ти хоч уявляєш, що зі мною зробить бос, як дізнається, що я представляю нашим найбільшим клієнтам хлопа, якому довіряю, бо колись весело проводим здив час в Англії і в нього добре варить казанок. А ще він схожий на індуса, гірко пожартував Санджай. Страшенно дивний тип, іронічно відказав Сем. А де ж мешкає ваш клієнт? Перебуваючи у Нью-Йорку, любий Семе. У Гарлемі, в дядька і тітки, з якими навіть не знайомий. Ось там на вулиці припаркована машина його водія. О ні, він їздить на метро. А чому він спізнився на зустріч з одним із найбільших інвесторів? Я мав приїхати на слоні. Стереотипи, штука живуча. Санджай підійшов до вікна. Мої дядьки не визнають, що мені належить третина готелю і не здатні прийняти те, що я їм не корюся. Моє бажання існувати поза родиною для них образа. Вони хочуть, щоб я зазнав невдачі, щоб я благав їх прийняти мене. Мені по цимбалах, що я стану ще багатшим. Я хочу досягти успіху, аби втерти їм носа. Вирішуй сам, хочеш ти мені допомагати чи ні? Сем замислено гриз олівця. «І який він, цей готель?» – запитав він. «Нормальний. 400 номерів і апартаменти, конференц-зала, басейн, спа, 3 ресторани і надто помпезний, як на мене, інтер'єр. Нормальний, і де розташований, краще не буває. Він завжди вам належав? Не в такому вигляді. Мій дідусь поступово скуповував усі квартири в кількох будинках в центрі Бомбея. Після його смерті батько та його брати вигнали орендарів. Вони об'єднали будівлі і зробили колосальний ремонт. Так і з'явився готель Мумбаї Палас. І скільки це все коштує? Важко підрахувати, треба брати до уваги вартість нерухомої спадщини та прибутки від готелю. Багато грошей. І тобі належить третина? До чого ти хилиш? Ти успадкував розкішний готель, поруч з яким Марк і Карлайл лише бутік-готель. Навіщо 17 годин летіти літаком, аби спробувати зібрати 20 мільйонів доларів серед іноземних інвесторів, якщо будь-який індійський банк позичив по тобі цю суму? Бо я не хочу влазити у борги. А якби я мусив закласти частину акцій заради позики, довелося б виправдовуватись перед родиною. Гаразд, мовив Сем. Я тобі вірю. Я загашу пожежу і заспокою боса, якщо ти даси мені карт-бланш. За це, коли нам вдасться зібрати потрібний капітал, ти забереш мене з собою. Куди тебе забрати? В Індію, до твого раю нових технологій і екологічного молока. Якщо завдяки мені твоє підприємство стане ключовим гравцем ринку, мене не влаштують звичайні комісійні. Я хочу посаду фінансового директора зі службовим житлом і опціоном на купівлю акцій. Саджай насмішкувато поглянув на друга. Індієць мав не лише зовнішність геніального розробника, а й хист до ведення перемовин. «Згода, але без службового житла», – відповів він, тиснучи Семові руку. Залишивши офіс Сема, Санджай запитував себе, на чий бік став би його батько, був би його союзником чи відмовився б від братовбивчої війни. А тоді він рушив гуляти алеями парку Вашингтон-сквер. Студенти Нью-Йоркського університету позаймали всі галявини. Трохи далі дітлахи лізли на гірки дитячого майданчику. Шахісти безтурботно обговорювали захопливі партії. Танцюристка біля фонтана кружляла в складних па. І лише молодої жінки, яку Санджай сподівався побачити, бракувало цьому веселому краєвиду. Хлоя милувалась єдиною довгою сукнею у своєму гардеробі. Минулорічний подарунок матері з нагоди благодійного вечора. Жінка змусила Хлою скласти їй компанію. Екс-місіс Бронштейн вешталася світськими заходами, щоб похвалитись талантом свого партнера-скульптора і забезпечити рекламу його шедеврів. Сьогодні ввечері Хлоя вдягне цю сукню для Джуліуса. Він обожнював Бет Мідлер. А зірки склались так, що нині ця акторка виступає на Бродвеї в ремейку «Привіт, Долі». Хлоя рідко ходила до туалету, вона завжди прослизала до зали останньої миті, коли вже світло згасло, щоб її візок не перешкоджав руху глядачів. Але сьогодні вона заїде при світлі. Джуліус – привабливий чоловік, а може їй навіть трапиться хтось знайомий. Вона схопила жердину, за допомогою якої знімала розташовані вгорі речі, і впевнено поклала сукню на ліжко. «І на якій стадії зараз наші стосунки?» – пробурмотіла вона, йдучи в ванну. Хлоя вирішила накласти макіяж. Підфарбувала вії, пом'якшила блідість шкіри рум'янами і завагалась перед тюбиком помади.
Раптом дівчина збагнула очевидне. Засмутившись, Хлоя поїхала до вітальні, щоб зателефонувати Джуліусу. «Ти готова?» – запитав він. «Я стрибаю в таксі і їду по тебе». Хлоя промовчала. «Якщо хочеш», – продовжив він. «Після спектаклю заскочимо у твій улюблений китайський ресторан. Він зовсім недалеко від театру Шуберт. Можемо навіть пішки пройтись». Але Хлоя досі мовчала, тож Джуліус захвилювався. Щось не так? Дещо справді було не так. Чоловік почув сумну новину про нещасний випадок, який трапився з містером Ріверою. Кепська новина, особливо для нього. Сподіваюсь, нічого страшного. Кажу ж, він зламав ногу. Накладуть гарний гіпс, і він скоро знову повернеться в сідло. Я розумію твій смуток, але не можна, щоб ти скидала собі на плечі всі біди світу. Не думаю, що перелом стегнової кістки належить до категорії всіх бід світу, сухо відказала вона. Я думаю про себе. Містер Рівера – наш нічний ліфтер. «І що?» – запитав Джуліус. «Без нього немає ліфта. Я можу спускатися вниз і почекати на тебе у вестибюлі, поки ще працює діпак, але, повернувшись, ми матимемо маленьку проблему, таку маленьку, як я. Тобі доведеться нести мене на руках». Тепер замовк Джуліус. «Звісно, це надто складно навіть для прекрасного принца. Я нічого не сказав. Я помітила. Я компенсую тобі вартість мого місця, це ж не твоя провина. Що ти таке кажеш? Не треба нічого компенсувати». У будь-якому разі я вже бачила фільм із Стрейзенд і Бет Мідлер. Вразили мене менше. Головне, що ти не пропустиш спектакль. Шопенгауер замислився. Можу спробувати обміняти свої квитки на інший вечір. Ти ж говорив, що ми дивом їх дістали. Потім розкажеш. І довго триватиме ця проблема з ліфтом? Ти ж не можеш залишатись під замком до віку. Ти спізнишся, обговоримо питання мого пересування іншого разу. Я можу щось іще зробити. Розкажи, як ти одягнений? Ти сміятимешся з мене. Я витягну свій старенький смокінг, аби трохи провітрити, а може я провідаю тебе після вистави. Гарного вечора, Джуліусе, мовила вона, а тоді поклала слухавку. Хлоя повернулась до кімнати і зняла сукню. Містер Бронштейн чекав у предпокої. Він повернувся до вхідних дверей і навмисно гучно ними грюкнув. «Я повернувся». Він уже давно там стояв. Чоловік підійшов до Хлої і побачив, що та сидить біля вікна. «Тобі не набридло розглядати проспект? По телевізору сьогодні нічого захопливого», – відказала вона. Професор підійшов до доньки. «Нічого не кажи, тату. Завтра я піду поговорю з містером Грумлатом. Не можна, щоб ця ситуація затягувалась. Я здатна провести кілька вечорів удома, це не трагедія». «Маєш рацію, мені нічого сказати, але думати ти мені не заборониш. Приготую нам вечерю». Хлоя повернулася до нього. «І про що ж саме ти думаєш?» У містера Грумлата видався кепський ранок. Настільки, що він навіть шкодував, що видерся на пост голови житлового товариства. Оскільки місіс Колінс відмовлялася подати бухгалтеру свій офіс, який той винаймав на другому поверсі, він утвердив владу, взявши на себе керівництво будинком. І донині йому не було на що скаржитись. Він отримував непогані гонорари, не за такі вже й обтяжливі обов'язки, але це вже край. Власники по черзі приходили грюкати в його двері. Навіть не спромігшись домовитись про зустріч, і всі його діставали єдиним питанням, коли він знайде заміну містеру Рівері. Спершу місіс Клерк, бо в її песика артроз, потім професор Бронштейн поскаржився, що його донька вечорами сидить удома, наче бранка. Вільямси переймаються щодо прийому, який влаштовують наступного тижня. Як же піднімуться їхні любі гості? І нарешті місіс Зельдоф, яка прийшла молитися, аби ситуація вирішилась якомога швидше. Хай би поставила свічку і лишила його у спокої. Задзвонитись до профспілки ліфтерів було ще складніше, ніж до фонду соцстрахування. Він уже залишив 3 повідомлення. Ну хто в наші дні ще користається автовідповідачем? Їхній офіс розташований у районі, куди Грумлат ні ногою, ніби він мав час вештатися нетрями Брукліна. Аби йому нічим не дорікали, після обіду він надійшла їм рекомендованого листа, хіба що, квапливо вийшовши з кабінету, він викликав ліфт. Невдовзі з'явився Дік Пак. «Доброго дня», – мовив він і відчинив ґратчасті двері. «Ми вже віталися зранку. Ви не спускаєтесь?» «Ні, лише хочу поставити вам одне запитання. Чи немає у вас здібного знайомого, який би міг замінити містера Ріверу? Тут потрібна особлива майстерність. А для чого тоді існує ваша профспілка? Гадаю, щоб захищати наші інтереси.
Може, хтось із ваших колег на пенсії був би радий можливості ще трохи попрацювати? Можливо, треба запитати. Саме це я намагаюся зробити вже кілька годин. Розумію, зітхнув Діпак. Ви хотіли б, аби справою зайнявся я. Це було б дуже люб'язно і у ваших інтересах. Зроблю все можливе, пообіцяв Діпак. Раджу вам пришвидшитись, мені платять не за те, щоб я залагоджував такі незручності. Грумлад повернувся до свого офісу, а роздратований Діпак спустився у вестибюль. Він не чекав бухгалтерового наказу, а почав діяти одразу. І друзі з профспілки підтвердили його побоювання. Через будівельний ажіотаж, який переживає місто, навіть консьєржів та портьє бракує, а знайти управного ліфтера, який умів би працювати з таким ліфтом, як у нього, це все одно, що відшукати голівку в копиці сіна. Профспілка ще не перетелефонувала Грумлату, бо Діпак попросив про маленьку послугу. Хоча він і розумів, що його план тільки відстрочить неминуче, здолати 862 кілометри, щоб потрапити до книги рекордів, ось і все, чого він хотів від життя. Не так і багато, до того ж досі він задовольнявся тим, що воно йому давало, і не просив добавки. Почекавши для проформи годину, він піднявся до бухгалтера. Діпак запевнив, що профспілка в курсі ситуації робить усе можливе для розв'язання проблеми. Вони активно шукають заміну, а тим часом він міг би довше працювати вечорами, аби полегшити всім життя. Домовтеся з містером Ріверою, щоб ваші додаткові години оплачувались за його зарплатні. Витрати цього будинку і так дуже великі, самі розумієте. Ви не мусите мені доплачувати, відповів Діпак, ідучи геть. Санджай упізнав її здалеку по довгій червоній накидці, що закривала половину тіла. Здається, та змінювала дівчині одяг. Він сів на лавку біля неї і став слухати, як трубач грає «Сент-Луїс Блюз». «Не мені ж починати розмову щоразу, як ми зустрічаємось», – здалася Хлоя. «Але ви саме це і зробили?» – відказав Санджай. «Здається, ви почуваєтесь ніби не у своїй тарілці. І чому ви так подумали?» «Я психотерапевт. А хіба ви не були актрисою?» «У Нью-Йорку мати лише одну професію – розкіш. Обидві ваші професії дуже гарні, але трохи сумно, що одна з них – психотерапевт. Що більше місто, то складніше знайти того, хто вміє вислухати». «Ви тут випадково?» – запитала Хлоя. «Ні, я сподівався зустріти вас». Вона повернулась до трубача. «Брешете, ви тут заради нього». «Я запитую себе, що зробив би батько на моєму місці. Шукаю якийсь знак», – сказав він, блукаючи поглядом між гілок величезного китайського в'яза. «Гадаєте, душі живуть у деревах, десь вгорі чи в іншому світі? А яке питання поставили б батькові? Це складно. Насправді складно лише формулювати наші проблеми. Ви ж психотерапевт, вам не до жартів. І все ж ви вірите у знаки?» – всміхнулася Хлоя. «А ви? Що ви тут робите? Люблю спостерігати, як життя вирує навколо мене. Були часи, і не такі далекі, коли вечорами я ходила гуляти до супермаркетів. Зачекайте, не смійтесь, там можна зустріти дуже різних людей. Студентів, працівників нічної зміни, а ще багатьох стареньких, що тікають від самотності. Але ви вже не схожі на студентку, а до літньої особи ще не дотягуєте. А що у вас була за зустріч біля 28-ї вулиці? Ви пообіцяли, що як ми знову побачимось, точно обіцяв, зустріч із банкірами. Я створив підприємство, яке розрослося, і я хочу допомогти йому ще більше розвинутись. Коротко кажучи, ви бізнесмен, підприємець. Мої справи справді вас цікавлять, чи ви запитуєте з ввічливості? З ввічливості. Ваш офіс у Нью-Йорку? У Мумбаї. Я створив щось на кшталт індійського Фейсбуку, але значно краще, з гордістю відповів Санджай. А ви свою роль отримали? Так, велика роль, надзвичайно. Я граю 10 персонажів. Мабуть, вам цілими днями накладають грим. Я граю без макіяжу. Я актриса, якої глядачі не бачать. Як це? Я начитую книжки. Голос без зображень, протилежність німому кіно, але, як на мене, це подібно до поезії. А ви як вважаєте? Я ніколи не слухав аудіокнижок. Сірі хмари вкрили небо, і дрібний дощик застукотів по листочках великого китайського в'яза у них над головами. Трубач сховав інструмент до футляра і пішов. Люди квапливо рушили до виходу з парку. Санджай підвів погляд. «Гадаєте, це знак? Ви поставили йому інше запитання?» «Ні, тоді це просто весняний дощ».
Санджай запропонував Хлої провести її, але дівчина запевнила, що не потребує допомоги і з викликом кинула, що першою дістанеться до прихистку. Поки Санджай встиг щось відповісти, вона вже була біля виходу. Помахала йому рукою на прощання і зникла на 5-й авеню. 7. Грумлад коперсався в своєму архіві. Шукав старий рахунок. 2 роки тому він пропонував житловому товариству автоматизувати ліфт. Виробник продавав монтажний комплект за прийнятною ціною. Утримання ліфтерів було досить дорогим задоволенням, тож відмова від їхніх послуг – доволі гарне рішення. Він не сумнівався, що його підтримують, але не так сталося, як гадалося. Старовинний ліфт втілював для мешканців спосіб життя, до якого вони звикли. Бронштейн виступив проти звільнення Діпака та містера Рівери, які стільки років вірою і правдою служили їм, і запропонував повернутися до цього питання, коли ті підуть на пенсію. Місіс Вільямс хвилювалась через репутацію будівлі. Клерки боялись, що помешкання втратить свій шарм. Місіс Колінс шалено розгнівалась, добряче всіх здивувавши, і відмовилась продовжувати дискусію, гримнувши дверима. Містер Моррісон запитав, хто натискатиме на кнопки, коли ліфтерів не буде, і оскільки ніхто не завдав собі клопоту йому відповісти, він проголосував проти. Зельдофи підрахували голоси, а тоді приєднались до більшості. Ідею було відкинуто. Але бухгалтер не зізнався, що вже самовільно подбав придбати обладнання. Він намагався скасувати замовлення марно, тож просто приховав купівлю серед поточних витрат. Монтажний комплект приймав Діпак. Грумлад удав, ніби йдеться про набір додаткових деталей для ліфта за гарною ціною. На випадок, якщо двигун зламається, і наказав ліфтеру покласти коробки у підвалі. Нарешті він досягне свого і йому подякують за те, що він зумів запобігти проблемі. Нещасний випадок з Ріверою дав йому несподівану нагоду. Він зачекає, доки власники стомляться підніматись сходами, за кілька днів спалахне повстання. Педантичний Грумлад вирішив переконатись, що все обладнання на місці. Він спустився до підвалу службовими сходами і нишком прокрався до комірчини, де ліфтери зберігали свій інвентар. На металевих полицях бухгалтер побачив купу різних речей. Обстежуючи кімнатку, він нарешті знайшов свій скарб під трубами опалення. Він витягнув 2 величезні коробки, щоб перевірити наявність деталей. Монтажний комплект був у чудовому стані. Він задоволено закрив ящик і ногою штовхнув їх на місце, а тоді тихо пішов. У дощові дні бруд з вулиць потрапляв на мармурову підлогу вестибюля. Під вечір Діпак спустився у підвал, щоб взяти відро та швабру. Він зупинився в дверях комірчини, аби зрозуміти, що саме його тривожило. Зрештою, його очі зупинились на 2 коробках. Він збагнув, що їх відкривали. З важким серцем він піднявся прибирати вестибюль. Як справжній хранитель храму, він залишався вірним святилищу і терпляче чекав, доки всі мешканці повернуться додому. О 20:30 Діпак одягнув плащ. Вологі тротуари виблискували в сутінках. Дорогою він зупинився, щоб купити коробку шоколадних цукерок, а тоді поїхав до лікарні Бет. Він зневажливо скаржився, натискаючи кнопку ліфту, почвалав коридором, запитав у медсестри, що побігла поруч, куди йти, а тоді постукав у двері палати містера Рівери. «Тобі дуже боляче?» – запитав він, поглянувши на колегу, що лежав на витяжці. «Тільки коли сміюсь», – відповідав Рівера. Діпак поклав цукерки на нічний столик між 2 флаконами знеболювального і старим журналом. «Втягнув я нас у халепу», – зітхнув Рівера. «Я тримаю ситуацію під контролем. Бачиш же, коли я прийшов? Лікарі кажуть, що я тут на 2 місяці застряг. Диво, що ти взагалі не убився на тих клятих сходах, тож 2 місяці – це не трагедія». Рівера знову зітхнув. «Коли вони дізнаються, то звільнять мене. Вони настільки заклопотані пошуком заміни, що чхати хотіли на обставини нещасного випадку», – відказав Діпак. «Якщо страхувальники спробують розібратись, то все вийде на чисту воду. Кажу тобі, не хвилюйся, я вигадав історію, яку вони всі проковтнули. У тебе все одно кепський вигляд. Як на людину, що лежить у гіпсі, у тебе гарне почуття гумору». Знову запала тиша. Містер Рівера соромився поставити питання, яке його хвилювало. «Вона місця собі не знаходить, якщо тобі цікаво», – сказав Діпак, але зрештою заспокоїться. Рівера скривився від болю і облишив способи сісти. «Зачекай, я підставлю тобі подушки», – запропонував Діпак. «Мабуть, моя дружина також місця собі не знаходить. Я провідаю її. Ніби тобі і так через мене клопоту мало, до того ж вона тебе не впізнає.
Тоді й твоєї відсутності вона не помітить. Знаєш, як добре поміскувати, я хвилююсь, чи не посяде майбутня зміна моє місце назавжди. Дурню, навіщо ти себе мучиш провиною? Твоя дружина вже 10 років живе у власному світі, а ти присвячуєш їй увесь вільний час. Ти все життя працював і у твоєму віці продовжуєш гарувати, як каторжник. Тепер бичуватимеш себе, що повівся на крихітну ніжність? Це, пробурмотів Рівера. Гадаю, це більше, ніж просто ніжність. Для місіс Колінс чи для тебе? Сподіваюся, для нас обох. Діпак понишпорив у кишені плаща, витягнув детектив кишенькового формату і поклав його на ліжко. Рівера схопив книжку, і його щоки порожевішали. Діпаку навіть здалось, що колега всміхнувся. Помічниця медсестри зайшла до палати і без зайвої делікатності повідомила, що час відвідин завершується. Діпак підвівся і накинув плаща. «Я провідаю тебе завтра. Ти так і не сказав, чому ходиш, мов у воду опущений. Бухгалтер нишпорив у нашій комірчині, але я вже казав, що все під контролем. Я не дам їм вкрасти мою мрію». Він підійшов до ліжка. «Відновлюй сили, а про решту я подбаю», – запевнив він, плескаючи колегу по руці. Чоловік узяв шоколадну цукерку з коробки і пішов додому. Діпак вирішив у всьому зізнатись. Якщо він не зробить цього, Лаллі засипле його докорами, але поділитись хвилюваннями і не налякати дружину доволі непроста справа. Щастя дружини було для нього важливішим, ніж ліфт і мрії про подвиги. Після вечері, запитавши в Лаллі, як минув її день, він поставив дрібне запитання, чи лишилися в Мумбаї ліфти з ручними керуваннями, та для Лаллі воно зовсім не було дрібним. День, коли я повернулася до Нью-Йорка. Мені запропонували машину швидкої, але я відмовилась. Насамперед тому, що не люблю їздити в автомобілях. Коли я була зовсім маленькою і ми залазили у батькову автівку, щоб поїхати на закупи чи провести вихідний у Нью-Йорку, подорож перетворювалася на хресний шлях, особливо для батьків. Не знаю, в чим річ, у запаху шкіряних крісел, у хитанні підвісок чи у звичці витріщатися в дзеркало заднього виду, аби бачити, що відбувається позаду, та я завжди мандрувала з величезною кількістю паперових пакетиків. Мама клала їх мені на коліна перед поїздкою, а тату регулярно зупинявся, щоб викинути ті, які я вже наповнила. У 5 років я подорожувала тільки на ще серце, і коли просила попити, батьки ігнорували моє скиглення. До 13 років вони не наважувались відвозити мене далі, ніж на 50 кілометрів від дому. Їхнє розлучення мало хоча б одну перевагу. Мама залишила собі дім у Коннектикуті, бо його купила вона, а ми з татом оселились у Нью-Йорку. Більше жодних машин. Метро і автобус мали стати інструментами майже райської свободи, але проблема з самопочуттям не були стривожною причиною відмовити від машини швидкої для повернення додому. Я прибула сюди потягом, тож мала твердий намір так само їхати й після. На вокзалі та у потязі я пошкодувала про цю браваду. Більше не було медперсоналу, не було незнайомців, які прийшли мене привітати. Навколо тільки пасажири, що озирались на інвалідний візок, шоковані моїми ногами, яким бракувало 40 сантиметрів і 2 стоп. Вони робили з мухи слона. 40 сантиметрів – це лише 25% мого зросту. Я знаю людей, які втратили все своє волосся, то й що з того? Ну, справді, що таке чверть тіла? 8. Будильник задзеленчав у 5:15. Зазвичай Діпак прокидався на кілька хвилин раніше, щоб не розбудити дружину. Зараз йому так бракувало звичного повсякдення, і скільки тепер усе відбувалось не так, як завжди, Лаллі поруч не було. «Ти рання пташка», – сказав він, побачивши дружину на кухні. «Я очей за ніч не стулила. Порадься з лікарем щодо свого безсоння», – запропонував він, сьорбаючи чай. «Нам не лікар потрібен, а ліфтер. Послухай, Лаллі, у нас бували й гірші часи, але ми змогли побудувати своє маленьке життя. Я хотів би забезпечити тобі більший комфорт і затишок, але я зробив все, що міг. Якщо доведеться піти на пенсію раніше, ми впораємось, просто доведеться бути ощадливішими. Це ти мене послухай. Я б не хотіла іншого життя, ніж те, що в нас є, і я не хочу, аби воно змінювалось. Чи щоб змінювався ти, ми знайдемо рішення, навіть якщо мені доведеться підмінити Ріверу. Не кажи дурниць.
Хто ж краще за мене знає твій клятий експрес Махараджі? Ти 39 років розповідаєш про нього, наче про свою дитину. Я могла підспівати гудінню його регулятора, свистінню його противаги, зімітувати дзвоник чи скрип градчастих дверцят, коли ти забуваєш їх змастити. Навряд чи мені треба аж так багато часу, щоб навчитись керувати важелем. Це не так просто, трохи ображено відповів Діпак. Він відсунув стільця, поцілував Лалі в чоло і схопив плаща. Це набагато складніше, ніж ти думаєш, додав він, перш ніж піти. Але спускаючись сходами, він відчув зворушення. Вона ладна відмовитись від сну ночами, щоб йому допомогти. Лаллі одягнулась елегантніше, ніж зазвичай, поглянула на себе в дзеркало і вийшла з квартири невдовзі після Діпака. Вона пірнула у метро і вийшла на станції Юніон Сквер. Усю площу захопили фермери з долини Гудзону. Прилавки рясніли різнобарвними товарами. На алеях юрмились покупці. Лаллі приїхала туди не на закупи. Ціни в цьому районі значно перевищували її можливості. Китайські груші засипали білими пелюстками тротуари 5-ї авеню. Перш ніж Лаллі дісталась до потрібного місця, вона мала пройтися, щоб упорядкувати думки, дібрати правильний тон і влучні слова. Вона зупинилась навпроти будинку номер 12, глибоко вдихнула, щоб знайти в собі сили, а тоді зайшла до будівлі з високо піднятою головою. Діпак саме зачиняв дверцята таксі, яке зупинив для місіс Вільямс. Одразу після цього він поквапився до вестибюля. «Що це ти тут виробляєш? Тільки не кажи, що хочеш втілити свою божевільну ідею». «Щодо божевільних ідей, не тобі намагатись мене повчати. Я лише прийшла покататись у твоєму чудовому ліфті, поки ще не пізно. Ти ж мені не відмовиш?» Діпак завагався, але він не знав упертішої за свою дружину людини. «Однак поїздка одна, але не більше», – буркнув він. Лаллі зімітувала скрегіт ґратки, коли Діпак зачиняв дверцята, і повторила гудіння двигуна, коли кабіна проїхала вгору. «Якщо ти прийшла посміятись, не варто було. Ти б не посмів розмовляти так із кимось зі своїх пасажирів, тож відвези мене на 9-й поверх і мовчки, будь ласка. Я хочу, щоб ти ставився до мене, як до інших». «Чарівно. Піднімемось на 9-й, спустимось, а тоді ти підеш», – безапеляційно заявив він. Але на 9-му поверсі Лаллі попросила відчинити ґратки і вийшла в коридор. «У що це ти граєш?» – обурився Діпак. «У велику гру, першокласні послуги. Повертайся на 1-й поверх, а я тебе викличу, а ти повернешся і забереш мене з такою пошаною, наче я винаймаю квартиру в цьому чудовому будинку». Запитуючи себе, яка муха вкусила дружину, Діпак зачинив дверцята і спустився ліфтом. Кілька хвилин він зачекав у вестибюлі, здивувався відсутності дзвінка і схвильовано піднявся на 9-й поверх. Його тривога посилилась, коли він зауважив, що дружини в коридорі немає. Хлоя запросила Лаллі сісти на диван. «Зараз приготую нам чаю і повернусь», – мовила вона. Для Лаллі було так незвично опинитися в розкішній квартирі і бути оточеною турботою, що вона не протестувала. Вона скористалась хвилинкою, щоб побути на самоті і помилуватись краєвидом. «Це мій спостережний пункт», – пояснила господиня, повертаючись із тацею на колінах. «Сівши під правильним кутом до вікна, можна бачити арку парку Вашингтон-сквер. Вам потрібно лише трішки нахилитись. Мабуть, це чудово жити так. Прикутою до візка? Я не це хотіла сказати. У вас термінова справа? Здоров'я містера Рівери погіршилось? Ні, йдеться про іншу людину. Про Діпака? Ні, про вашого бухгалтера з 2-го поверху». Лаллі повідомила про існування монтажного комплекта, що поставить хрест на кар'єрі її чоловіка. Вона сама не знала, що її штовхнуло прийти до цієї жінки. Їй завжди вдавалось все владнати самостійно, і чи не вперше в житті вона почувалась безпорадною. Лалі потрібна була союзниця у цих стінах, здатна потамувати запал містера Грумлата, доки не знайдеться рішення. Коли Хлоя дізналась про план бухгалтера, то не змогла стримати гнів. «Я ще не знаю як, але ми зруйнуємо його план. Повірте мені, якщо ми просто розхитаємо його становище, це нічого не дасть. Він знайде спосіб виправдатись. Треба його дискредитувати. Навряд чи це його перший підступний вчинок. Я спробую таємно пролізти до нього і покоперсатись у паперах». «Таємно? Навіть не знаю як. У вашого чоловіка є дублікат ключів?» «Діпака не можна в це вплутувати. Він такий правильний». Хлоя покружляла від дивана до вікна і назад.
Я також ходжу туди-сюди, коли маю подумати, зауважила Лаллі, перш ніж збагнула, що сказала, і вибачилась. Дрібниці, я спробую виграти нам кілька днів, поговорю з батьком, він завжди дає гарні поради. Щоб ви йому не говорили, будь ласка, не оплутуйте Діпака. Якщо він дізнається, що я кручу справи в нього за спиною, то не пробачить мені. Хочете спуститись службовими сходами? Та ні, вистачить і одного падіння. Хлоя провела Лаллі до дверей. Ліфт прибув на 9-й поверх, і Діпак надав дружині послуги на рівні її очікувань. Не сказавши ні слова і навіть не глянувши на неї, коли вона зайшла до кабіни, він мовчки провів її у вестибюль і до тротуару. Знявши картуза, попрощався з нею і повернувся за бюрко. Тільки-но він сів, як завібрував мобільний. «І ще 88 метрів», – мовив він, підіймаючись на 9-й поверх. Санджай і Сем крокували по Таймс-сквер. Цього разу, коли ти не позіхав на зустрічі, твій виступ звучав дуже переконливо. Я мало сам не вклав гроші, вигукнув Сем. Мало не рахується, відказав Санджай. Не будь таким нетерплячим. Нам треба зустрітися ще з 20 інвесторами. Семе, я біжу на випередки з часом, і якщо зазнаю невдачі, то втрачу все. Сем притримав Санджая за руку. Зачекай, здається, у мене є ідея. Наших інвесторів стримує перспектива вкладати гроші в Індію. Чому б не відкрити філію в Америці? Бо мені катастрофічно бракує часу. Тут у храмі капіталізму створеного нового підприємства займало лише кілька днів. Можу взяти це на себе. І скільки це коштуватиме? Трохи візьмуть адвокати, щоб прописати статут, дріб'язок порівняно з тим, що ми можемо отримати в результаті, але ти маєш внести капітальну суму, аби довести, що сам віриш у цю справу. $500 000 буде достатньо. Це ж не проблема для тебе. Санджай продумав про Хлою, і враз ідея відкрити офіс у Нью-Йорку потішила його. Утім, була одна перешкода. Його статки значні, але перетворити їх на готівку не так просто. Єдиний спосіб отримати необхідну суму – позичити її, заклавши частину своїх акцій готелю Мумбаї Плас. На диво, ймовірність того, що це спровокує ворожнечу з дядьками, більше його не хвилювала. «Гаразд», – мовив він, – «я негайно зв'яжуся з Мумбаї, щоб отримати цю суму. Також дам команді розпорядження створити інтерфейс для американського ринку. За кілька годин знатимемо, що й до чого». «Що ти таке кажеш? Зараз в Індії ніч». Схвильований несподіваним ароматом, Санджай почав принюхуватись, ніби хижак на полюванні. «Ти уявив себе кроликом? Трясця, що ти виробляєш?» – бурчав Сем. Санджай обернувся і побачив мандрівного торгівця. «Мумбаї ніколи не спить, іди за мною, дещо тобі покажу». «Що це?» – тривожено запитав Сем, коли продавець простягнув йому чудернацький бургер. Між двома шматочками хліба замість м'ясної котлети лежало щось смажене і дивне, вкрите ще дивнішою помаранчевою пастою. «Якщо ти хочеш колись жити в Індії, починай звикати до нашої кухні». Сем обережно відкусив шматочок булочки, здивовано насолоджуючись пікантністю страви, вгадапав, і ковтнув його. За 4 секунди з його очей полились сльози, а обличчя набухло брунатного відтінку. Він замовив пляшку води, яку випив одним духом. «Ти мені за це заплатиш, друзяко», – мовив Сем, задихаючись. Власник ресторану Клодет зустрів Бронштейнів із розпростертими обіймами. Він нахилився, щоб поцілувати Хлою, і став позаду неї. Містер Бронштейн не розумів, чому тільки Клоду донька дозволяла штовхати її візок. «Ваш столик готовий», – вигукнув ресторатор, а тоді порекомендував їм свій буябес і додав він дивовижний. «Отже, 2 буябеси», – відповів професор. Хлоя розповіла йому про свій день, зокрема про гостину Лаллі, і зізналась, що не може придумати, як зашкодити планам Грумлата. «Те, що він купив обладнання потай від нас, неприпустимо», – не погодився батько. «Але такий ліфт забезпечить тобі свободу. Ти не можеш так вважати, тільки не ти», – вибухнула Хлоя. «А як же доля Діпака і містера Рівери?» «Це не моя думка, але наші сусіди міркуватимуть саме так. Звісно, я протестуватиму, але наш голос лише 1 з 8. Помиляєшся, місіс Колінз буде в нашому боці. А оскільки офіси на 1-му поверсі належать їй, це вже 3 голоси. Треба переконати ще хоча б одного власника, і буде нічия. Можна спробувати перетягти на наш бік містера Моррісона. Усе залежатиме від стану його сп'яніння на наших зборах.
Яких зборах? Захвилювалась Хлоя. Я не хотів наперед тебе засмучувати, але Грумлад скликав позачергові збори. Я отримав емейл, у якому він повідомляє, що знайшов спосіб розв'язання нашої проблеми з ліфтом. Тепер я краще розумію, який. Коли? Завтра о 17-й. Після вечері Хлоя попросила рахунок, але Клод, як завжди, відмовив і провів гостей до дверей. «Чому ви з нами такий щедрий?» – наполягала Хлоя. «Я не щедрий, а вдячний. Батько вам ніколи не розповідав? Коли я тільки відкрив ресторан, публіка цього елітного кварталу тихенько підсміювалась і казала, що довше 3 місяців я не протягну. І вони не помилялись. Минали дні, а відвідувачі все не приходили. Скільки було вечорів, коли ми обслуговували лише купку клієнтів, але містер Бронштейн завжди залишався вірним, віддав мені чайові, підбадьорював, а якось висунув геніальну ідею. Я запропонував йому скористатись законом попиту і пропозиції, підхопив професор. Відхиляти всі бронювання протягом тижня, даючи ніби місця немає до наступного понеділка. І наступного понеділка зала була заповнена на 3/4, що дуже непогано для вечора понеділка. Поповзли чутки, ніби в Клодет неможливо забронювати столик. Цього вистачило, аби всі захотіли прийти. Минуло вже 10 років, а в нас і досі повно клієнтів. Звісно, крім понеділків, тож ви завжди будете моїми гостями. Цієї ночі нікому не спалось. Можливо, через повний місяць Хлоя до самого ранку повторювала свій текст, в ряди-годи під'їжджаючи до вікна, щоб подивитись на вулицю. Увечері їй довелося перерватися, бо телефонував Джуліус. Він хотів дізнатися, як у неї справи. Містер Вільямс півночі писав колонку. Його дружина мала закінчити останні ілюстрації для альбому до кінця тижня, тож малювала у себе в кабінеті. Клерки відновлювали сили перед телевізором після любощів. Місіс Коллінз перенесла папугу на кухню і почала читати йому вголос детективний роман. Коли поліціянт вивихнув щиколотку, переслідуючи злодія, вона залилася слізьми. Містер Моррісон вижлукутив пляшку Макалана, слухаючи до 5 ранку оперу Моцарта, а потім гепнувся на перський килим. Зельдофи посварились. Містер Зельдоф нудився на дивані у вітальні. Галас із вулиці не давав йому заплющити очі. Його дружина читала псалми в ліжку, щоб вимолити прощення за грубощі. Більшу частину ночі містер Рівера читав. Флакони заспокійливого, що стояли на столику, були поза зоною його доступа. А смикати дзвоник він не хотів, бо в романі, який він читав, медсестра отруїла пацієнта. У будинку номер 225 на східній 118-й вулиці Санджай сидів за пародією на столик, яку тітка встановила в його блакитній кімнаті, і спілкувався у скайпі зі своїм програмістом з Мумбаї, зберігаючи на ноутбук надані ними цифри. Тільки Діпак, притулившись до дружини, чхати хотів на повний місяць. Він спав як убитий, але недовго. 9. Котра година був, буркнув Діпак, протираючи очі. Найкраще, аби сказати дружині, що вона надзвичайна жінка. Діпак схопив окуляри і підвівся, щоб зглянути на Лалі. А для цього не можна було зачекати на мій будильник. Мені набридло крутитись в ліжку. Вставай, треба поговорити, я приготую нам чаю. Діпак запитав себе, чи не розгубила часом його дружина клепки. Зараз 4 ранку, і я зовсім не хочу чаю, заперечив він. Я давно знаю, що ти виняткова жінка, і я до віку буду тобі вдячний за те, що ти вийшла за мене заміж. Ну от, я все сказав, а тепер можна я піду і досплю те, що мені залишилось? У жодному разі. Ти мене вислухаєш, я знайшла розв'язання для нашої проблеми. Ти ж не почнеш знову співати про свій дивний план стати нічною ліфтеркою. Ні, але я знаю, хто міг би замінити Ріверу. Діпак нахилився, щоб зазирнути під ліжко, підняв подушку, розсунув штори, а тоді знову опустив їх. «Що ти виробляєш?» – запитала Лаллі. «Оскільки ти знайшла нашого рятівника, крутячись у ліжку, він має бути десь поруч, от я й шукаю». «Не час дуркувати. Ти 100 разів повторювала, що тебе спокусив мій гумор, а я завжди гадав, що це заслуга удару в корикеті». «Чарівно, тепер ти вихваляєшся, тоді шукай краще, бо ти маєш рацію, він недалеко». «Саме цього я і боявся», – зітхнув Діпак. «Ти з'їхала з глузду. Треба знайти кваліфікованого ліфтера, що входить до профспілки і відповідає вимогам страхової компанії. Ти так говорив». «Точно, от тільки я цього не казав», – здивувався Діпак. «Це лише доводить, що я розумніша, ніж ти думав. Тоді я дурень, бо досі не розумію, куди ти хилиш».
Санджай, досі не розумію. Ти скажеш своїм друзям із профспілки, що твій племінник – кваліфікований ліфтер з Мумбаї. Їм треба буде лише надати йому угоду про стажування. Після стількох років членських внесків нехай від них хоч раз буде користь. І цей клятий бухгалтер нічого не зможе заперечити. Тепер я розумію, що ти робила на 9-му поверсі. Це дуже мило з твого боку, і я дуже вдячний, але твій план має один недолік. Це бездоганний план, обурилась Лаллі. Твій небіж зовсім не кваліфікований. Він працює у сфері хай-теку. Невже ти гадаєш, що він неспроможний навчитись керувати ліфтом? А може, ти просто відчуваєш, що неспроможний його навчити? Якби ти ще раніше взяв когось навчати свого мистецтва, ми не втрапили б у цю халепу. Це мав бути твій обов'язок. Згадуючи про обов'язок, Лаллі влучила в яблучко. Діпак образився, от тільки Лаллі на це було абсолютно начхати, бо саме на такий ефект вона й очікувала. «Припустімо, я його навчу», – менторським тоном мовив він. «Нехай навіть мої колеги з профспілки купляться на такий обман, але хто сказав, що Санджай погодиться? Хіба що ти вже все облаштувала за моєю спиною? Я знаю, як його переконати». «Ладен закластися, що ні. Повернімось до цієї розмови, коли ти зазнаєш поразки», – відповів Діпак. Він зняв окуляри, вимкнув світло і ліг обличчям у подушку. Санджай розплющив очі і схопив телефон. Він працював так довго, що світло дня його не розбудило. Він підскочив з ліжка, кинувся до ванни і вилетів звідти за кілька секунд, вбраний в елегантний костюм, щоб потішити Сема. Він навіть краватку начепив. І на такому будується довіра в цій країні. А хворим чомусь вважають мене, буркнув він перед дзеркалом. Він викликав по смартфону таксі і побіг до виходу. «Маєш шикарний вигляд», – вигукнула Лаллі, – «наче справжній банкір. Я так вбрався саме для зустрічі з банкіром. Пообідаєш зі мною? У мене дуже насичений день сьогодні. Може, іншим разом? Це терміново. Я мушу з тобою поговорити», – попросила вона. Санджай поглянув на тітку. Не приділити їй часу означало проявити зневагу. «Гаразд, я спробую щось придумати, а зараз мушу бігти. Зустрінемось о 17-й у парку Вашингтон-сквер, на лавках біля типа, що грає на трубі». «Якого типа?» «Ти його впізнаєш», – гукнув Санджай, спускаючись сходами. Сем уже підстрибував від нетерплячки, коли Санджай забіг до його кабінету, розсипаючись у вибаченнях. «В Індії що, така традиція завжди спізнюватись?» «У Мумбаї так. Зважаючи на інтенсивність руху, приїхати вчасно означає приїхати через годину», – відповів Санджай. «Ми у Нью-Йорку. А оскільки в Індії ми ще ніколи не спимо, ось твої дані. Я всю ніч над ними працював. Тоді поквапмося. Наш клієнт уже чекає його і треба переконати». Цілий день Санджай демонстрував якість свого досьє. Сонце піднялося від Іст-Ривер до 5-ї авеню і сповзло до річки Гудзон. О 16:45 містер Бронштейн, скоротивши свою пару, повертався додому через парк Вашингтон-сквер. Тієї самої миті Лаллі зайшла в нього з іншого боку, рухаючись під звуки музики. О 17-й годині Санджай пішов від Сема, виснажений, але вперше позитивно налаштований. І ще нічого не було досягнуто, але Сем уже бачив, як керує фінансами індоамериканської імперії, через яку дядьки Санджая позеленіють від заздрощів. О 17:05 Діпак привіз містера Бронштейна на другий поверх. Усі сусіди вже чекали в кабінеті містера Грумлата, щоб розпочати зібрання, окрім місіс Колінс, яка надала професору право голосувати проти того, що запропонує бухгалтер. О 17:10 Санджай крокував алеями парку Вашингтон-сквер. Він викинув краватку у перший же смітник. Лаллі чекала його на лавці. «Ось і я», – видихнув він, сідаючи біля неї. «Вибач за спізнення». Лаллі не відривала погляду від капелюха трубача на тротуарі. «Мій брат продовжував грати на кларнеті все життя. Він постійно тероризував мене джазом у молодості. Коли я чую такі ритми, то поринаю в спогади. У гарні спогади. Коли я дивлюся в дзеркало, то бачу не себе. Я залишаюся юною дівчиною, що гуляла вулицями Мумбаї. Мені так подобалось порушувати правила, бути вільною. Життя було аж таким складним, просто складним. Воно завжди непросте, якщо ти почуваєшся інакшим. Ти ніколи не хотіла повернутись? Я щодня мріяла про повернення і досі мрію, але в ті часи це було надто небезпечним для Діпака. Аж настільки ви могли поїхати на канікули.
І щоб ми побачили замкнені двері, родину, яка відмовилася б мене бачити і визнати чоловіка, якого я кохаю. Втратити батьків – жорсткий удар, але це річ звичайна, а от коли вони відрікаються від тебе, це гірше за жорстокість. Як же повага до традицій може переважати батьківську любов? Мою юність оберігали, наче святиню. Суть обскурантизму – ненависть, а релігія – тільки безглуздий привід, щоб виправдати його. Здається, я розумію, про що ти говориш. Ти нічого не розумієш, ти чоловік з найвищої касти, ти вільний, батько вигнав мене, бо соромився власної доньки, а мої брати йому не завадили, і все ж у нас є дещо спільне, ми з тобою єдина родина, що в нас лишилась. Ще кілька днів тому ми одне одного не знали. Підозрюю, ти знав мене раніше, ніж кажеш. Ми зустрілися не випадково. Коли тобі знадобилася підтримка родини, ти звернувся до мене, бо знав, що тільки я тобі допоможу, правда ж? Можливо. Я рада, що ти так сказав, бо мені потрібна від тебе маленька послуга. Все, що захочеш. Чудово. Ти знаєш, що колега Діпака зламав ногу. Цей нещасний випадок не минув без наслідків і для нас. Роботодавці хочуть скористатись ситуацією, щоб автоматизувати ліфт. Санджай міркував, але не міг збагнути, до чого тут взагалі він. Сподіваюся, за стільки років служби Діпака добре винагородять, відказав він. Чим багатші люди, тим вони жадібніші. Можливо, саме тому вони й багаті. Але для Діпака справи не в грошах. На кону його гордість і честь. Що ж загрожує його честі? Він же ні в чому не винен. Діпак був винятковим гравцем у крикет, і національна збірна мала на нього плани. На нього чекала професійна кар'єра, магічне зілля здатне здолати соціальні бар'єри. Його любили б усі, але нам довелось тікати. Він був спортсменом високого рівня, але став ліфтером у чужому місці. Уявляєш, через що він пройшов? Тож, аби зберегти свою гідність, твій дядько вирішив здійснити подвиг. У крикеті? А радше в альпінізмі. Він надумав здолати висоту гори Нанда-Деві, помножену на 3000 у цьому клятому ліфті. Уже 39 років він живе цією химерою. От тільки роботодавці хочуть позбавити його мрії, коли та майже здійснилась, а я не можу цього дозволити. Чому саме висота Нанда-Деві, помножена на 3000? А чому б і ні? Санджай поглянув на тітку. Спершу його розважали її слова, але потім він із подивом усвідомив, що Лаллі не жартувала. І як же я допоможу йому 3000 разів видертись на гору Нанда-Деві? Одразу уточнюю, що у мене голова йде обертом навіть на табуретці, замінивши на певний час ріверу. Трубач дограв етюд. Сховав інструмент і зібрав дріб'язок, який добрі перехожі кинули йому в капелюха. Лаллі, я не все тобі розповів. Я керую підприємством у Мумбаї і відповідаю за понад 100 працівників. Я прибув до Нью-Йорка, щоб розвивати свій бізнес. Ти надто важлива людина, аби певний час попрацювати ліфтером, так? Я не хотів цього сказати, а сказав саме це. Я не надто важлива людина, а надто заклопотана. Отже, твоя робота для тебе важливіша, ніж допомога родині? Не маніпулюй словами, а постав себе на моє місце. Як я зможу вести бізнес цілу ніч, працюючи у ліфті? Дозволь поставити тобі одне запитання. Що ти знаєш про своїх працівників? Ти знаєш їхніх дружин, імена їхніх дітей, дні народження, звички, радості й печалі? Звідки мені це знати? Їх понад 100, я ж казав. Ти ж з висоти свого п'єдесталу ти не бачиш головного. Діпак знає все про життя мешканців свого будинку. Більшість із них просто вважає його майстром на всі руки, але він стежить за їхнім повсякденням. Знає їх краще, ніж вони самі, захищає їх. Діпак – провідник, а хто ти? Я жодним чином не ставлю під сумнів чесноти твого чоловіка. Якщо тобі здалось таке, прошу мене вибачити. Приділи мені ще хвилинку, попросила Лаллі, запхавши руку до сумки. Вона витягла з гаманця 25-центову монетку, поклала її в долоню Санджая, а потім стисла його пальці. «Поверни руку і розкрий долоню», – наказала вона. Санджай виконав прохання, і монетка впала йому до ніг. «Ось що станеться з твоїм багатством, коли ти помреш». Промовивши ці слова, вона пішла геть. Санджай схвильовано підняв монетку. Він звів погляд до листочків великого китайського в'яза і, ще більше рознервувавшись, побіг за тіткою. «Скільки ночей?» – запитав він. «Кілька тижнів. Я не мав наміру лишатись в Нью-Йорку так довго. Якщо захочеш, то зможеш. Ну, або така важлива людина, як ти, не має певної свободи. Зовсім не хочу здатися нешанобливим, але ти жахлива маніпуляторка».
Дякую за комплімент. Думаєш, яблуко від яблуні далеко падає? То ти згоден чи ні? 10 ночей, а потім ти маєш знайти когось іншого. Зроблю все, що можу. Вистачило б і звичайного дякую. Це ти мені ще подякуєш. Переконана, цей досвід буде для тебе корисним. Не зовсім розумію, як саме. Хіба ти не вигадав систему, яка єднає людей? Звідки ти знаєш? Я тебе загулила. Що ти зі мною зробила? Увімкнула комп'ютер і пошукала інформацію про тебе. Слухай, якщо людина, яка вдає, ніби працює у сфері хай-теку, не знає таке гулити, то я за тебе хвилююсь. Загуглила. І аж так і сказала, ти маєш намір об'єднувати людей, тож ось тобі нагода навчитись їх розуміти. Іди до Діпака, у тебе є кілька днів, щоб навчитись. Щойно ми отримаємо твою угоду про стажування, усіх правил буде дотримано і ти зможеш взятися до справи. Яку угоду про стажування? Лалі поцілувала його в чоло і пішла, потискаючи до себе сумку. День, коли я повернулася додому. Коли я вийшла з потяга на Пенсильванському вокзалі та відмовилася від метро. Улюблене нью-йоркське метро, що рятувало мене після переїзду з Коннектикуту, того дня наганяло неймовірний страх. Потяги завжди переповнені, тож я боялась задихнутись в натовпі. Мені треба було вчитися жити на іншій висоті, бо тепер мій горизонт обмежувався тілами інших людей, і як на них гніватись за те, що вони мене штовхають. На диво ті, хто втупився поглядами в мобільні телефони, становили меншу небезпеку. Вони йшли з опущеною головою, тож я потрапляла в їхнє поле зору. Діпак чекав мене на тротуарі. Вірний собі, він відчинив дверцята таксі. Навіть його доброго дня, міс Хлої, нітрохи не змінилось. Тато простягнув мені мою дошку, а сам пішов забирати візок з багажника. Розклав його і поставив якомога зручніше. Я пересіла під спокійним поглядом Діпака, який поводився так, ніби все було гаразд. «Вони раді, що ви повернулись додому», – прошепотів Діпак. Я не одразу зрозуміла, про кого він, але тоді ліфтар підняв голову, і я простежила за його поглядом. Усі мої сусіди поприлипали до вікон. Вільямси, Клерки, Зельдофи, містер Грумлат і навіть містер Моррісон. Місіс Колінс чекала на мене у вестибюлі, як завжди радісна. Вона обійняла мене і поцілувала, тато захотів піднятись до квартири і увімкнути там світло до мого повернення. Діпак його повіз, а місіс Колін запропонувала побути зі мною. Ми мовчали, але коли почули, що ліфт спускається, вона прошепотіла мені у вухо, що я надзвичайно гарна. Неначе це секрет, який мав залишитись між нами. Вона здавалась настільки щирою, що я їй повірила. Діпак стиснув руків'я мого візка. Я мала звикати до цієї думки. Тепер у мене немає стоп, є лише руків'я візка. Це дуже важлива думка, і за кілька секунд я буду вдячна Діпаку, що він зміг показати мені її значущість. Ми висадили місіс Колінс на 6-му поверсі, а на 7-му Діпак розплакався. Я взяла його за руку, наче колись, як я ще була маленькою дівчинкою. Цей жест повернувся зовсім легко. Можливо, вплинула різниця у висоті між нами у ліфті. Я сказала, що цього дня і так забагато сліз. Він витер очі і заприсягся, що такого більше не станеться. І коли ми прибули на потрібний поверх, він не штовхав мого візка. Він залишався біля важеля і сказав, у вестибюлі це було востаннє. Вам не потрібен ні я, ні хтось інший. Їдьте. Це найкраще, що я можу зробити. Я залишила ліфт, і Діпак попрощався зі мною. У його погляді було стільки гідності, що я зрозуміла. Я повноправна жінка. Більше ніхто не торкнеться руків'я мого візка. Зрештою, до 14:50 ніхто, крім батька і Джуліса, не міг просто взяти мене за руку. 10. Діпак порозвозив власників по квартирах після зборів, що проводились у містера Грумлата. Він уже давно навчився розшифровувати вираз їхніх облич. Співчуття у погляді клерків, коли вони піднялись на 7-й поверх, присоромлений вигляд місіс Зельдов і мовчання містера Моррісона розповіли не менше, ніж засмучене обличчя професора. У двері будинку подзвонили. Попрощавшись із містером Бронштейном, Діпак спустився на 1-й поверх. Хлоя чекала на батька у вітальні. Моррісон переламав хід голосування. Місіс Зельдов дипломатично пояснила йому, що він зможе натискати на кнопки, навіть будучи п'яним, як Чіп. Ця богомолка вплинула на голосування.
Клерки також дозволили себе переконати. Якби механізм іще не купили, я б, може, й переміг, але тепер я нічого не можу протиставити їхньому бажанню повернути собі свободу. «Свободу?» – вигукнула Хлоя. «Навряд чи їм бракує повітря. Здається, після підйому сходами таки бракує. І ніхто не дорікнув Грумлату?» Було нелегко, але я домовився, щоб Діпаку та містеру Рівері виплатили річну зарплатню. Це не покращить наш фінансовий стан. Грумлат вирішив потрусити наші гаманці, аби прикрити ці надзвичайні витрати. Навіть не знаю, де я стільки грошей знайду. Але не думай іти на жебри до матері. Отже, бухгалтер руйнує не лише життя Діпака та містера Рівери, а й інші. Це жахливо. Я зробив усе, що міг. Скоро я поїду в тур з лекціями. Мене не тішить думка залишити тебе саму, але я не маю вибору. Хлоя запитала батька, скільки часу лишається до миті, коли їхній дім стане не таким, як раніше. Може, він не так уже і зміниться, сумно всміхнувся професор. Але щоразу, як ми заходитимемо в ліфт, лунатимуть слова «усе не так, як раніше, коли ще були Діпак і містер Рівера». Так, мабуть, погодився містер Бронштейн, але ми маємо ще кілька днів. Світло у вітальні поблякло, бо небо потемліло. Через відчинене вікно долинав шум вітру в деревах. Мені час повертатись до університету, і, здається, я потраплю під страшенну зливу, поскаржився містер Бронштейн. Хлоя зачинила вікно. Великі, наче монетки, краплі розбивались на тротуарі. Посильний, що доставляв продукти з делікатесного магазину Чітарелла, мчав, штовхаючи перед собою візок з продуктами. Чоловік у темному костюмі зник під парасолькою. Консьєрж у формі. Зайшов притулок під дашком свого будинку. Молода мама штовхала елегантний візочок крізь божевільну гонитву. Шквали вигинали гілки платанів і куйовдили листя, захопивши газету, якою накрила голову одна з жінок. Крізь помережене дощовими краплями скло, П'ята авеню скидалась на картину Тернера. «Боюсь, старий плащ не захистить тебе від такої грози. Студенти з тебе сміятимуться». «Студенти і так завжди сміються з моєї зовнішності», – відповів професор, збираючи ключі з чаші біля входу. Хлоя майже не помітила, коли він пішов. Її гнівила думка, що батькові доведеться нищити своє здоров'я, катаючись країною в жахливу літню спеку, поки Грумлат насолоджується офісом із кондиціонером. Раптом їй на думку спала ідея. Дівчина кинулась до комп'ютера і почала шукати. Мокрий, як хлющ, Санджай чекав за гакованими дверима. «Чудовий вигляд», – зітхнув дядько, відчиняючи йому. «Я сховаю тебе у своєму вестибюлі, тільки, будь ласка, стань на килимок». «Я прийшов не ховатись від дощу. Лалі вам нічого не сказала?» «Так, але я не думав, що ти погодишся». «Нема за що», – буркнув Санджай. «Утім, вона не залишила тобі вибору. Гаразд, іди за мною». Діпак повів небожа до комірчини, відчинив шафу містера Рівери і побачив там лише його вуличне убрання. «Ну, звісно ж, я для тебе інше підберу». «Що саме?» Діпак взяв рушника і простягнув його Санджаю. «Витрись, ми починаємо тур. Мені доведеться одягатись, як вам. У школі ти не носив форми?» «Носив, але відтоді я подорослішав. Ти матимеш значно елегантніший вигляд, ніж зараз. Як ти можеш зауважити, інструменти для догляду зберігаються тут. Коли йтиме дощ, як сьогодні, ти знайдеш, чим витерти мармур підлоги. Все краще і краще. Ти щось сказав? Ні, нічого, продовжуйте». Повернувшись на перший поверх, Діпак пояснив, що сидіти за бюрком можна, тільки коли вестибюль порожній, але ніколи не при гостях чи мешканцях. Потрібно зачиняти двері на засув щоразу, як хол лишається порожнім. Колись був іще консьєрж, але його посада коштувала дорого, тож її скоротили. Ти швидко навчишся відрізняти тембр двох дзвоників – вхідного та ліфтового. А якщо я в цей час буду в ліфті, саме тому не можна затримуватись. Піднімаєшся і одразу спускаєшся. Увечері дуже рідко двоє мешканців одночасно потребують наших послуг. Тож, якщо не зважати на кур'єрів, котрі часом привозять їжу, загалом тут спокійно. Стає складніше, коли Вільямси влаштовують прийом. Клерки рідко кудись ходять, а Зельдофи ніколи нікого не запрошують. Містер Морісон завжди повертається близько півночі, за ним треба стежити. У цьому стані він не здатен вставити ключа в замкову шпарину, а головне – не розмовляй з ним, інакше надірвеш спину.
Не бачу зв'язку. Якщо загаєшся, він закимарить у кабіні, і тобі доведеться тягнути його аж до ліфта. Повір мені, він не менш важкий, ніж тупий. Діпак зупинився перед ліфтом, щоб пояснити Санджаю 3 золотих правила професії. Потім відчинив дверцята і запросив небожа досередини. Руків'я – це перемикач. Коли ти тягнеш його праворуч, кабіна піднімається. Коли ліворуч, вона опускається. Тобто потрібно м'яко зупинити нас на потрібному рівні. Для цього ти мусиш поставити руків'я в нейтральне положення десь за метр до місця призначення. Потім трошки штовхнути його, але лише трішечки, і знову повернути в нейтральне положення для вирівнювання. Вирівнювання? Останні кілька сантиметрів поїздки. Це трохи складніше, ніж я гадав. Діпак широко всміхнувся. Це значно складніше. Погляньмо, на що ти здатен. Санджай поклав долоню на руків'я, але Діпак притримав його. Краще спершу зачинити дверцята, зітхнув він. Звісно, відповів Санджай. Ти зроби це. Але Санджай марно намагався тягнути з усіх сил. Ґратки не піддавались. Треба підняти стопор і м'яко посунути дверцята, щоб вони ковзали напрямницями, інакше ґратки зігнуться. І це ми у 21 столітті, буркнув Санджай. У столітті слабаків, які не здатні нічого зробити власними руками, окрім як тицяти пальцями в екран? Чоловіки обмінялися короткими, але зовсім недоброзичливими поглядами. Санджай зумів зачинити дверцята, а тоді знову взявся за важіль. Не забудь одягнути білі рукавички. Так тобі не доведеться щоразу витирати відбитки пальців. Мідь брудниться дуже швидко. Вперед, відвези мене на 9-й поверх. Кабіна гикнула і на всій швидкості полетіла вгору, злякавши Санджая. Це регулятор, а не машина Формули-1. Негайно зменш швидкість на 2 поділки, наказав Діпак. Ефект настав відразу. Ліфт повернувся до нормальної швидкості. Між поверхами Санджай повернув важіль у нейтральну позицію. Кабіна спинилась, зменшивши на 1 поділку. Кабіна спустилась на 10 сантиметрів. Скоригував свій рух праворуч. Кабіна піднялась настільки ж і повернув його в центр. Ми на 5,65 метра нижче за потрібний поверх. Непогано. Ви перебільшуєте, ми промахнулись на якісь 10 сантиметрів. Тоді на 5,6 метра, бо ми на 8-му поверсі, а не на 9-му, як я просив. Погляньмо, чи піднімешся ти на 1 поверх. Краще спершу ви покажіть. Діпак усміхнувся, насолоджуючись реваншем, і бездоганно виконав маневр. Добре, поступився Санджай, це складно, але я тут, щоб допомогти вам, тож приберіть свою зверхність, або я піду геть. Протягом години ліфт подорожував, спершу слухаючись наказів майстра, а потім його учня. Зрештою, Санджай пристосувався до делікатного механізму. 20 разів покатавшись туди-сюди, Санджай навчився зупинятися краще, хоч і не ідеально. Він зміг пригальмувати за 2 сантиметри від 7-го поверху і майже плавно спустив кабіну на 1-й. Для першого разу досить. Резюмував Діпак. Краще тобі вже піти, бо скоро повернуться мешканці. Приходь завтра у цей самий час, і ми продовжимо навчання. Діпак провів Санджая, дощ припинився. Стоячи під дашком, він дивився, як небіж зникає в сутінках. «Не дякуй», – буркнув він. З кишені плаща він витягнув блокнот і ретельно записав туди 1850 метрів, які здолав у товаристві небожа. Хлоя прийняла рішення. Доля її батька, як і Діпака та містера Рівери, залежала від дурноватого механізму, точніше від його встановлення, найближчими днями. Те, що раніше було просто ідеєю, перетворювалось на план нападу. От тільки їй був потрібен хтось для здійснення плану, бо стан здоров'я заважав зробити все самій. Батько ні за що не погодиться, а залучивши Діпака, вона наразить його на небезпеку. Він і без того стане першим підозрюваним, тож потребує надійного алібі. З цієї ж причини вона не могла зателефонувати Лалі. Обираючи співучасника, Хлоя вирішила вже завтра зайнятися виготовленням знаряддя злочину, який буде справді бездоганним, якщо вірити зібраній в інтернеті інформації. Опівдні Хлоя вийшла з крамниці фарба та інструменти Блауштейна і спустилась до Гринвіч-авеню. Найближчий до неї магазин господарських товарів розташовувався на 3-й вулиці, але саме там отоварювався батько, коли загорявся бажанням полагодити тостер, кавоварку, кран, що протікав, чи просто змінити лампочку, а дівчина не хотіла ризикувати.
За півгодини Джуліус мав прийти на обід в університетську їдальню. Щоб дістатись туди раніше за нього, їй знадобилось значно менше часу. Побачивши дівчину за столом, Джуліус здивувався, тим більше, що разом з ним була молода жінка, якої Хлоя не знала. Після знайомства Алісія, асистентка з навчальних питань, яку Шопенгауер доручили підучити, зникла, залишивши їх самих. «Чарівна. Хто?» – запитав молодий викладач філософії. «Твоя брехня. Не вигадуй собі. Я б нічого не вигадувала, якби ти не спитав, хто. Гадаєш, мене тішить потреба вчити її, ніби у мене і без неї бракує роботи». Мабуть, це просто нестерпно. Але насправді я тут не для того, щоб сваритись. Хочу попросити тебе про послугу. Хлоя пояснила, чого вона чекає від нього. Дріб'язок на її думку. Джуліус має з'явитись близько півночі біля її будинку, але підніматись не треба. Вона кине йому через вікно ключі від входу. За 10 хвилин після короткого візиту у підвал він зможе ніким не помічений повернутись до себе. Ти ж не серйозно? І оскільки Хлоя мовчала, Джуліус відставив тарілку і обхопив руки дівчини своїми долонями. Після нещасного випадку з ліфтером ми жодного вечора не змогли провести разом. А тепер, коли ти маєш нарешті нагоду повернути собі свободу пересування, хочеш усе зіпсувати? Скільки ще ти збираєшся сидіти бранкою у своїй вежі, якщо, звісно, це не привід не бачитись зі мною? Моя вежа на 9-му поверсі, а не на вершині замку, тож ти міг би й піднятися до мене. Я щовечора хотів це зробити, але наближаються іспити. Тож тебе мало б влаштувати моє прохання. Ти матимеш скільки вечорів для роботи, не можна ж втрачати таку нагоду. Це не обговорюється, вигукнув Джуліус. Порушення закону суперечить усім моїм принципам. А як щодо законів моралі? Ох, будь ласка, тільки не використовуй стратегію гідну студентки першого курсу. А якщо ти хочеш погратись у філософа, дозволь процитувати Монтеск'є. Найкраще ми робимо лише те, що робимо з власної волі. А отже, зараз із мене доволі кепський виконавець твого плану. Я була б найгіршою з твоїх студенток, і це мене тішить, відповіла Хлоя, від'їжджаючи на візку. Вона залишила їдальню, а Джуліус ішов за нею коридором. Справа не триматиметься купи, вони миттю побачать, що це саботаж. Вони нічого не побачать, я все дослідила. І звинуватять твого ліфтера. Він матиме алібі, адже він ні в чому не винен. Ти виграєш не більше кількох тижнів. Спокою для тебе. То чого ж ти скаржишся? Відповіла вона, намагаючись їхати вдвічі швидше. Припини це, у мене постійно відчуття, ніби я сиджу на лаві підсудних. Цього року мене мають затвердити на посаді. Вирішується моє майбутнє, тож так, я маю працювати як галерник. Коли ти почала зніматись в тому безтурботному серіальчику, хіба я скаржився на твою відсутність? Чи рахував тижні, які ти провела на західному узбережжі? Я поважав твою роботу і зберігав самотність. Вона різко зупинила крісло і здійснила півоберт. Мій безтурботний серіальчик тішив мільйони телеглядачів, а скільки студентів відвідують твої геніальні лекції. Наше життя змінилося, ти проявив постійність, але я не можу вічно почуватись вдячною тобі чи мучитись провиною. Джуліус погладив її по щоці. Найкраще ми робимо лише те, що ми робимо з власної волі, повторив він. А з тобою я почуваюсь вільним. Залиш цю стратегію для своїх студенток і забудь, про що я тебе попросила, особливо якщо це порушує твої принципи. А ти забудь про свій непослідовний проект і спробуй подивитись на справу під іншим кутом. Коли ліфт модернізують, ми нарешті зможемо гуляти вечорами, як самі захочемо. Звісно, ти маєш рацію, спокійно мовила вона. Я взагалі спец по раціо, привітно відповів Джуліус. Він пообіцяв зателефонувати увечері. Вони б навіть могли повечеряти тет-а-тет по відеозв'язку. Оскільки коридором сновигали студенти, Джуліус нишком поцілував дівчину, а тоді повернувся до аудиторії. Хлоя об'їжджала парк Вашингтон-сквер 4-ю вулицею. Вона була розчарована і, попри те, що сказала Джуліусу, не мала жодного наміру відмовлятись від свого проекту. Рівера дивився на Діпака, що заснув у кріслі. Він би залюбки дав йому поспати, але страшенно знудився за день. «Дякую за книжку», – мовив він, підвищуючи голос. Діпак підскочив і випростався. «Ти чудово знаєш, що її подарував не я. Але ж ти її приніс. Ти не стомився від детективів? Ні, вони розважають.
Але ж це практично одне й те саме щоразу. Злочин, поліціянти, алкоголік, розслідування, історія кохання з поганим кінцем і зрештою злочинець. Саме це мені й подобається. До того ж, суть гри полягає в тому, щоб здогадатись, хто злочинець, раніше від копа. Було б цікаво, якби романіст так викрутив історію, щоб лиходій вийшов сухим із води і обвів усіх навколо пальця. Це зовсім на тебе не схоже. За кілька днів уже ніщо не буде схожим на себе, друже. Чому ж ти марнуєш час, навчаючи свого племінника, якщо все пропало? Хіба я тебе не розважив, розповідаючи про його подвиги? Є таке, визнаю. Тобі це може здатись дивним, але хто за кілька років згадає про нас, про те, що ми робили? Чи замислюєшся ти часом про купу зниклих професій, хто згадує про гордість тих працівників, про їхні сповнені тяжкої праці життя? Ось, наприклад, ліхтарники. Ці хлопці століттями освітлювали міста. Від сутінків і до світанку вони бігали по вулицях із жердинами, і хто скаже, скільки кілометрів тротуарів вони освітили. Неймовірний рахунок наприкінці кар'єри. А тепер це ремесло згасло, наче їх вогники розвіялись, мов нічний туман, іще за життя останніх з них. І хто нині згадає, що вони взагалі існували. Але знаєш, я думаю, в Індії залишилось ще чимало таких ліфтів, як наш. Тож коли мій небіж повернеться додому і потрапить до одного з тих, хто згадає про мене, а поки він думатиме про мене, я існуватиму. Тому я це і роблю, щоб виграти трохи часу, перш ніж відійду в небуття. Рівера серйозно поглянув на колегу. Зізнайся, доки я поглинаю детективи, ти часом не почитуєш нишком поезію? Діпак знизав плечима, а Рівера покликав його до себе. Хочеш, аби я поправив тобі подушки? Дай подушкам спокій. Візьми мою форму в гардеробі ось там, віднеси її в хімчистку і дай своєму небожу. Так його навчання стане автентичнішим. Скажи, що костюм носив Антоніо Рівера, який був ліфтером протягом 30 років, і повторюй це, доки в його пам'яті не закарбується моє ім'я. Можеш на мене розраховувати. І принеси мені ще шоколаду. Діпак підійшов до ліжка, поплескав Ріверу по плечу, взяв форму колеги в гардеробі і залишив лікарню. Хлоя щойно поклала слухавку. Телефонував батько, повідомити, що повернеться пізно. Її мобільник знову задзеленчав. Побачивши на екрані номер Джуліуса, вона повернулася до книжки. У розділі йшлося про дружній пікнік на галявинах Томпкінс-скверу. Замріявшись, вона відірвалась від читання. Їй дуже бракувало квартирки в Іст-Вілледж, а також усього, що оточувало її там. Задоволення від закупів у делікатесній крамниці на розі Авеню Б та 4-й вулиці, морозиво, яке вона смакувала на 7-й вулиці, манікюр за $15 у китайській крамничці, вживані книжки, які вона купувала у Must-Book, затишній книгарні на Авеню А ще... За кілька кроків звідти винний льох та її улюблений бар «Good Night Соні». Вона б могла повернутись з кожне цих місць, крім винного льоху, бо там завузькі двері. Справа була не у місцях, яких їй бракувало. Змінюючи район, ти змінюєш спосіб життя. Коли вона востаннє проводила вечір у товаристві друзів, скільки з них приходили її провідати в лікарню. У перші дні, коли її історію показували в новинах, гостей було безліч. За кілька тижнів з десяток, бо тоді покарання злочинців цікавило людей більше, ніж доля жертв. Через 3 місяці не приходив уже ніхто. Нью-Йорк пожирає час. Вона могла б спробувати знову зв'язатись з ними, але не хотіла, мабуть, через гордість. Поверхом нижче місіс Вільямс тішилась можливістю нарешті організувати звану вечерю. Час було повертати будинку колишню велич. Який сенс мешкати за престижною адресою, якщо неможливо використовувати квартиру, як забажаєш? Містер Грумлат має виняткову інтуїцію. «Гадаєш, варто зробити йому подарунок?» – запитала вона в чоловіка. «Діпаку?» – перепитав той з вітальні, занурений у читання. Вона закотила очі під лоба і, проминаючи коридор дорогою до кухні, запитала: «Хочеш кудись сходити? Аби повернутись до комендантської години?» «Ні, дякую. До того ж, де знайти доглядачку, що підніметься на 8-й поверх сходами?»
Клерки проявили більшу мужність і пішли в кіно. Повечеряли сам на сам зі своїм папугою. Місіс Колінс віднесла клітку до спальні і поставила на нічний столик, де містер Рівера зазвичай клав окуляри. Вона продовжила читати нещодавньо куплений роман і зовсім не була впевнена у винності медсестри. Містер Моррісон увімкнув у вітальні запис «Турандот» Пуччіні. Коли лунала арія «Нессун Дорма», він випив Макалана і пішов шукати Фіделі у своїй вініловій колекції. Місіс Зельдов зателефонувала йому близько 22-ї години і попросила стишити звук, а тоді вляглась перед чорно-білим фільмом на каналі TSM. 11. Студія звукозапису знаходилась на 5-му поверсі колишнього промислового складу на 17-й вулиці. Хлоя виїхала до вантажного підйомника, розміри якого значно перевищували ліфт у її будинку. Ліфтар просто натискав кнопки, пропонувати йому нічну роботу було б безглуздо. Потрапити до кабіни звукозапису виявилося непростою справою. Двостулкові двері відчинялись в різні боки, а простір між скельцями був надто вузький. Звукооператору довелося нести її аж до стільця перед мікрофоном. Щоб уникнути повторення складного і дискомфортного маневру, вона вирішила не виходити на обідню перерву і перекусила тим, що було на таці. Кабіна була надто тісною для двох, тож звукооператор делікатно вирішив поїсти по той бік скляної перегородки, не вмикаючи мікрофони, аби вони могли спілкуватись. «Ми добре попрацювали сьогодні зранку», – мовив він, вгризаючись у сандвіч. Мікрофони посилювали чавкання. «Схоже на комедійну сценку», – радісно сказала вона, поки він не збагнув причину її сміху і не знизив гучність. «У мене двоюрідний брат в інвалідному візку», – мовив він. «О, аварія на мотоциклі». Хлоя завжди питала себе, що змушувало людей розповідати їй такі історії, ніби наявність родича-інваліда могла зробити їх спільниками. Якось, коли вона чекала на Джуліуса після пари, один зі студентів сказав, що вона дуже класна у візку. «Я взагалі не бачу різниці», – додав він. «Настільки не бачиш, що вважаєш за потрібне сказати мені про це?» – відрубала дівчина. З часом вона зрозуміла, люди не мали на меті нічого поганого, вони так чинили, щоб приховати збентеження, виправдатись за несправедливість, адже вони, на відміну від неї, цілісні. «Добре, що ти знаєш текст на пам'ять», – продовжив звукооператор. «Але краще було б, якби ти просто читала, заплющуючи очі, я відчуваю себе в театрі. Але ж це книжка, розумієш, треба говорити повільніше, як це робив би читач. Ви багато читаєте?» Я починаю куняти, щойно розгортаю книжку, але я часто записую. Зрештою, це лише порада. Ну ж, бо я винесу таці і знову візьмемось до роботи. Фея делікатності точно проминула його колиску, але він був дружелюбним і доброзичливим. Повертаючись з обіду, містер Грумлад попросив Діпака заскочити до нього, коли буде вільна хвилинка. Діпак не мав жодної ілюзії щодо змісту майбутньої розмови, тому вирішив скоротити тортури. «Це досить спокійна година», – мовив він, прямуючи в офіс бухгалтера. Грумлад запропонував йому сісти, де Діпак вирішив прийняти кулю стоячи. «Я нічого не міг вдіяти», – промовив Грумлад. «Ви маєте зрозуміти, які незручності переживають наші власники після жахливого нещасного випадку з вашим колегою. Якщо бухгалтер, кажучи, наші власники, сподівався показати, що ми в одному човні, то він дуже помиляється», – подумав Діпак. «Для мене це не має значення, бо я йду звідси увечері, але вони – це інша історія. Я справді зробив усе можливе. І подумайте про бідну міс Бронштейн, яка залишається замкненою в 4 стінах, щойно ви закінчуєте роботу. Така ситуація не може тривати далі. А ваша профспілка не повідомила жодних новин, тож вони прийняли рішення автоматизувати ліфт». Одностайно поцікавився Діпак, забувши про звичну стриманість. «Звісно, не Хаякава, бо вони в Каліфорнії. А щодо місіс Колінс, то вони взагалі не вшанували нас своєю присутністю. Але більшість так проголосувала», – скиглив Грумлад. «І скільки часу мені залишилось?» «Та годі», – насмішкувато вигукнув бухгалтер. «Ви говорите так, ніби йдеться про смертельну хворобу. Усе навпаки, ви підете на заслужену пенсію. Перед вами відкриється нове життя. Мені вдалося домовитись про гарну компенсацію, зарплата за цілий рік. Це ж трохи загладжує кути, правда? А про що ви домовились для містера Рівери?»
Піврічна компенсація. Воно виходить 1 на 1, адже страхова компанія покриє його витрати на період лікування. Ні, якщо ви його звільните. Грумблад замислився. Точно, але зрештою 1,5 року це вже непогано. 30 років служби також. Це найкраще, що мені вдалося отримати. Ви б бачили їхні обличчя, коли я просив про додаткові витрати, щоб покрити вашу компенсацію. Ви не відповіли на моє запитання. Коли встановлять нову систему? На щастя, монтажники вільні в цей четвер, а робота займе лише 2 дні. Тож у вас цілий тиждень. Я хотів, щоб ви допомагали працівникам у роботі, бо їм можуть знадобитись ваші знання. Знайдіть до мене у п'ятницю, і я виплачу все, що треба. Вийде кругленька сума. Діпак попрощався з бухгалтером. Він повернувся в комірчину, сповнений лютого бажання розтрощити 2 коробки, що зруйнують його життя. Але мить гніву минула, і він просто став за своїм бюрком у вестибюлі. Коли місіс Клерк поверталась від перукаря, то не запитала в Діпака, що він думає про її нову зачіску, як чинила зазвичай. Лише скрегіт ґраток та гудіння двигуна супроводжували підйом на 7-й поверх. Спускаючись на закупи, місіс Вільямс поскаржилась, що в її хатньої робітниці остеохондроз, тож вона не змогла прийти на роботу. Коли жінка повернулась, Діпак доніс її покупки до кухні. Вона мало не проохопилась, що наступного тижня приймає гостей, тож коли Діпак пішов, зітхнула з полегшенням. Хлоя залишила студію звукозапису о 16-й годині. То було приємне весняне пообіддя, але вона вирішила взяти таксі. Спека, що панувала в кабіні звукозапису, протягом 6 годин виснажила її. Щойно дівчина зайшла до будівлі, Діпак поквапився і схопився за руків'я її візка. «Не сперечайтесь, ви бліда, як мрець. Ви маєте не кращий вигляд. Я щовечора відвідую містера Ріверу, тож мало сплю», – відказав він. З нею марно щось вдавати, тож удруге за день Діпак порушив одне із золотих правил своєї професії. «Я знаю, що ви проголосували проти, що ваш батько зробив усе, що міг, тож не хвилюйтесь щодо мене, міс. Знаєте, що Лазар сказав Ісусу? Гадки не маю. Вставай і ходи. Якби я не хвилювалась за вашу долю, це було б не меншим дивом». Діпак спантеличено поглянув на неї, відчиняючи ґратки. «Здається, все ж таки це Ісус сказав таке Лазарю». Вона усміхнулась і ледь втрималась, щоб не зізнатись, що свого останнього слова вона ще не сказала. Але коли Діпак запідозрить, що вона щось замислила, то зробить усе, щоб їй перешкодити. Після низки зустрічей Санджай попрощався з Семом. Так і не зумівши пояснити, чому мусить піти посеред перемовин, Санджай квапливо перетнув парк Вашингтон-сквер. Молодий кинув погляд на знайому лавку і рушив далі швидким кроком. Він спізнювався. І чому він взагалі вліз у цю історію? Але оскільки він намагався дивитись на все з позитивного боку, то втішав себе думкою, що змінити тісний костюм на уніформу ліфтера – доволі весела ідея. Якщо в нього колись будуть діти, то він матиме про що розповідати їм кумедні історії. Можливо, ця баєчка навіть слугуватиме їм за приклад. Його розважала думка про те, як він повернеться у Мумбаї, сяде в один зі старих ліфтів, якими так пишався готель, і покаже своїм дядькам, що він уміє ними керувати, завдяки чоловікові їхньої сестри. Гумор поступився місцем іронії. Наближаючись до будинку номер 12 на 5-й авеню, Санджай подумав про справжню причину, яка змусила його погодитись на таку роботу. Чи не криється за цим щось особливе? Як зреагує Хлоя, коли збагне, що він вплутався в це божевілля, аби зблизитись з нею? Чи не злякається вона? Посильний з хімчистки приніс форму містера Рівери. Діпак почепив її у шафі. Він ненавидів себе за те, що не дотримує даної колезі обіцянки, але буде краще, якщо ніхто з власників не зустріне в ліфті незнайомця у формі ліфтера. Як виправдати його присутність? Було б іще мудріше покласти жартові край, але Діпак хотів трохи розважитись. Та й Лалі була така щаслива, що придумала, як врятувати їхнє майбутнє. Діпаку бракувало мужності відкрити їй правду. Він повідомить їм обом у четвер увечері, повернувшись з роботи, коли монтажники вже візьмуться до справи. Санджай з'явився у вестибюлі, спізнившись на півгодини. Діпак хотів йому дорікнути, але не наважився аж так перегинати палицю.
Він повів небожа у підвал і дав йому урок механіки, демонструючи механізм ліфта, запобіжники, привод регулятора, натяг якого потрібно в ряди годи перевіряти, мастило для напрямниць. Це тривало, доки Санджей не нагадав йому, що доглядати за ліфтом не його робота. А як щодо загальної культури, обурився Діпак. Якщо один із запобіжників перегорить, ти матимеш за щастя знати, де і як його змінити. Щодо щастя, я не певен, відказав Санджай, особливо якщо застрягну між поверхами. Саме тому ти завжди маєш носити телефон із собою. До речі, міс Хлоя не може дотягнутись до кнопки на поверсі. Коли їй потрібні наші послуги, вона телефонує. В таких випадках не треба піднімати слухавку, просто їдь на 9-й. Молода жінка з 9-го, повільно повторив індієць. Ти зустрічав її, коли приходив до мене. Ти навіть таксі її викликав, пам'ятаєш? Промовка про вовка, додав Діпак, помітивши вібрацію свого телефона. Їдьте без мене, а я подивлюсь на цей неймовірний механізм у дії, щоб підвищити загальну культуру. Чудова ідея, відказав Діпак, утішений тим, що не треба брати небожа з собою. Діпак піднявся у вестибюль і зайшов до кабіни. Він з подивом помітив, що телефон знову вібрує, неначе він може їхати швидше. Його здивування тільки посилилось, коли він прибув на 9-й поверх, але не побачив Хлої в коридорі. Мабуть, вона помилково зателефонувала, але перш ніж спуститися, Діпак засумнівався. Приклавши вухо до дверей, він почув крик про допомогу. Він відчепив ключницю, що висіла в нього на поясі, і зайшов до квартири. На кухні почувся стогін. Він кинувся в коридор і побачив, що Хлоя на підлозі під перевернутим візком. «Не рухайтесь», – сказав він, поставивши візок на колеса. Він узяв Хлою на руки і доніс її до дивана у вітальні. «Ви не поранились?» – захвилювався Діпак. «Ні, не думаю. Я хотіла зняти чашку з полиці і потягнулась вгору, а оскільки мені все не вдавалося зняти її, я зачепилась за ручку шафи. А гальма затиснула, ти забула. Візок поїхав назад, я хотіла його втримати, але було запізно. Я викличу лікаря». «Не варто. Завтра, можливо, у мене будуть синці, зате я затямлю, як займатися акробатикою». «Хоча б дозвольте подивитись, чи все гаразд із візком», – зітхнув Діпак. «Ви мене до смерті налякали». За кілька секунд він повернувся, штовхаючи візок перед собою. «Усе працює, я навіть гальма перевірив», – заспокоївшись, мовив він. «Хочете, щоб я трохи посидів з вами?» «Це дуже люб'язно з вашого боку, та запевняю, зі мною все добре, таке трапляється з кожним, коли ноги заплутуються в килимі, правда ж?» Міс ніколи не втрачає нагоди вставити гостре слівце. Він свідомо збивав її з пантелику, бо чудово розумів, вона не кмітливість хоче продемонструвати, а гордість. «Якби я мала гроші», – продовжила вона, – «то сама платила б вам зарплатню, аби тільки ви не йшли». «Та годі», – заспокоїв її Діпак, беручи за руку. «Ви ж і самі розумієте, що це не проблема». «Як же я без вас? За останні 4 роки я тільки двічі вас рятував. Цілих 5 разів. Коли ви були підлітком, то завдавали мені набагато більше клопоту. Я аж так вас діставала? Ні, але янголятком ви не були. Посадити вас у крісло? Я сама упораюся. Кажуть, як падаєш з коня, треба негайно повернутись в сідло». Діпак попрощався і пішов, але клацання вхідних дверей було не чути, тож вона гукнула з вітальні: «Я точно упораюсь». Цього разу двері зачинились. «А вам багато часу знадобилось. Я вже подумав, що ліфт зламався. Ти бачив іскри на блоці запобіжників? Якщо ні, все добре, не гаймо час. Проїдьмося кілька разів вгору-вниз, щоб перевірити, чи засвоїв ти вчорашній урок, а тоді я тебе відпущу. Мені сьогодні треба піти трохи раніше». «З вами мене не полишає жахливе відчуття, ніби мені знову 10 років», – поскаржився Санджай. «А мені наче усі 100. Перші поїздки були хаотичними, але зрештою Санджай набив руку, кілька разів йому вдавалося посадити ліфт майже бездоганно, з точністю до кількох сантиметрів. За годину Діпак провів небожа до дверей і записав у блокнот здолані метри. Між 18 та 19 годинами мешканці по черзі повертались додому, і всі зі скорботним виразом на обличчях. Але найбільше чоловіка роздратували не лицемірні обличчя, а поведінка містера Вільямса, який дозволив собі покласти руку йому на плече. Діпак скинув його долоню і зачинив дверцята, не прощаючись. Повернувшись додому, містер Вільямс поскаржився дружині. Швидше б уже встановили цей клятий механізм, бо їздити в ліфті тепер справжнє пекло.
О 19:30 Діпак спустився в підвал і переодягнувся. Злі язики могли б дорікнути, що він не дотримав зобов'язань, залишивши роботу раніше додаткового часу, який сам взявся відпрацьовувати. Але його це не дуже турбувало, бо він мав дотримати іншу обіцянку. Уже у вуличному одязі він здійснив останню поїздку за день, а тоді знову спустився. Заспокоївшись, Хлоя кинулась в нову авантюру. Щоб перелізти зі свого візка на сидіння в душі, потрібна була неабияка увага. Якщо не зважати на дрібний інцидент на кухні, день складався добре. Редактор навідався до її студії, він привітав її з гарною роботою і довірив іще одну книгу, повідомивши, що готовий підписати новий контракт. Вона відсвяткує це з батьком, але не сьогодні. Дівчина почувалася виснаженою. Гаряча вода, стікаючи по плечах Хлої, давала їй надзвичайне полегшення. Одягнувши пенюар, вона поїхала до вітальні і сіла біля вікна. Може, вона б і здивувалась, побачивши, як Діпак сідає в таксі, біля якого крутиться місіс Колінс. Але вона розуміла сутність цього маленького маневру, і саме він наштовхнув її на ідею. День, коли я знову скористалася метро. Таксі влітали мені в копієчку. Я можу сідати лише в машини, оснащені бічними дверима та пандусом. Водії інших автомобілів, яких більшість, щоб посадити мене, мають уставати з-за керма, складати мій візок у багажник, а потім на місці збирати його. Багато хто просить ігнорувати мене. Коли я махала рукою, а інші навіть дозволяли собі прискоритись, ніби боялись, що я вчеплюся їм у бампер. Я пірнула в метро, здогадуючи ейфорію, що супроводжувала мене під час перших поїздок підземкою, коли я тільки почала жити у Нью-Йорку. Потрібен витривалий ніс або повна відсутність нюху, аби скористатися ліфтом, який рухався так повільно, ніби ми спускались у склеп. Уникнувши години пік, я заїхала у вагон на станції Вашингтон-сквер. Усе пройшло добре. Я зафіксувала гальма, щоб не вдаритись об двері. Вагон був майже порожній, пасажири, втупившись у мобільні телефони, не звертали на мене жодної уваги. Ситуація погіршилась на Пенсильванському вокзалі. Натовп кинувся у вагон, усі сидячі місця миттєво зайняли. Я була причиною дискомфорту, мій візок займав забагато простору, тож пасажири були змушені стояти, скупчившись навколо мене. Поли, куртки, низ сорочки, пряжки пасків, дипломати і сумки скидались на огорожу, яка безупинно стискалась. Раптом я відчула, що мені бракує повітря. Вагон летів надзвичайно швидко, і на віражі один опецькуватий, буркотливий тип мало не впав на мене, а інший, не менш доброзичливий, практично всівся мені на коліна. Я задихалась, панікувала і почала плакати. Є люди, які бояться великих міст, і я чудово їх розумію. Коли жінка кричить у переповненому вагоні, ефект настає миттєво. Почалась штовханина. Мені стало соромно, коли я побачила перелякану маленьку дівчинку, яку мама підняла на руки, щоб її не затоптали. А потім якийсь чоловік наказав усім заспокоїтись. Тепер навколо мене утворилась порожнеча. Мабуть, я скидалась на божевільну і пітніла. Жадібно ковтаючи повітря, я спробувала нормалізувати дихання. Люди витріщались на мене. У їхніх очах читались страх і відраза. Вагоном проштовхнулася якась жінка. Вона сіла переді мною навпочіпки і сказала, що боятися нічого, бо все буде добре. Вона взяла мене за руку і промасажувала пальці. «Я знаю, як це», – прошепотіла вона. «У мене сестра на візку, з неї таке купу разів траплялось. Все нормально». Я не бачила нічого нормального в тому, щоб виставити себе посміховиськом, упісятись у метро і налякати маленьку дівчинку, яка досі тремтіла. А ще витримувати ці погляди і усвідомлювати, що таке повториться ще багато разів. Навіть співчуття цієї жінки не здавалось мені нормальним. Моє серце заспокоїлось, я нарешті вгамувалась, обличчя відвернулися, я запевнила свою покровительку, що почуваюсь вже краще, але коли ми спинились, вона вийшла зі мною на перон. Жінка не збрехала щодо сестри. Вона провела мене до начальника станції. Він запропонував викликати лікаря, та я відмовилась, бо просто хотіла повернутись додому. Коли тато прийшов з університету, то запитав, що цікавого я робила сьогодні. Я відповіла, що знову скористалась метро. Він вирішив, що це неймовірно, і привітав мене. 12. Містер Грумлат не тримав секретаря, але не через жадібність, він довіряв тільки собі.
Прибувши в офіс зі самого рання, він чатував на спеціалістів, які встановлюють ліфти. Він хотів особисто переконатись, що Діпак полегшить їм роботу. Старий індієць міг образитись, але до дідька умовності. Грумлад захопив усю владу в житловому товаристві і мусить тепер відповідати своєму статусу. Побачивши, що бухгалтер прийшов раніше, ніж зазвичай, Діпак зрозумів його наміри. Грумлад належав до тих, що купували б собі місця, якби були присутніми при страті. Він провів його з монтажниками до комірчини. «Скільки вам знадобиться часу?» – запитав бухгалтер. «Не можна залишати будинок без ліфта на вихідних?» «Повірити не можу», – вигукнув Хорхе Сантос, старший і головний монтажник. «Що ж тут неймовірного?» – занепокоївся Грумлад. «Я переробляв деякі старі моделі, але цей ліфт в бездоганному стані, він практично новий». Діпак зняв картуза, ніби щоб попрощатися з тим, про кого стільки років дбав. «Звісно, він практично новий, дурню, я про нього, наче про власну дитину піклувався». «І вам не шкода?» – запитав Хорхе Сантос. «Щойно роботу бути виконано, сертифікат зміниться, і не можна буде нічого повернути». «Це ви у мене запитуєте?» – іронічно поцікавився Діпак. «Виконуйте свою роботу», – сухо відповів Грумлад. «Може, ми закінчимо вже сьогодні ввечері», – відказав Хорхе Сантос. «І від чого це може залежати?» – перепитав Грумлад. «Від вас. Зважаючи на стан механізму, нам треба тільки встановити електричне реле і кнопки в кабіні. Якщо ми поставимо їх на місці важеля, справу буде завершено швидко. А от якщо ви хочете його зберегти, доведеться пововтузитись з деревом по той бік ґратки, тож знадобиться ще день». «Навіщо його зберігати? Якщо я не помиляюсь, від нього не буде жодної користі, так? Для краси. Деякі люди звикають до старовинних речей». «У мене дружина така», – кинув Діпак. «Ми проти непотрібних витрат. Замініть важіль і віддайте його Діпаку. Ми з радістю подаруємо йому сувенір». Колега Сантоса, який доти мовчав, стоячи навколішки перед двома ящиками, підвівся і втрутився. «Все ж таки є одна дрібна проблема». «Яка проблема?» – запитав Грумлад. «Штука в тому», – продовжив другий монтажник, що, коли вірити нашивці на формі, відгукувався на ім'я Ернест Павлович, що ваш ліфт зберігся добре, а от про деталі, які я щойно передивився, цього не скажеш. Не хочу вас засмучувати, але вони геть нікуди не годяться». «Як це не годяться?» – обурився Грумлад. «Окислились. У будь-якому разі цей брухт встановлювати не можна». «Що ви таке кажете? Вони новісінькі», – запротестував Грумлад. «Їх не витягували з упаковки, відколи ми їх придбали». «Сумніваюсь, коробки були зачинені погано, самі погляньте. Хтось порвав упаковки, запихаючи їх під труби». Щоки Грумлада почервоніли. Зауваживши, що у Діпака покращився настрій, він опанував себе. «Зрештою, ви ж можете їх почистити?» «О, ні, волога їх знищила», – пояснив монтажник, показуючи електронні компоненти, вкриті білястою сумішшю. «Ні», – похитав він головою. «Усе пропало, треба придбати новий комплект». «Я його замовлю. Знайдіть його і повертайтеся якомога швидше». Монтажники глумливо перезирнулись. «Ви гадаєте, таке лежить на складі? Це індивідуальне замовлення. Потрібно виготовити деталі, перевірити їх у майстерні». «Скільки знадобиться часу?» – зітхнув бухгалтер. «Щонайменше від 12 до 16 тижнів. А ще ж треба привезти їх з Англії». «З Англії?» «Єдине підприємство, що виробляє такі штуки, розташоване біля Бірмінгема. Але це дуже серйозні люди, запевняю вас. Гадаю, тут нам робити нічого. Я надішлю вам нові розрахунки якомога швидше». Не тільки Грумлад стежив за приходом монтажників із вікна. Коли Хлоя побачила, як вони повертаються до вантажного автомобіля за півгодини після прибуття, вона збагнула, що її план спрацював. Залишилось перевірити, чи справді цей злочин такий бездоганний, як вона планувала. «Не стійте, як укопаний. Ви, мабуть, радієте. Здається, нам знадобляться ваші послуги довше, ніж передбачалось», – буркнув бухгалтер. «Від 12 до 16 тижнів плюс доставка. Уявляю, як вас тішить ця ситуація». «Чого мені тішитись, якщо завтра мій останній робочий день? Офіційно я вас іще не звільняв. Ви зробили це вчора. Послухайте, Діпаку, якщо хочете отримати свій чек, раджу вам не хитрувати зі мною. Нескасований контракт на 18 місяців роботи, а по їх завершенню виплата за рік. Містер Рівера матиме такі самі права, як і я. Оформіть це все письмово. Якщо ні, від суботи всі користуватимуться сходами, як вдень.
так і вночі. Як ви смієте мене шантажувати після всього, що я для вас зробив? І що скажете Бронштейн, коли ми повідомимо, що його дочка? Діпак розвернувся і рушив до сходів. Дайте Бронштейнам спокій, вони самі здатні висловитись. Щодо ночі я подивлюся, що можна зробити, коли побачу листа. Діпак зачекав, доки бухгалтер повернеться в офіс. Вперше його ранок подарував більше підйомів, ніж падінь. О 10-й годині завібрував мобільний. Хлоя чекала на поверсі. «Гарний день, егеш?» «Дуже, міс, хоча на початок пообіддя і обіцяють дощ. Рясний дощ помиє тротуари. І то правда, ви маєте намір спуститись, чи хотіли б поговорити про погоду на поверсі?» Вона заїхала в кабіну, і Діпак зачинив ґратки. Він мовчав до 4-го поверху. «Чому у вас такий гарний настрій сьогодні зранку?» – запитав він на 3-му. «У мене він завжди такий», – запевнила вона на 2-му. Діпак пропустив Хлою у вестибюль і провів її на вулицю. «Для вас упіймати таксі?» «Дякую, не сьогодні». Станція метро Крістофер-стрит усього за декілька хвилин. Студія звукозапису на першій лінії, тож мені не доведеться робити пересадку. Не хвилюйтесь за мене, як казав Лазар. Діпак спостерігав за дівчиною, захоплюючись енергією, з якою вона штовхала візок, але водночас дещо запідозрив. Не було в кар'єрі містера Грумла та принизливішої миті, ніж написання того листа. Бухгалтер зауважував кожне слово, наполягаючи, ніхто не міг передбачити, що монтажний комплект зіпсується. Вклавши всі обставини, він не згадав про вимоги Діпака. Перечитуючи текст, він заприсягся знайти спосіб не дотримати обіцянки, яку з нього вирвали. Він натиснув на кнопку «Надіслати», і лист рушив до адресатів. За кілька хвилин місіс Вільямс увірвалась до кабінету. «Вас не дивує, що деталі, за які ми виклали кругленьку суму, виявились непридатними того самого дня, яких мали встановити?» Грумлад почав обережно промацувати ґрунт. «Гадаєте, вони від самого початку були браковані?» «Сподіваюся, придбавши комплект без нашої згоди, ви хоча б перевірили його стан, коли приймали. Годі гратись в кота і мишу. Якщо ви хочете чимось мені дорікнути, висловлюйтесь чіткіше». «Нема чого скреготати зубами», – мовила вона, зайнявши крісло навпроти. «Просто здається, що останнім часом у цьому будинку випадковість стали траплятись надто часто. Якщо ви не постачальників звинувачуєте, то кого ж? Запитайте у клерків. Вони або трахаються, або дивляться детективні серіали. Стогони й галас їхнього телевізора мають бредотну здатність підійматись аж до моєї кімнати. І про що ж я маю в них запитати? Про мотив. Знайшовши його, ми розкриємо справу. Хто був зацікавлений у тому, щоб нічого не змінювалось? Подумайте самі. А тим часом слід вирішити, що робити з ліфтом ввечері та вночі. Мені вдалося відкласти прийом на тиждень, але вдруге я цього не робитиму. Вона пішла, не попрощавшись, і залишила бухгалтера в задумі. Грумлад зателефонував до компанії, що виготовляла ліфти, і попросив терміново з'єднати його з Хорхе Сантосом. Уся розмова звелась до єдиного питання, що могло спричинити такі серйозні пошкодження. Монтажник був битим жаком, чудово знаючи, що клієнти завжди прагнуть знайти гарну причину, аби не платити, і він за словом у кишеню не ліз. Покласти електронні прилади під упалювальні труби – не найрозумніша ідея. Конденсат, зрештою, призвів до окислення техніки. Ніщо не могло підтвердити натяків місіс Вільямс, яка, по суті, звинувачувала Діпака, тим більше, якщо він не знав, що зберігається в тих горизвісних коробках. А раптом одна дрібничка спала бухгалтерові на думку. Коли він відкрив ящик, то не відчував запаху вологості. Чи вистачило б кількох днів, аби завдати такої шкоди, прошепотів він. Навряд чи. Я рідко бачив такі пошкодження. Не знаю, що за гидота тече у ваших трубах, але я б на вашому місці не пив тієї води. Реле були вкриті білим нальотом, чи то сіллю, чи то вапняком, пояснив Хорхе Сантос. Я надіслав виробнику листа. Є слабка надія, що в них на складі лежать іще одні такі самі комплекти або інший схожий, який можна буде адаптувати. Раптом пощастить. Грумлад щиро подякував йому. Повернувшись додому, Діпак запросив Лалі повечеряти в ресторан. Нічого дивного, як на вечір четверга. Але жінку заінтригували веселий тон чоловіка і пропозиція покликати небожа. Востаннє вона бачила Діпака таким радісним, коли канал ESPN назвав Вірата Кохлі, капітана індійської національної збірної з крикету, найкращим відбивальником світу.
Санджай ще не виходив на зв'язок, та й було вже пізно, тож Лаллі вирішила залишитись удома сам на сам з чоловіком. День, коли я почала вчитися знову. Коли я була актрисою, то не мала наставника, і моя кар'єра розвивалась не настільки стрімко, щоб проштовхнути мене до клубу обраних. Але, втративши половину ніг, я потрапила туди за виграшки. Людському тілу притаманна надзвичайно вишукана механіка. Здатна адаптуватись до будь-якої ситуації, вона приховує в себе таємні скарби. Поснулі обхідні шляхи, готові прокинутись в разі потреби. Усе це розповів мені Гілберт, вправний кінезітерапевт, схожий на тибетського ченця, але значно непосидючіший. Він пояснив, що якщо я хочу колись носити протези, знову стояти і ходити, то мушу розвивати задньостегнові та великі сідничні м'язи. По суті, свою дупу. Але такого я досягну згодом, а поки просто, щоб обертати колеса візка і не вити від болю наприкінці дня, мріючи скидатись на культуристку, я мусила навчитись берегти грудні м'язи і натомість використовувати дельтовидні. Гілберт сеанс за сеансом змушував мене працювати. Я ненавиділа його, зневажала і висміювала, і чим більше я скиглила, тим складнішими цей садизм чи то пак кат робив вправи, виснажуючи мої крижі та повздовжньореберні м'язи. Завдяки йому я можу триматись рівно. Звісно, мої ноги не відросли, але ж не саламандра я. Проте я здобула горду поставу і неймовірну гнучкість тіла. Мої руки вкрились м'язами, не втративши вишуканості. Завдяки Гілберту я можу рухатись містом. Варто віддати належне Діпаку. Аби пересуватись, мені не потрібен ніхто. Ну хіба що коли ламаються ліфти та в метро, тоді легка допомога не завадить. 13. Після зустрічі у місцевій делікатесній крамниці з сусідкою з 8-го поверху місіс Зельдоф вирушила в хрестовий похід. Розмова почалася біля стелажів зі свіжими овочами та фруктами. Купуючи перші екологічні весняні кабачки, місіс Вільямс поділилася підозрами з легковірною сусідкою. «Містер Грумлат підозрює, що комплект поламали», – захвилювалася місіс Зельдоф. «Він не відкладає версії, що деталям свідомо дозволили зіпсуватись», – додала місіс Вільямс. «Ну, звісно ж», – ожила місіс Зельдоф, трохи подумавши, і водночас схопивши такі самі кабачки. Це ковінька на руку обом нашим ліфтерам. Мабуть, 2 роки тому вони страшенно злякались проекту містера Грумлата, тож зважились на радикальні заходи. І, гадаю, ви не заперечуватимете, що в них були повністю розв'язані руки», – не вгавала місіс Вільямс. «А вже ж ви маєте рацію. Хто ж іще мав доступ до цього мотлуху?» На думку нашого любого бухгалтера, вони навмисне поставили комплект у вологий куток. Ніби ненароком. «Так сказав містер Грумлат», – гикнула місіс Зельдоф, ставлячи підпис. «Ви не читали його листа? Хіба ви поставили б цінні речі у вологе місце?» «І ще чого», – обурилась місіс Зельдоф, уперши руки в боки. «Зовсім ні, я ж не дурна. Я нікому, крім вас, про це не говорила», – прошепотіла місіс Вільямс у вухо сусідці. Місіс Зельдоф дуже зраділа, потішена таким виявом довіри. «Гадаю, тепер було б чесно поговорити з сусідами. Зрештою, вони також мають право знати правду, хіба ні?» Справжня дилема для місіс Зельдоф, яка ущипнула себе за підборіддя і закотила очі, намагаючись збагнути, що їй порадив би пастир. «Якщо ви так кажете», – висунула вона, – «я б не хотіла, аби мене звинувачували в інтриганстві», – продовжила місіс Вільямс. «Бронштейни перші почнуть», – додала вона і уточнила. «Я знаю з надійного джерела професор Лівак. Для нього обслуга завжди має рацію». Легкість, з якою місіс Вільямс маніпулювала сусідкою, дарувала жінці безмірне задоволення. Вона бачила, як після кожної сказаної капості тремтять невидимі ниточки над маріонеткою. З такими темпами вона скоро підвисить місіс Зельдоф до стелі. «Обов'язково купіть цю редиску, неймовірна смакота», – підказала вона, все більше тішачись. «Ми могли б розподілити обов'язки», – запропонувала місіс Зельдоф, кладучи до кошика пучок французького сніданку. «Чудова ідея», – вигукнула місіс Вільямс. «Я напишу до Хаякава, а вам треба буде лише донести інформацію до інших».
Увечері місіс Зельдов повернулась додому страшенно радісна, як у неділю, коли похвалили тембр її голосу після хорового концерту. Вранці вона пішла на неймовірну самопожертву, постукавши у двері містера Моррісона. Хоча було вже по 11-й, сусід зустрів її в самому халаті. І це ще не все. Чоловік взагалі нічого не розумів. Навіщо нашим ліфтерам псувати ліфт? Це ж їхній робочий інструмент, до того ж він добре працює. Діпак нещодавно прийшов і розбудив мене. Дуже вчасно, додав тупий п'янюга. Не ліфт, а тільки кнопки, терпляче пояснювала вона. А що вони зробили з кнопками? Ніхто не чіпав мого дзвінка. Я вчора ним користувався. Та не ці, інші, простогнала місіс Зельдов. У нас є інші кнопки? Так, у підвалі, якщо я правильно зрозуміла. Я й не знав, що в нас у підвалі є ще одні кнопки, буркнув він. І що вони роблять? Нічого, вони лежать в коробках, аби одного дня ми змогли користуватись ліфтом без ліфтерів. Те, що ви розповідаєте, сон рябої кобили, доведеться спускатись у підвал, щоб запустити ліфт без Діпака чи містера Рівери? Вибачте, звісно, але якщо це справді так, то вони правильно зробили, щоб позбутись кнопок, які нічого не роблять. Визнайте, значно зручніше викликати ліфт з коридору, навіщо спускатись пішки, щоб піднімати ліфт? Кому таке взагалі на думку спало? Ладна впасти у відчай, місіс Зельдов продовжила хрестовий похід на 3 наступні поверхи, все так само службовими сходами. Місіс Клерк видавалась дуже заклопотаною. Вона навіть чаю сусідці не запропонувала. Хай тільки хто потім скаже, що французи – королі гарних манер. Мадам слухала гостю у піввуха і не вірила сказаному. А коли француженка заговорила, не дуже ретельно добираючи слова, ситуація стала образливою і практично нестерпною. Певно, місіс Вільямс довго мудрувала, аби вигадати таку дурню. Діпак на таке не здатен. Я не знаю стараннішої людини, ніж він. Старий постійно все вигласновує в цьому будинку. Я ледь наважуюсь притулитись до стінки ліфта. Може, й не він, а містер Рівера уночі? Гаразд, дуже люб'язно з вашого боку було пройти і розповісти мені все це. Ваша теорія неймовірно захоплива, але у мене є справи. Ви розкажете своєму чоловікові? Стала благати місіс Зельдов. Обов'язково. Певно, його це розважить так само, як і мене. Передавайте привіт вашому Любчику, відповіла вона, проважаючи сусідку. Яка самовпевненість. Місіс Клерк так нахабно прощалась, перш ніж випхати її за двері. Місіс Зельдов була не з тих, хто готовий терпіти таке ставлення. «Не хочете вийти через головні двері? Вдень ліфт працює», – здивувалася місіс Клерк. «Трохи фізкультури мені не зашкодить», – відказала місіс Зельдов ображеним тоном. На 9-й поверх вона піднімалася з певними побоюваннями. Хлоя вже планувала виходити, тож не могла збагнути, хто це дзвонить у службові двері. Щоб відчинити засув, їй довелося зайнятися небезпечною акробатикою, піднявшись на руці і притулившись плечем до стіни. Безглуздо, голослівно і гортескно, ось що відповіла молода сусідка. Піднятися пішки на 9-й поверх, щоб почути таке. Вона стверджувала, буцімто Діпак святий. Ну, звісно ж, вихваляти його чесність після того, що він накоїв, це вже занадто. Якби ж вона на тому й закінчила. Те, чим ви займаєтесь, огидно. Плітки завжди залишають по собі слід. Тож або надайте докази, або припиніть розпускати побрехеньки. Поза сумнівом, місіс Вільямс – кмітлива жінка, вирішила місіс Зельдов. Справжні ліваки, а інвалідний візок – не виправдання для такого хамства. Оскільки юна нахаба ставила під сумнів її порядність, місіс Зельдов негайно зателефонувала Грумлату і попросила його поквапитись з розслідуванням. Вона завершила свою місію ще до обіду і повернулась додому з почуттям виконаного обов'язку. Діпак вийшов з дому на світанку. Він чекав, що його вітатимуть як рятівника, але натомість увесь ранок помічав лише невдоволені пики і осудливі погляди. Місіс Клерк привіталась через силу, містер Вільямс вийшов з дому, навіть не попрощавшись. Набурмосений містер Зельдов лише обурено пихкав, а невдовзі до ліфта зайшла його обурена дружина. Містеру Моррісону послуги ліфтера знадобились після обіду. Він їхав снідати. Але коли Діпак запитав у нього про причини загальної холодності, навіть той ухильно відповів: «Поговоримо про це іншим разом». Про що говорити, яка муха їх укусила? Невже це ще один підступ Грумлата, який перебільшив його вимоги? Його ж звільнили, і він міг би просто забрати гроші і піти на заслужену пенсію, залишивши їх у тяжкій халепі.
Компенсація за рік не пропустить їх із торбами. Місіс Зельдоф носить на шиї прикрасу приблизно такої вартості, що тижневі походи місіс Клерк до перукаря домірні його тижневій зарплатні. Морісон за ніч пропиває стільки, скільки Діпак заробляє за день. А щодо фанатів гульбищ Вільямсів, то вони за вечір спускали суми, яких Діпак не платили й за місяць, просто щоб похизуватись в товаристві. Чуванькуваті і невдячні жмикрути. Усі, крім завжди шанобливих Бронштейнів та місіс Колінс, яка вже не мала великих статків. Опівдні Діпак усе ще дихав вогнем. Лалі мало рацію, він справжній бевсь. Якби він поводився, як той цебер-консьєрж із будинку номер 16, вони б і глянути криво боялись. Можливо, слід сходити до бухгалтера і повідомити, що, добре подумавши, він вирішив звільнитись. Нехай виплатять усе, що йому належиться, і викручується сам, як знає. О 15-й годині Діпак, ледве стримуючись, умостився за бюрком. Він послав подалі вигулювача собак, золотистий ретривер клерків повернувся з парку в жалюгідному стані. «Хто відмиватиме мармур вестибюля?» – закричав Діпак. Шокований вигулювач собак пішов геть. Потім гнів упав на голову власника винного льоху, який притарабанив ящик для містера Моррісона. Хто розставлятиме пляшки у буфеті його вітальні? Потім дісталось флористу, що приніс букет для місіс Вільямс. Квіти були надто розкішними, щоб пролізти до кабіни, не залишивши шлейфу з пелюсток. Хто підмітатиме? Але коли о 16-й годині прийшла Хлоя, ще нещасніша за песика клерків, Діпак знову став собою. «Що з вами трапилось?» – запитав він, пропускаючи її. «Нічого», – спокійно відповіла вона. «Ліфт на станції досі не працює, тож мені довелось виходити на наступній зупинці, а вона за 10 кварталів звідси. Я поспішала як могла, та відстань виявилася значною. Зовсім не залишилось сил». «А чому ви не скористалися автобусом?» – мовив він, штовхаючи її до ліфта. «Щоб опустити спеціальну платформу, потрібна купа часу, а пасажирів бере нетерплячка, до того ж автобуси в цей час переповнені, тож мене притискає до дверей біля водія. На кожній зупинці всі, хто заходять і виходять, штовхають мене. Крім того, коли автобус гальмує, я відчуваю жахливу нудоту, сидячи в кріслі. Ліфти в метро, якщо вони є, непередбачувані, але добрі люди здебільшого допомагають мені піднятись. А сьогодні не пощастило. Та годі вже мені скаржитись, краще радіймо, що ви залишаєтесь із нами. Звідки ви знаєте?» – не стримався Діпак між 5-м і 6-м поверхами. «Я дізнався про це лише о 10-й годині, а ви тоді ще були в себе. Я спустив вас об 11-й». Діпак відчинив ґратки, вийшов, щоб пропустити Хлою, і поїхав донизу. Дівчина так і не відповіла. Спускаючись, він вийшов на 2-му поверсі і подзвонив у двері Грумлата. Бухгалтер чекав за столом. Він простягнув ліфтеру контракт, який той одразу склав до кишені. «Ви не читатимете? Я вам довіряю, і оскільки сьогодні всі на мене косо дивляться, я розумію, що мої вимоги зустріли багнетами». «Присядьте на хвилинку», – попросив бухгалтер. Діпак продовжив стояти. «Як забажаєте. Оскільки ви мені довіряєте, я відплачу вам тим самим. Вони ще не знають про ваші вимоги. Я лише сказав, що знову взяв вас на роботу. Не хвилюйтесь, я маю досить влади, щоб ухвалювати такі рішення. До того ж, я певен, вони зітхнуть з полегкістю, дізнавшись, що зникла потреба у додаткових витратах, які я з них витягнув. Поки хотілося б залишити нашу маленьку угоду між нами. До часу нашого прощання ще чимало води витече. До речі, чому саме 18 місяців? Ви ж могли округлити до 2 років?» – запитав Грумлат. «Вам цього не збагнути», – відказав Діпак і пішов. Завершивши роботу, Діпак навідав містера Ріверу в лікарні. Місіс Колінс не передавала книгу через нього, а принесла її сама після обіду. Вона єдина по-людськи віталася з ліфтером. Поведінка мешканців будинку досі не давала йому спокою. Містер Рівера, який ще вчора бачив колегу радісним, захвилювався, помітивши його похмурий настрій. «Здається, ти занепокоєний. Не розумію, що відбувається. Вони ще ніколи не були такими нестерпними, принаймні не всі одразу, ніби я в чомусь перед ними винен. У тому, що поступився гордістю і погодився й далі з ними працювати? Це ніби світ на виворіт. То звідки таке крижане ставлення? На мою думку, вони тішились, що нарешті позбулись нас і зможуть витрачати менше. Вони розчаровані, от і все. Ти вже казав їм про свого небожа?» «Ще ні, зроблю це в понеділок. Завтра в кав'ярні у мене зустріч з представником профспілки».
У суботу ти мене дивуєш. Мені б хотілося владнати справу поза межами кабінету. Те, про що я проситиму, не дуже законно. Ти справді все продумав? Здебільшого. Мешканців непокоїть невизначеність із нічними змінами, а коли вони довідаються, що справу залагоджено, усе повернеться в норму. Навіть Моррісон сам не свій, продовжив Діпак. Та він завжди ходить, запхавши носа в пляшку, мабуть, учора передав куті меду. Дякую долі за те, що трапилось, це несподіваний дарунок. Діпак пішов від колеги о 21-й. Сидячи у вагоні метро, що віз його додому, чоловік запитав себе, чи не має ця прихильна до нього доля імені. Повернувшись, Діпак побачив Лаллі за столом у товаристві Санджая. Вішаючи пальто, старий не сумнівався, ці двоє змовкли, щойно він зайшов. «Я чекав на тебе сьогодні», – сказав Діпак, приєднуючись до них. «Я закінчив пізніше, ніж планував», – безтурботно мовив Санджай. «Слід було мене попередити». Лаллі кинулась на допомогу небожу. У Санджая була зустріч із важливими людьми. «Тобто я не важливий. Ти починаєш працювати в понеділок», – продовжив він. «Ти зустрічався з представниками профспілки?» – запитала Лаллі, ставлячи вечерю на стіл. «Займуся цим завтра», – відповів Діпак, а тоді поклав їжі дружині. «Ви працюєте 7 днів на тиждень?» – поцікавився Санджай. «Чому ти запитуєш? А що вони роблять з ліфтом, коли ви йдете у відпустку? Ми звертаємося до іншого працівника», – буркнув Діпак. «Але він вільний лише по вихідних та в серпні. Містер Рівера відпочиває в суботу, а я в неділю. Влітку ми беремо по черзі по 2 тижні. Тож нас завжди є кому замінити вдень і вночі. І до цього ліфтера не можна звернутись? Якби було можна, ми б уже давно розв'язали проблему. Та якщо ти передумав, краще скажи одразу». «Щось не так?» – захвилювалась Лаллі. «І що ж може піти не так? Нас пильнує доля. Техніка, що мала поставити хрест на моїй кар'єрі, дивовижним чином зіпсувалась. Завтра я збрешу найстарішим своїм друзям, вдаючи, ніби твій небіж, досвідчений ліфтер з Мумбаї, хоча насправді я не знаю, чим він займається. Тож цікаво, чи впізнаю я себе у дзеркалі, коли завтра голитимусь?» Незадовго до півночі Діпак одягнув піжаму, пірнув під простирадла і вимкнув нічник, саме коли Лаллі вмикала лампу зі свого боку. «Розкажеш, що тебе непокоїть, чи мені всю ніч лежати і хвилюватись? Навіщо ти ходила до міс Хлої?» – не стримався Діпак. «Деяких забобонів справді важко позбутись. Для такого старого індійця, як ти, 2 жінки, що розмовляють, обов'язково плетуть інтриги. Старий індієць відмовився від перспективної кар'єри, щоб одружитись з такою старою індійкою, як ти. В будь-якому разі я тебе знаю. Якщо ти заводишся з півоберта, то маєш нечисте сумління. І чим же ми можемо собі дорікнути? Умираю від бажання дізнатись. У моїй комірчині немає ні краплі вологи. Гадаєш, в іншому разі я не зберігав би там свою форму. Тож як ти поясниш те, що їхнє обладнання зіпсувалось? Може, я стала спеціалісткою з електроніки? Та ні, але хіба це не галузь твого небожа? Щоб я скисла, та це ж суцільна змова. Твоя дружина, твій небіж, твоя протеже з 9-го поверху. Увесь світ об'єднався, щоб влаштувати саботаж і врятувати твою роботу, і твій абсурдний подвиг. Я забула про містера бідного Ріверу, який надіслав мені план підвалу поштовим голубом, аби показати, де саме лежать обладнання, яке я навіть уявити не можу. Глупої ночі, коли ти спав, я спустилась в підвал і попісила на прилади. Не верзи дурниці, я ні в чому тебе не звинувачую. І це ще я непорядна. Себе послухай, вибухнула Лаллі. Ти маєш відповіді на все, але я не можу позбутись думки, що ця історія якась сумнівна. І якщо мене в чомусь запідозрять, я знаю типа, який за першої ліпшої нагоди скине все на мене. 14. Лаллі і Санджай зустрілись за сніданком. Діпак вийшов зі спальні, вбраний у пишні білі штани і біле спортивне поло. Санджай ще ніколи не бачив дядька таким стильним. «А хіба ти не збирався попити кави з колегами з профспілки?» – здивувалась Лаллі. «Їх завжди вражає моє спортивне минуле, до того ж я потім піду до парку, трохи покидаю м'ячі. Ти маєш скласти дядькові компанію, у нього там справжній фан-клуб», – запропонувала племіннику Лаллі. «Я дуже хотів би побачити, як він грає», – відказав Санджай, читаючи повідомлення, що саме з'явилось на екрані телефону. «Але на мене чекає непередбачений діловий обід. В суботу вихопилася в Діпака. У тебе ж також робоча зустріч. А чим він гірший?» – втрутилась Лаллі.
Якби я зауважив, що буде дощ, твоя тітка поквапилася б сказати, що ти тут ні до чого. Сходиш іншим разом, додала вона, ігноруючи чоловікову шпильку. Спробуй уникнути роботи завтра. Я б хотіла, аби ми провели трохи часу разом. Санджай пообіцяв, що так і зробить, і пішов збиратись. А ти прийдеш подивитись, як я граю? Невинно запитав Діпак у дружини. Я ні за що таке не пропущу. Як не пропускала жодних вихідних, відколи тебе знаю. Зустрінемось на майданчику близько півдня. О півдні Санджай зустрівся з Семом у Клодет. Ресторан знаходився біля офісу Сема, і американець дуже полюбляв місцевий бранч. «І що ж такого термінового трапилось?» – запитав Санджай, умощуючись за столом. «Я отримав статус і документи про реєстрацію компанії. Підпиши, і я представлю їх у понеділок. Бракує лише твого внеску, але ж це не проблема, правда?» Погляд Санджая зосередився на парі, яка щойно зайшла до зали. «Ти мене слухаєш?» – спробував привернути його увагу Сем. «І взагалі, припини, це негарно». «Що негарно? Витріщатись на таку дівчину, як вона. На таку, як вона? В інвалідному візку». «Я її знаю», – безтурботно відповів Санджай, повертаючись до Сема. «Що ти говорив?» «Сподіваюся, це жарт. Не хвилюйся, мій банкір ще не зателефонував, але я наберу його після обіду. Все буде сплачено протягом тижня». «Мені по цим балах, твій банкір, я про ту жінку казав, ти справді її знаєш?» Санджай не відповів. Краєм ока він спостерігав, як господар приймав нових гостей. У його країні так ставляться до людей з високих каст. Дівчина говорила, що вона актриса, може вона зірка, однак лише господар звертав на неї увагу. У Мумбаї всі підбігли брати автографи чи навіть робити селфі, але, мабуть, не у Нью-Йорку, де заборонено дивитись на тих, чиє тіло знівечене. В Індії, нью-йоркці мали б ходити, завівши очі до неба. Та зрештою, він же на неї дивився, а не на її візок. Може, і на чоловіка, що її супроводжував. «А тепер на інший столик позираєш ти? Ти знаєш цих чоловіків?» «Насправді ні, хіба що одного з них зовсім трохи». «Якого?» – запитав професор. «Того, що сидить на диванчику», – відповіла Хлоя, ухопивши меню. «Де ти з ним познайомилась?» «Ми перекинулись кількома словами у парку. Його батько був музикою. Я візьму яйця Бенедикт, а ти?» «Здається, він симпатичний. Чи, може, яєчню бовтанку? А чим він заробляє на життя?» – не вгавав містер Бронштейн. «Це один з молодих геніальних підприємців сучасного світу. Він приїхав до Нью-Йорка шукати інвесторів». «Просто чарівно. Неймовірно. Замовимо щось, я вмираю з голоду». «Неймовірно. А що?» «Та годі вже, на що ти натякаєш?» «Ні на що. Дивина. Ти занурилась у меню, яке знаєш на пам'ять, та ще й почервоніла так, як я вже давно не бачив». «Я не почервоніла». «Поглянь у дзеркало наді мною. Мені жарко, ось і все. З таким кондиціонером. А ти не хочеш змінити тему? Як поживає наш філософ?» «Я дізнаюся про це, щойно ми знайдемо нічного ліфтера», – відповіла вона, зачеплена заживе. «Наступного тижня мені пропонують прочитати лекцію», – продовжив він. «Конгрес банкірів, обіцяють непоганий гонорар». «Пище носа, це ж гарна новина», – зраділа Хлоя. «Бронштейнам, батьковій доньці таланить. Я підписала контракт на ще один запис. Тепер, коли зникла потреба у додаткових витратах, ми могли б повернути наші борги. Можливо, навіть поремонтувати сантехніку в твоїй ванні». «Хочеш випити за крани?» – грайливо запитала Хлоя. «Радше за твою кар'єру. І твоє лекційне турне. Одна з моїх лекцій планується у Сан-Франциско, тож мені доведеться на кілька днів поїхати. Ти зможеш обійтися без тебе? Мені завжди це вдається, до того ж у разі виникнення проблеми я можу покластись на Діпака. Хочеш, запросимо їх до нас?» – весело запитав професор, поглянувши на двох молодиків, що сиділи навпроти. «Можеш говорити тихіше?» Санджай розрахувався, а Сем відсунув стола, щоб пропустити друга. Хлоя стежила за ним у дзеркалі, що висіло за батьковою спиною. Санджай обернувся, перш ніж вийти з ресторану, і їхні погляди на мить перетнулись. Хлоя втупилась в тарілку, і батько, звісно ж, це помітив. Оскільки Сем квапився на побачення, він залишив Санджая біля воріт парку Вашингтон-сквер. Індієць рушив гуляти біля фонтана. Однією з його улюблених розваг було спостерігати за людьми і уявляти їхнє життя. Можливо, саме це й надихнуло його на розроблення додатку. В юності його зачаровувала абсурдність життя у великих мегаполісах, де стільки людей живуть пліч-опліч, ні разу не перекинувшись і словом.
Не останню роль відіграла й самотність, від якої він потерпав у дитинстві. Коли Санджай розпочав кар'єру підприємця, дядьки закидали йому, що буцімто він ганьбить рідню. Чоловіки і жінки могли знайомитись виключно зі згоди своїх родин, а зустрічатися тільки після офіційних заручин. Санджай належав до покоління, що дивилось на життя інакше. Але щоб порушити табу, звільнитись від традицій, здобути свободу і навчитися нею користуватись, довелось боротись не один день. Молодик не дуже багато знав про Лаллі і Діпака, але захоплювався сміливістю, з якою вони покинули все. Санджай знову подумав про те, як легко Хлоя заговорила з ним у парку Вашингтон-сквер. Мабуть, він ніколи не наважився б сам звернутись до неї. Дзвінок мобільного вирвав його з роздумів. Телефонували з готелю Мумбаї Палас. Тареш і Вікрам, його дядьки, повідомляли, що вони забороняють закладати його акції. Одна з умов статуту готелю давала їм таке право. Вони гнівались через необдуманість вчинків Санджая. «Якщо ти зазнаєш невдачі», – наполягав Тареш, – «третина нашого готелю опиниться в руках іноземців. Як ти можеш бути таким егоїстом, ризикувати справою всього життя, ставити під загрозу родинний спадок? І заради чого?» – дорікав Вікрам. «Про яку родину ви торочите?» – відказав Санджай, а тоді кинув слухавку. Дядьки хотіли війни. Сповнений гніву, він пішов геть від фонтана і рушив до іншого міського парку. Там інший його дядько, справді гідний цього слова, грав у крикет. Хлоя зайшла до парку Вашингтон-сквер і розташувалась біля одного зі столиків, де досвідчені шахісти за виграшки розбивали зарозумілих аматорів заради кількох швидко зароблених $. Але Хлоя приходила сюди щосуботи по обіді не для того, щоб розважитись кількома $, а заради насолоди перемагати. Вона була спортсменкою, завжди боролась, тож тепер часом шкодувала, що позбулася своїх трофеїв. Востаннє вона брала участь у змаганні одного квітневого ранку, 5 років тому. Санджай захоплювався тим, як елегантно Діпак розмахував битою в оточенні зграйки підлітків, що прибули з північних районів міста, мріючи стати чемпіонами. «Розумію, чому ти захопилась ним, коли ходила дивитись на нього у парк Шиванджі. Сьогодні він значно гарніший», – відповіла Лаллі. «Може, для когось Діпак просто ліфтер, але на крикетному полі він справжній пан. Мабуть, йому не просто було поїхати». Навпаки, це було найлегше. Одного вечора, коли Діпак виходив з дому, 3 гевалів накинулись на нього і жорстоко побили. Ми знали, хто замовив напад, і добре зрозуміло повідомлення від моїх батьків. Коли я прийшла провідати Діпака в лікарні, він щосили намагався переконати мене покласти край нашим стосункам. Мовляв, він кохатиме мене до віку, але нам не судилося спільне майбутнє, і він не має права плямувати репутацію такої родини, як наша, і особливо руйнувати моє життя. Я списала цю мить слабкості на його рани і відповіла, що це востаннє дозволяю комусь іншому приймати рішення щодо моєї долі. Я вирішила провести життя поряд із ним і ні про що не шкодувати. Моєї родини більше не існувало. У мене не було нічого спільного з людьми, здатними на таку звірячу жорстокість. Протягом 2 місяців, день при дні, я складала речі у мішок для брудної білизни, який ховала в глибині шафи, аби наші слуги ні про що не здогадались. А під ліжком я зберігала трохи грошенят, які вдавалось поцупити з материної сумки чи з кишень, кинутих батьком штанів. Дещо і у братів потягнула. Діпак прийшов по мене серед ночі. Він чекав неподалік від нашого дому і сказав, що зрозуміє, якщо я не прийду. Тікала я нишком. Не можеш уявити, як мені було страшно скрадатись коридором оповитого сном будинку, спускатися сходами і нечутно зачиняти двері, щоб ніколи більше туди не повернутись. Мені досі це сниться, і я, здригаючись, прокидаюся. Ми тікали пішки, бігли наввипередки з часом, адже мали потрапити у порт до світанку. Один водій рикші пожалів нас і погодився підвести. За ціною золота Діпак купив нам 2 місця на облавку вантажного корабля. Ми провели в морі 42 дні. Я поралась на кухні, Діпак допомагав екіпажу, він був майстром на всі руки. Але що то була за подорож? Аравійське море, Червоне, Суецький канал, Середземне море, Гібралтарська протока і нарешті, побачивши океан, ми повною мірою відчули свободу. Чому лише там, а не на початку мандрівки?
Бо саме тієї ночі на Гібралтарі, коли зупинились вантажні човни, ми вперше кохались. Але, як я вже казала, це була найпростіша частина нашої втечі. Я не хотіла жити нелегалкою, та й Діпак був надто чесним, аби довго витримувати буття поза законом. Ми самі прийшли до імміграційної служби. У ті часи люди, що керували цією нацією емігрантів, ще не забули історію своїх батьків, пам'ятали, хто звідки прибув, нам загрожувала смерть, і це дозволило отримати статус біженців. Шрами Діпака засвідчували, що ми не брешемо, нам видали тимчасові документи, і на наш великий подив трохи грошей, аби ми могли подбати про себе і почати нове життя. А Діпак іще й не хотів їх брати, від щирого серця розсміялася Лаллі. Це довелось зробити мені. А потім, запитав Санджай. Лалі замовкла. Молодик помітив, що тітка схвильована, і поклав їй руку на плече. Мені шкода, мовив він. Я не хотів пробуджувати болісні спогади. Я тобі збрехала, стиха продовжила Лаллі. Я брешу, коли кажу, що нічого не втратила, залишивши свій дім. Я залишила там частину себе і попри гордість, яка часто завдавала мені шкоди, я невимовно страждала і страждаю досі. До того я вела заможне, безтурботне життя, а тут мені довелося братись за різні дрібні роботи. Працювати по 16 годин на добу, аби не померти з голоду. Наше життя не було легким, і через стільки років, хоч нам і нема на що скаржитись, грошей вистачає, тільки щоб забезпечити собі старість. І то, коли вона триватиме не надто довго. Якби Діпаку довелося зараз піти на пенсію, не знаю, як би ми зводили кінці з кінцями. Та годі вже питань. Поділилися новинами про наших, про країну, яку я ненавиджу за те, що пережила, але якої мені смертельно бракує. Санджай розповів їй про найбільшу у світі демократію, де процвітають злидні, про соціальний лад, підтримуваний кастовою системою. Але не все так похмуро, адже окрім образів, з якими асоціюється Індія, священних корів, нетрів і Боллівуду, було ще покоління програмістів, до якого належав і він сам. Прогрес наступає, міста осучаснюються, бідність зникає, а в країні з'являються вільна, багатогранна преса і середній клас. Лаллі перебила його. Я не прошу тебе виголошувати лекцію з економіки чи геополітики. Для цього я маю чоловіка, який щовихідні мучить мене, читаючи вголос газету. Розкажи про себе, своє життя і свої пристрасті. У тебе є наречена? Перш ніж відповісти, Санджай глибоко вдихнув, а тоді повільно повернувся до жінки і зазирнув їй у вічі. Тітола Колаллі, обшарпані будинки, якими володів твій батько, перетворились на великий готель, найрозкішніший у Мумбаї. Брати приховували це від тебе. У Лаллі перехопило подих. Вона дивилась на небо, вже відкривши рота. І навіщо приходити, дивитись, як я граю, аби базікати, наче дві сороки? Буркнув Діпак, підходячи. Сподіваюсь, ця розмова хоча б вартувала того, що ви пропустили мій неймовірний кидок. День, коли я вдарила Джуліуса. День почався із сеансу реабілітації. Негідник Гілберт відірвався наповну. Цей ранок відрізнявся від усіх інших, адже я мала ступити перші кроки на протезах. Усе вийшло з-під контролю, але не тому, що я впала. Мабуть, біль також відіграв свою роль, але справа була в іншому. До 14:50 тато багато мандрував, залишаючи квартиру на мене. Студія Джуліуса нищила будь-які думки про кохання, стіни із жовтою штукатуркою, запах старого килима, і тьмяне світло обертають його житло на найменш романтичне місце в світі. Джуліус не мав хисту до декору. До того ж, із сусідніх квартир долинають приглушені голоси і, здається, ніби у помешканні повно привидів. Достатньо причин, аби ми домовились кохатись у мене щоразу, як тата нема вдома. От тільки тато більше не мандрує. На щастя, після обіду він викладає. Джуліус обхопив мене руками, поклав на ліжко і поцілував. Він ліг зверху і розстебнув гудзики на моїй сукні, він пестив мої груди. І вперше з часів 14:50 я відчувала його бажання. Його губи ковзали по моїй шкірі й животу, а руки намагались розвести мої ноги. А тоді я побачила його заклятий погляд і дала йому ляпаса. Відтоді ми не кохаємось. 15. Хлоя довго стояла перед гардеробом, перш ніж обрати довгу картату спідницю і білий топ з півкруглим вирізом. Після обіду Діпак подзвонив їй у двері, щоб повідомити новину працівника, який відповідає критеріям містера Грумлака, щойно прийняли на роботу. Новий нічний ліфтер, схвалений профспілкою і досвідчений.
Візьметься до роботи о 19:15. Зрештою, майже досвідчений, додав Діпак, вірний собі. Хлоя знову могла пересуватись, куди хотіла. Якби вона мала змогу встати, то стисла б його в обіймах. Мабуть, Діпак це зрозумів, адже дівчина помітила. Старий зашарівся. Зробивши кумедний реверанс, який свідчив, що їхня радість спільна, він пішов. Батько Хлої полетів до Сан-Франциско, тож вона запропонувала Джуліусу повечеряти з нею. Потрапивши одразу на автовідповідач, дівчина залишила координати ресторану, де чекатиме на нього о 20:00. Не будучи майстринею макіяжу, Хлоя востаннє глянула у дзеркало, об'їхала квартиру, щоб повимикати світло за винятком лампи на столику біля входу, взяла мобільний і зателефонувала, щоб викликати ліфт. Чекаючи на кабіну, вона покружляла коридором. Ліфтер відчинив ґратку і сперся на руків'я, доки Хлоя заїжджала заднім ходом. Вона бачила тільки спину нового працівника. Форма містера Рівери була завелика для нього. Наплічники недбало спадали на руки, а рукави редингота вкривали половину долоні. «Доброго вечора, міс», – шанобливо мовив він. «Доброго вечора. Рада бачити вас серед...» Вона замовкла посеред фрази і поглянула на потилицю ліфтера. «Що ви сказали?» – перепитав ліфтер на рівні 7-го поверху. Хлоя відчула, як швидко калатає її серце, коли вони проминали 5-й. Що виховані люди повертаються обличчям до тих, із ким розмовляють. Санджай послухався. «Ви почали розмову для того, аби зізнатись, що збрехали мені? Я вам не брехав. Та не знущайтесь, підприємець, індійський Фейсбук – це вам нічого не нагадує. У Нью-Йорку мати лише одну професію – розкіш. Це вам ні про що не нагадує», – відказав Санджай. «А по вихідних ви зірка Боллівуду чи чемпіон з парашутного спорту? У мене запаморочення, і я дуже поганий актор. Можу вас запевнити, що це не так». Кабіна різко загальмувала за 17 сантиметрів від 1-го поверху. «Я ще не до кінця освоївся, тож підніму нас на 2-й поверх. Ви варті кращого приземлення. Щогодини новий клопіт. Я роблю все, що мені до снаги, тож потерпіть трішки. У вас не було зустрічі на 28-й вулиці. Я бачила, як таксі розвернулось. Насправді ви постійно брешете». «Ось так, цього разу майже на рівні. Гадаю, ви зможете виїхати без проблем. Мені радили не торкатися візка, міс, але я проведу міс на тротуар і зупиню для неї таксі». «Оближте вже свої, міс», – розгнівалась Хлоя. «І нікуди ви мене не проведете», – крикнула вона, проїжджаючи повз бюрко, де з подивом побачила Діпака. «Ліфтер, це недостатньо поважно для вас, еге ж?» – теж гукнув він. Діпак поквапився відчинити Хлої двері і не зводив з дівчини погляду, доки вона перетинала вулицю, щоб заїхати до Клодет. «І що я знову робив не так?» – роздратовано мовив Санджай до дядька у вестибюлі. «Я залишився, аби переконатись, що ти впораєшся. 3 правила, 3 зовсім маленькі правила. Бути увічливим, невидимим, коли до тебе не звертаються, а якщо таки звертаються, вислухати поставлене питання і в жодному разі не відповідати. Невже це так важко?» Вона не ставила мені запитань, а зав'язала розмову. Не вона, а міс Хлоя. На 4-му поверсі ти вже підвищив голос. А щодо того, як ти посадив кабіну, я, звісно, нічого не скажу, але дещо таки подумаю. Я вдячний за те, що ти робиш для мене, але роби це добре, інакше вся затія втратить сенс. А зараз я піду до Рівери і повернусь додому спати. Довіряю тобі мій будинок. Сподіваюся, що завтра побачу його у бездоганному стані. Я можу на тебе покластися. І не забудь допомогти містеру Моррісону відчинити двері». Санджай мовчав, зціпивши зуби, доки дядько спускався до комірчини переодягнутись. Хлоя повернулась о 22-й годині сама. У кабіні вона ні словом не озвалась до Санджая, лише стиха побажала гарного вечора, а тоді покотилась до себе. Вона не умикала світло і під'їхала на візку до вікна. У понеділок тротуари стояли порожні, лише кілька таксі жваво мчали 5-ю авеню, перш ніж повернути на 9-ту вулицю. Хлоя довго сиділа, втупившись загубленим поглядом у порожнечу. Близько півночі вона запустила долоню в кишеню і натиснула на кнопку, за якою було закріплено номер Джуліуса. Вона ухвалила це рішення не тому, що він не прийшов на зустріч. Мабуть, він працював допізно і навіть не чув її повідомлення. Доки Хлоя на нього чекала, Клод приніс їй келих шампанського, потім другий і третій. Поки вона ще не захмеліла, як чіп, хоч назвати її думки ясними вже було важко, Клод сів напроти неї на диванчик і замовив вечерю на 2.
Власник Клодет пожалів Хлою, а саме проявив жалості вона найбільше ненавиділа, як від Джуліуса, так і від усіх інших. Дівчина не хотіла чути голос Джуліуса, тримаючи мобільний у руці. Вона почула, як запустилась голосова пошта, а тоді залишила йому повідомлення. Я стільки разів помилялась, що це навіть жалюгідно. Помилялася стосовно того, що здатна витримати, стосовно того, що ми можемо вдавати ніби й досі разом. Помилялася стосовно способу відновити своє життя і сподівань від нашої історії. Помилялася, вважаючи себе винною, тобі, помилялася щодо нас і ще більше щодо себе самої. Але я більше не хочу помилятись, ніколи знову. Зустрінемося завтра у парку. Я знаю, що в тебе немає пару з 15 до 16. Я віддам тобі речі, які ти залишив тут, а разом з ними і твою свободу. А свою повертаю собі. Прощавай, Шопенгауере. Наступного дня о 15-й Хлоя заїхала до парку Вашингтон-сквер. Коли вона пірнула в алею, то помітила, що на лавці сидить інший чоловік, не Джуліус. «Що ви тут робите?» – запитала вона. «Він не прийде», – зітхнув Санджай, закриваючи книжку. «Про що ви? Учора ввечері я не наважився вам сказати, що ви помилились також номером телефону». 16. «Навіщо ви залишились із цим чоловіком, якщо були настільки непевні?» – запитав Санджай. «Бо він залишався, бо я достатньо настраждалася фізично, аби наразитись ще й на інший біль. Його справді звати Шопенгауер? Гадаю, від учора він не змінив імені», – відповіла Хлоя. «А це сміливо – закохатися в типа з таким прізвищем. Ну або ж це доведений до крайнощів мазохізм. Що спільного в його прізвища з почуттями, які я маю чи яких не маю до нього?» Есе Шопенгауера про жінок перевищує мізогінію, закладену в колективному несвідомому моєму країни. Я зустрічалася з копією, а не з оригіналом. Ясна річ, ви також читаєте Шопенгауера. Вас це дивує, бо я приїхав з Мумбаї? Я не кидаю у вас камінь, бо першим здивуюся, якщо мешканець Заходу побачить в Індії щось більше, ніж священних корів і чатні з карі. Я не це хотіла сказати, але мали на увазі саме це. А вам пасує моралізаторство. І хто з нас патентований брехун? Якби я вам тоді сказав, що моя зустріч у протилежному боці від вашої, то ви почувалися б зобов'язаною мені. А вчора я зрозумів, що саме цього вам не хочеться. Ви чудово знаєте, що я б так не подумала. До речі, якщо хочете, аби ми заговорили знову, вдаймо, ніби цього телефонного дзвінка ніколи не було. Добре, і тепер ви мені скажіть, хто з нас двох більший брехун? Зрештою, головне, що ви досі згодні мене бачите. Тепер, коли знаєте, що я простий ліфтер. А як я можу вас не бачити, якщо ви працюєте в моєму будинку? Мені б не хотілося, щоб це створювало для вас дискомфорт. Тож тепер я звертатимусь до вас, міс, і тільки тоді, коли міс потребуватиме моїх послуг. Шкода, що ви помилились номером. Обіцяю більше не повертатись до цієї теми. «Хлоя, а не міс», – гукнула вона, коли Санджай пішов. Дівчина провела його поглядом до виходу з парку. Діпак поглянув на годинник. Сподіваючись, що Санджай проявить пунктуальність, його бажання здійснилося за 5 хвилин. «Я мчав, як міг», – засапавшись, вигукнув Санджай. «Я тобі не дорікаю. Після півночі і, звісно, переконавшись, що всі повернулись додому. Рівера мав звичку відпочивати за бюрком. Ти можеш вчинити так само, але не забудь поставити будильник, щоб о 6:30 уже мати презентабельний вигляд. Часом містер Вільямс виходить купити газету о 6:45. Не хвилюйся, твої ночі будуть не такі стомливі, як мої дні. Єдина проблема – вдень я також працюю». Рівера проводив дні в госпісі біля дружини, і, повір мені, зважаючи на її стан, це зовсім не відпочинок. Він на 40 років старший за тебе, тож ти маєш впоратись. Вистачило б і дякую. Ти маєш знати, що мовчання часом говорить більше, ніж непотрібні слова. До завтра, довіряю тобі будинок. Діпак спустився у підвал. Рівера помилявся, гадаючи, буцімто поведінка власників повернеться до норми, щойно заступник візьметься до роботи. Їхня холодність не лише незвична, а й колективна, все більше хвилювала його. Місіс Вільямс, експерт із коротких убивчих фраз, мимохідь кинула, виходячи з кабіни, чарівна місіс Зельдов побачить у цьому диво, і хто ж наважиться їй заперечити? Так швидко знайти ліфтера після жахливого нещасного випадку просто знамення. До того ж він прибув до нас з Індії, неначе в Америці не залишилось кваліфікованих працівників.
Інстинкт рідко підводив Діпака, тож він вирішив скинути камінь з душі і усе з'ясувати. Повісивши форму, він рушив до маленької кімнатки навпроти комірчини, де відеомагнітофон записував з 23 до 7 години ранку пересування, відзняті камерами спостереження. Одна стежила за тротуаром під Дашком, інша за службовим входом, а третя за коридором у підвалі. Відколи 20 років тому встановили спостережну апаратуру, нічого надзвичайного не траплялось, тож власники зберігали 6 старих відеокасет, які Діпак час від часу змінював. Він умостився біля монітора і запустив першу в прискореному темпі. Переглядаючи запис із ночі середи, він зауважив дещо дивно. Ліфтер вражено побачив, як місіс Колінс заходить у пенюарі в його комірчину, тримаючи в руці пульверизатор. Він гадки не мав, що за рідина там містилась, але не треба бути детективом, аби здогадатись, навіщо вона. Цього доказу вистачило б, аби відбілити його репутацію, але, подумавши кілька хвилин, Діпак перемотав касету на початок і вставив її в апарат. Нічний запис зітре сліди несподіваного візиту, свідком якого залишиться тільки ліфтер. Несподівано після цього Діпак пішов. Відвідувати Ріверу було вже надто пізно, тож він повернувся додому. Містер Моррісон повернувся до своєї квартири цілим і неушкодженим. Дотримуючись рекомендацій Діпака, Санджай не промовив нічого, окрім «доброго вечора». Уже настала північ, і Санджай позіхав. Він поклав ноги на бюрко і нахилив спинку стільця. Оскільки спати виявилось неможливо, Санджай почав думати, як відігнати нудьгу. Він знайшов блокнот і олівець, який в ряди годи прожовував, довго добираючи слова. О 1-й годині ночі він піднявся на 9-й поверх, переступив 6 сантиметрів, що віддаляли кабіну від перекриття, запхав під двері зігнутий навпіл аркуш, а тоді спустився. Він заснув близько 3-ї години ранку, влігся, розкинувши руки посеред вестибюля. День, коли я відчула аромат троянд. Тато повернувся раннього пообіддя, нічого не пояснивши. Я сиділа у вітальні біля вікна. Коли тато поцікавився, чому я марную час, приклеївшись до шибки, я відповідаю, що мені подобається спостерігати за вулицею. Незбагненна для нього таємниця. Справжня причина полягає в тому, що мені подобається писати, і я щоразу дивлюсь на вулицю, коли мені потрібно звести дух. А як тато підходить до мене, то ховаю блокнот під сідницями. Чому б не сказати йому, що я веду щоденник? Бо щоденник – це мій тихий закуток, от і все. Але цього дня батько дорікнув, мовляв, я забагато сиджу вдома. Я хочу, аби ти провітрилась. Повертайся не раніше, ніж за 2 години. Я здивовано поглянула на нього. Навіть і коли я була підлітком, він не поводився так авторитарно. Чому він так хотів позбутися мене? Тож, мов нічого й не сталося, я запитала, чи не завів він коханку. Тепер здивований вигляд був у нього, він не бачив зв'язку. Я його чудово бачила, але не збиралась нічого пояснювати. Оскільки мене виставили за двері, я вирушила на прогулянку алеями парку Вашингтон-сквер. Спершу я покружляла навколо фонтану, а тоді під'їхала до лавки, де колись відпочивала, слухаючи трубача, що приходив грати майже кожного пообіддя. Іноді, щоб більше потішити публіку, він розважався, прикладаючи до рота 2 труби. Віртуоз. Весна наступала і вже розквітали троянди. Флорібунда, Джентл, Герміон, Пілігрим, Говей, королева Швеції. Я відчула їхній аромат. Я жива. Повернувшись додому, я подякувала батькові і знову запитала, чи не завів він коханку. Але не стала чекати на відповідь і поїхала до вікна своєї кімнати. 17. Ну, чесно, це вже занадто, буркнув Сем. Що, я прибув вчасно, заперечив Санджай, ставлячи сумки на стіл Сема. Для початку ти міг би переодягнутись, на тобі ті самі лахи, що й учора, і ти не поголився. На жаль, не мав часу. Санджай довго позіхнув. І якби ж тільки це, що ще? Тебе завербували Village People? Що це за гротескний картуз? Санджай підвів погляд і зауважив, що забув зняти аксесуар своєї форми. Усе гаразд, я зрозумів. Розпусна пиятика, що завершилась на світанку. Сподіваюсь, воно того вартувало. Скажімо, я мало і погано спав. З ким? Насмішкувато запитав Сем, нависаючи над столом. Надто довго пояснювати, але це не те, що ти думаєш. Саме це каже коханець чоловікові рогоносцю, що знаходить його у шафі. У вас тут манія підозрювати, ніби всі навколо брешуть. Це й підтверджує мою думку. Як її звати? Отіс. Це жіноче ім'я?
Ні, марка ліфту. Ви всі такі в Мумбаї? Ти провів ніч у ліфті? Щось таке, так. Ти знаєш, що в разі помилки можна натиснути кнопку виклику? А хто сказав, що ліфт був зламаний? Сем витягнув з шухляди стола електробритву і дав її Санджаю. Приведи себе до ладу в туалеті. У нас зустріч за 15 хвилин. Спробуй набути презентабельного вигляду і зніми вже цього картуза. Під час зустрічі Сем доклав усіх зусиль, аби розписати переваги проекту, неймовірні прибутки, які можна отримати, і фантастичний вихід на індійський ринок. Тоді як Санджай без упину позіхав, і коли індієць передав Сему під столом записку, той мало не задихнувся і цілком серйозно замислився, чи не вживає його друг заборонені речовини. Він поклав папірець у кишеню і спробував сяк-так завершити виступ. Сем провів клієнта і, повернувшись до себе, побачив, що Санджай простягнувся на його столі із заплющеними очима. «В які ігри ти граєш? Благаю, дай кілька хвилин відпочити». Вона була настільки особливою, ця Отіс. До чого це повідомлення, яке ти передав мені на зустрічі? Як тобі те, що я написав? Смішно? Справді? Захвилювався Санджай і аж підскочив. Єдина непрощена провина – це невміння прощати. Ти сам це придумав? Гадаю, десь прочитав. Це гарно і сповнене глибокого сенсу, хіба ні? Ні, але все я одно тобі пробачаю. Спробуй бути в кращій формі завтра. Це повідомлення адресоване не тобі, дурнику. Ти досвідченіший за мене у стосунках з жінками, а я сумніваюся, що мені потрібна твоя думка. Щодо чого саме ти сумніваєшся? Запитав Сем. Вона ще не вирішила, чи хоче, аби ми знову розмовляли, тож я їй написав. Сподіваюсь, ти не провів ніч під її дверима. Це було б жалюгідно. Що ж ти такого накоїв, що вона тебе ненавидить? Не знаю, що її бентежить. Думка про брехню чи про ліфтера. Можливо, справа у твоєму картузі, але до чого тут брехня? Я міг би їй пояснити, але її реакція відбила будь-яке бажання це робити. Що саме пояснити, дратувався Сем. Ти ніколи не мріяв спокусити жінку, нічого не вдаючи, не вигадуючи і не виправдовуючи, просто лишаючись собою? Ні. Можна мені годинку поспати тут? Я тобі не заважатиму, обіцяю. Сем суворо поглянув на Санджая. Роззирнись і скажи, що в цій кімнаті дає тобі підстави вважати її готельним номером. І все тому, що мій офіс не бордель, а ще у мене є керівник, якщо раптом ти забув. Робочий день закінчено, повертайся додому, так би мовити. Шкода, доведеться щось інше придумати, зітхнув Санджай. Він пішов, хитаючись від утоми під пильним поглядом шокованого Сема. До початку роботи в нього залишилась година. Він би встиг заїхати в іспанський Гарлем, щоб освіжитись і переодягнутись, але тоді довелося б зустріти Лаллі, а підтримувати розмову йому зараз було не до снаги. Він прийшов 2 квартали пішки, зайшов до парку Вашингтон-сквер і влігся на першу ж лавку. Санджай почув гудіння. Він трохи розплющив очі і побачив, як візок Хлої зникає за рогом алеї. Він протер обличчя і, поклавши руку на тулуб, знайшов папірець з надписом. «Гумор – найважливіша риса. Мені дуже сподобалась ваша ідея». Санджай сховав записку в кишеню і побіг до 5-ї авеню. Побачивши своє відображення у дзеркалі, він захвилювався. Молодик ані трохи не був привабливим. Коли валявся на лавці у пожмаканому одязі, він вирішив не йти через вестибюль, а прокрастись службовими сходами. Одягнувши форму, Санджай підійшов до Діпака. «Де твій картуз?» – захвилювався дядько. «Вибач, я його забув. Було б цікаво дізнатись, де і як. Поки що одягни мій. Здається, ти також забув прийняти душ». Ніч принесла спокій. Санджай чекав на повернення свого останнього клієнта. Хитаючись, містер Моррісон зайшов до вестибюля, потім вийшов з будинку і покружляв під дашком. Санджай прийшов на допомогу п'яниці, саме коли той готувався перейти авеню. «Ви любите Гайдена?» – заїкаючись, запитав містер Моррісон. «Я з ним не знайомий». Це було жахливо. Гівняна інтерпретація, на мою думку, а контрбасист, що кривився від кожного руху смичка, був сміховинним. «Погуляймо, я знаю чудовий маленький бар». «Краще ходімо, вкладемо вас спати, якщо ви не проти». «Юначе, це якась помилка, я ще не йду спати, тим більше я вас не знаю, хто ви взагалі?» – запитав Моррісон, доки Санджай наполегливо тягнув його до ліфта. «Ваш нічний ліфтер». «Нічого не розумію в цьому клятому будинку. Мені казали, що встановлять кнопки, зауважте, однак ніхто не сказав, на яку з них я маю натискати». Санджай зачинив ґратки і запустив важіль. Доки кабіна піднімалась, містер Моррісон повільно сповз по стінці.
3 речення. Я сказав вам 3 коротких речення, не співав же колискову, буркнув Санджай, піднімаючи його. Перемістивши клієнта в коридор, він спробував різні ключі зі зв'язки, яку йому довірив Діпак, перш ніж знайшов потрібні. У коридорі він запитав себе, за якими ж дверима розташована спальня. Містер Моррісон не наважувався підказати. За 3 дверима Санджай поклав п'яницю на ліжко і, почувши його стогон, не пожалів. Зняв з нього черевики, зношені на п'ятах і діряві на пальцях, шкарпетки багато чого могли розповісти про самотність цього повненького невисокого чоловіка. Санджай також спромігся зняти з нього куртку, поправити подушки, вкрити його пледом і піти. Проминаючи ванну кімнату, він мить повагався і вирішив, що ризик не дуже великий. Душ став справжнім порятунком. Санджай взяв з полиці чистого рушника і витерся. Стояти проти поклику дивану у вітальні було складно, особливо коли боліла спина після ночі, проведеної на мармурі вестибюля. Санджай встановив будильник на мобільному і приклав його до вуха, перш ніж заплющити очі. Він запитав себе, коли Хлоя надумається вийти ввечері, який сенс гратися в ліфтера, якщо вона сидить удома? І яка ж це ідея їй сподобалась? Він сподівався, що зможе поставити їй це питання. О 4 ранку сечовий міхур підказав містеру Моррісону час іти до туалету. У вітальні він почув хропіння і побачив індійця, що спав у самих трусах на його дивані. Заприсягнувся кинути пити. 18. Діпака заінтригував свіжий і жвавий вигляд племінника. «Ти залишав свій пост уночі?» «Ні на мить», – твердо запевнив його Санджай. «Тоді твоє волосся, мабуть, наче духовка з автоматичним очищенням, про яку мріє Лаллі, і яку, я сподіваюся, одного дня їй подарувати. Ходімо, я приніс тобі чистий одяг. Зрештою, це тітка його передала», – уточнив Діпак, простягаючи молодику сумку. «Сьогодні ввечері я залишусь довше. Це також вона попросила, щоб ти трохи відпочив. Приходь замінити мене о 20-й». Виходячи з будинку, Санджай підвів погляд до вікон останнього поверху. Йому здалося, ніби він побачив Хлою, тож він махнув їй рукою. Вона від'їхала від вікна, тримаючи в долоні записку, яку знайшла під дверима. «Не знаю, про яку ідею ви говорили, але мені спало на думку ще дещо. Зустрінемось о 17:30 у парку. Цього разу не вагайтесь і розбудіть мене. Санджай». «У вас гарне ім'я, я такого ще не чула», – мовила вона, під'їжджаючи до Санджая, що сидів на лавці. «А ваше зробило б у Мумбаї справжній фурор», – відповів він, простягаючи їй вафлю. «Я купив їх на розі. Видалося смачними. Ви не сумнівались, що я прийду?» «Я не сумнівався, що зможу і сам з'їсти обидві. Може, прогуляємось?» – запропонувала Хлоя. Санджай йшов біля неї. Його непокоїло одне запитання, та він повагався хвилину, перш ніж поставити його. «Що трапилось між вами і цим Шопенгауером? Ви справді цікавитесь моїм життям, чи ви запитуєте з увічливості?» «З увічливості», – відказав Санджай. «Тоді ходімо до фонтана. Це найвеселіше місце у всьому парку». Вона мала рацію. Неповороткий жонглер щосили намагався піймати кульки. Жінка крейдою малювала портрети на асфальті. 2 закоханих чоловіків цілувались у траві. Діти бігли за потічками води. Санджай сів на бортик фонтана, а Хлоя поставила крісло поруч і поглянула на довге покривало. «Я не завжди була такою, і частина нашої історії зникла з частиною мене. Ваш гумор, гострий язик, ваш погляд і навіть усмішка – цього всьому йому недостатньо. Я б хотіла змінити тему. А я ні. З вашого боку дуже люб'язно говорити це все, але оскільки ви стали випадковим свідком нашого розриву, нагадаю вам, що це я пішла від нього. Не зовсім. Як це не зовсім? Ви порвали зі мною. Не можу на вас ображатись, ви просто помилились номером, але тепер, коли я думаю про це, то хотів би, аби ви все ж таки не помилились. Ви хотіли, щоб я порвала з вами? Пожартувала Хлоя. Гаразд, можливо, я висловлююсь не дуже чітко, але докладіть зусилля. Якби повідомлення було адресовано мені, це означало б, що ми були разом. Хлоя поглянула на Санджая і, зауваживши його збентеження, вибухнула сміхом. Я ніколи не чула нічого настільки абсурдного. Ви зовсім збожеволіли? Гадаю, варто бути трошки ненормальним, аби не збожеволіти зовсім. Ви не уявляєте, наскільки пережиті мною роки підтверджують цю думку. Ви йому телефонували відтоді? Про кого ви говорите? Ви самі чудово знаєте. А чому це вас стосується? Діпак наказав мені приглядати за вами, тож я просто виконую роботу ліфтера. А чому ви тоді сказали, що ви бізнесмен?
Ви мешкаєте на останньому поверсі прекрасного будинку. Хіба це недостатня причина? Зараз я тут, і у мене враження, що ви залицяєтесь до мене, хай і дуже незграбно, але... Але що? Не варто приділяти стільки уваги зовнішньому образу. Я знаю, про що кажу. У моїй країні йдеться не про зовнішній образ. Люди з різних соціальних кіл не зустрічаються. Ви б повечеряли з ліфтером? Хлоя поглянула вдалину. Зміна декорацій, запропонувала вона. Завтра я закінчую в студії о 17-й годині. Ви знаєте адресу? Так, у мене була зустріч неподалік. Хлоя поїхала, а Санджай ще довго сидів на бортику фонтана. Перш ніж піти, він зателефонував Семові. Той давно намагався з ним зв'язатись. Інвестиційний банк Голтінгер і Мокімото прочитав їхнє досьє і погодився з ними зустрітись. З такими акціонерами неважко буде зібрати потрібний капітал. Тільки не кажи, що святкувати зарано. Я забронюю столик у Мімі, ще один з найкращих ресторанів міста. Там подають страви французької кухні, порівняно з якими твоя патта враб – найбридкіша штука на світі. Вада пав, і ти нічого в цьому не тямиш. Сьогодні ввечері я не можу. Якщо справа в цій Отіс, запроси її повечеряти з нами. Це буде не так просто. Вона важить 300 кіло, і то на порожній шлунок. Сем глибоко зітхнув і кинув слухавку. Беручись до справи увечері, Санджай не мав вільної години. Він не знав імені чоловіка, який зайшов у вестибюль з маленькою валізою в руках, проте не сумнівався, що вже десь його бачив. Він вийшов із-за бюрка і привітався до новоприбулого. «На 9-й поверх, будь ласка», – відповів професор. «Мені про вас повідомити?» «Ні, це сюрприз. Хлоя повернулась». «Я не маю права відповідати». «Такі правила», – відказав Санджай, зачиняючи ґратки ліфта. «А хто встановлює ці правила?» – запитав професор на рівні 4-го поверху. І лише коли вони проминали 5-й, Санджай пригадав, що бачив цього чоловіка в товаристві Хлої в ресторані «Клодет». Не певен, чи любить вона сюрпризи. До речі, багато жінок ненавидять, коли їх дивують. «Я маю дотримуватись правил», – буркнув Санджай, повертаючи руків'я. Кабіна різко зупинилась між 7-м і 8-м поверхами. За інших обставин, професіоналізм, який демонстрував замісник Рівери, втішив би чи навіть розважив професора Бронштейна, але чоловік щойно мандрував протягом 10 годин із західного узбережжя на східне, тож його почуття гумору виснажилось, як і він сам. Було б дуже люб'язно, якби ви знову увімкнули ліфт. «Спершу скажіть, хто ви?» «Її батько», – сухо відказав професор. Санджай з гідністю запустив важіль. «Прошу вибачення, мені б хотілося, б ми зустрілись за сприятливіших обставин, але...» «Ви дотримуєтеся правил», – перебив його професор. «Здається, я це зрозумів. А тепер, якщо ви не проти, я хотів би повернутись додому і обійняти свою доньку, яка, запевняю вас, буде дуже рада мене бачити». «І я також. Зрештою, я не це хотів сказати. Добраніч, містере. Хлоя, цього я тим більше не хотів сказати», – промимрив він. «Просто я не знаю її прізвища і вашого також. Діпак завжди називає її міс Хлоя. Бронштейн, професор Бронштейн». Санджай спустився червоний як рак. Щойно він повернувся до вестибюля, як його викликали на 8-й. Вільямси були вбрані у вечірній одяг. Чоловік у смокінг, дружина в довгу сукню. «Шикарно виглядаєте», – похвалив їх Санджай, чим добряче збив з пантелику. Невдовзі вийшли і клерки, хвилюючись, що спізняться в кіно. «Який фільм?» – запитав Санджай. «Ла-Ла Ленд», – відповів містер Клерк. «Я чув про нього лише найкращі відгуки. Зрештою, головне, щоб актори добре танцювали», – підсумував він, проводячи їх до вестибюля. Клерки весело перезирнулись під дашком і сіли в таксі, яке зупинив для них Санджай. Містер Моррісон відмовився від вечора в опері. По суті, він просто відмовився виходити з квартири. З настанням ночі він кружляв віддаленою, крадькома кидаючи занепокоєні погляди на диван щоразу, як наливав собі келих віскі. Потім відбулася ще дивніша річ. О 20:50 Санджая викликала місіс Колінз. Вона стояла в коридорі з маленькою валізкою в руках. Розмову зав'язала вона, поскаржившись у ліфті, що не змогла замкнути двері. «Мені ніколи це не вдається. Зазвичай я прошу Діпака». Санджай запропонував свою допомогу, але місіс Колінз відказала, що її замки надзвичайно примхливі і є ризик, що вона не зможе їх завтра відчинити. «Я не ночуватиму вдома», – гикнула чарівна стара. «Подруга, що мешкає у верхньому Вестсайді, влаштовує турнір з бриджу. Наші вечірки, де я зазвичай п'ю більше, ніж треба, завершуються пізно, тож я залишаюсь ночувати у неї. Не передайте Куті меду, якщо хочете виграти турнір»,
порадив Санджай. Дякую за мудру пораду, юначе, мовила вона, зачиняючи дверцята таксі. Опівночі всі власники вже повернулись. Піднімаючи клерків, Санджай поцікавився, чи сподобався їм фільм. «Чарівний мюзикл», – весело відповіла місіс Клерк. Санджай одразу ж порадив їм, коли Гаррі зустрів Седжел. Ремейк, де танців значно більше, ніж в оригіналі. А оскільки місіс Колінс не ночувала в себе в квартирі, Санджай скористався в'язкою ключів, щоб поспати в її вітальні. День, коли я сховала протези. Щоразу, як я надягала протези, 2 леза проникали в мою плоть. Аби стояти рівно, було потрібне надлюдське зусилля, а ступивши кілька кроків, я здавалась собі розладнаним роботом. Я хиталася ніби моряк на містку корабля під час бурі, що чіпляється за рятівні перила. Стоячи, я більше не почувалась жінкою. Мої протези спатимуть у шафі, а я сидітиму. Треба прийняти життя таким, як воно є, і припинити прикидатися. 19. Містер Мокімото 2 години слухав Сема, час від часу роблячи нотатки. Раптом він постукав по столу ручкою, даючи зрозуміти, що розмову завершено. «Ви могли б нас на хвилинку залишити?» – запитав банкір у Сема. Аби друг не хвилювався, Санджай упевнено поглянув на нього. Показує, що зможе продовжити розмову сам. Сем зібрав свої папки і вийшов чекати в коридор. «Ваш партнер говорив дуже переконливо», – почав містер Мокімото. «Але?» – запитав Санджай. «Чому ви гадаєте, що є але? Бо воно завжди є. Я хотів би дізнатись про справжні причини, з яких ви запустили цей проект. Я не певен, чи ви справді бажаєте почути їх, адже діловий світ не надто шанує ідеалізм. Але оскільки ви запитуєте, мій алгоритм функціонує не так, як інші. Він не видає інформацію, яку ви хочете прочитати, яка вписується у ваш спосіб мислення. Точніше, на початку він справді це робить, але лише на початку. Потім поступово він пропонує різні точки зору, свідчення і відчуття. Він відкриває вікна в інші життя. Моя соціальна платформа приділяє більшу увагу людським стосункам, аніж віртуальним. Публікуючи дані, байдуже йдеться про світлини відвіданих місць чи уподобані витвори мистецтва, користувачі справді можуть обрати свої налаштування приватності, залишитись господарем свого особистого життя. На противагу Фейсбуку жоден алгоритм не визначає порядок, згідно з яким користувач бачитиме інформацію. Ще оригінальнішим є те, що заборонено рекламу. Наші клієнти – надійні корови, нам не потрібні їхні дані. Зрештою, ми чинимо кардинально інакше, ніж наші конкуренти, і інакше, ніж розповідав Сем. Наших користувачів поєднуватимуть не лише точки перетину, а й відмінності. Соціальні мережі функціонують у вакуумі. Вони нас розділяють, протиставляють, сприяють зміцненню кастової системи, яку підтримують панівні класи і яка роз'їдає Індію, наче гангрена. Уявіть майбутнє суспільства, де люди слухають одне одного замість того, щоб обмінюватися образами. Ми хочемо навчити людей пізнавати, розуміти і поважати одне одного, розширюючи горизонти, гасити полум'я ненависті, що живиться невіглаством. Такий підхід щонайменше недоладний. Моя родина також це зауважила, і я не сумнівався, що ваша реакція буде такою самою. Мабуть, я щойно перекреслив Семові зусилля, але лицемірство не належить до моїх чеснот. Додав Санджай, підводячись. Залиштесь, я ще не закінчив. Моєму старшому сину 23 роки. Позавчора він сказав усе, що думає погано про те, як уряд керує нашою державою. Америка розділена як ніколи. Нерівність зростає. Здається, що керманичі не зупиняються ні перед чим. Звільню вас від продовження, адже висловлюючи критику, він мав на меті зачепити і мене. Його звинувачення не безпричинні, я це визнаю. Освітні програми, здоров'я, допомога найбільш знедоленим, захист довкілля, справедливість, громадянські свободи. Мої друзі методично і немилосердно знищують усе. Минулого тижня третя особа в державі вітала себе з тим, що запровадила податкову реформу, яка дасть змогу вчительці заробляти на $1,5 на тиждень більше. Пол Райан отримав $500 000 від могутніх промисловців братів Кох за те, що допоміг їм зекономити $1,5 мільярда на податках. Я не скаржуся. Як усі магнати цієї країни, я маю значну вигоду з цієї реформи, і мені рідко вдавалося отримувати такі прибутки, як цьогоріч. Саме тому я поставив перед сином таку проблему. Як зреагує він, якщо одного дня я, як банкір, заберу його дім, машину, медичне страхування, підвищу
вартість його навчання для його дітей, обмежу його зарплатню або навіть звільню його, щоб замінити рентабельнішою за нього машиною. Коротше, коли я знищу всі його надії на гідне життя, чи розгнівається він, чи ненавидіти мене, він відповів, що вже й так це відчуває, але його гнів не принесе у цей світ нічого, крім ненависті і розчарування. Мені начхати на ці душевні пориви, якими б шляхетними вони не були, вони не завадять нам і далі уярмолювати його покоління. Ми вже все захопили – промисловість, торгівлю, сільське господарство, банки. Навіть інформація належить нам. А щодо політичних партій, то ми їх купили ще за царя Гороха. Навіщо ви так принижуєте сина? Аби він припинив вірити, ніби стерильна мораль зробить з нього гарну людину, аби припинив думати і йшов розважатись, доки має силу, щоб ішов їсти, пити, кохати, щоб припинив бунтувати і змінив свій світ. А головне, щоб він жив. Як ваша історія стосується мене? Зараз поясню. У нас стільки грошей, що ми не знаємо, що з ними робити. Але ми знайшли надто далеко. Мої друзі скуповують для себе демократії, їхнє прагнення влади невситиме. Називайте це докорами сумління, якщо бажаєте, але я б також хотів завдати трохи клопоту цій системі, доки ще не надто пізно. У мене є для цього засоби, тож скажіть другові, що чекає на вас, нехай надсилає мені контракти. Ви отримаєте свої гроші, якщо погодитесь на такого інвестора, як я. Санджай поглянув банкіру у вічі і квапливо залишив містера Мокімото. Він кулею промчав повз Сема, пролетів сходами до банку і зупинив таксі, що привезло його на 28-му вулицю. Хлоя чекала на тротуарі. Санджай вибачився за спізнення, схопив її за руків'я візка і помчав із божевільною швидкістю, петляючи між пішоходами. «Можна поцікавитись, що ви робите?» «Біжу наввипередки з автобусом», – відказав Санджай. «Закладаюся, ми доїдемо до річки раніше за нього». «А звідки ви знаєте, що він прямує до річки?» «Ні звідки, але ми точно прямуємо туди». «А чому ви в такому гарному настрої?» – запитала вона, коли Санджай нарешті вирішив сповільнитись. «Хіба недостатньо того, що я проводжу час із вами? Трясця, я забула книжку в кабінеті звукозапису, а ввечері хотіла потренуватись. Пізніше я заберу її для вас». «Чому ви так стараєтесь для мене? Мені подобається надавати послуги, інакше я не був би ліфтером». Перш ніж дістатись до берега річки Гудзон, вони проїхали під старими залізничними шляхами Гайлайну, перетвореними на пішохідну зону. Санджай підняв голову і захопився величиною металевого споруди. Хлоя вказала йому на ліфт до 30-ї вулиці. Вони гуляли вздовж зеленої алеї, що тягнулись з Челсі до району Мідпекінг, коли двоє бігунів сповільнилися з ними, а тоді швидко помчали вперед. Не хочу хвалитися, але ще кілька років тому я б за виграшки їх обігнала. Я вам ніколи не хотілося носити протези? Фальшиві ноги? Вони є, обидві красуні зі сталевими литками і керамічними стопами лежать у мене в шафі, але вони полегшують тільки сприйняття інших, а не моє. Я не про естетику говорив, а про можливість стояти, знову ходити. Спробуйте один день провести на ходулях, і ми повернемось до цього питання. Але ж їх не треба носити весь час. Мій батько знімав окуляри, перш ніж вкладатися спати, хоча траплялось, що він забував їх на носі, коли лягав подрімати. Хлоя зайшлася реготом. «Що я такого сказав? Ви настільки природний, що це обеззброює. І це добре? Не для всіх, а для мене так. Понад усе мені хочеться обеззброїти вас. Припиніть, будь ласка». «Що припинити?» «Гру в зваблення. Спершу це приємно, але потім боляче, як після протезів. Це не гра. А крім того, чого ви боїтесь? Що хтось зацікавиться вами?» Хлоя повернулася до сходинок, що нависали над 10-ю авеню за кілька метрів від них. «Бачите он ту пару, що спостерігає за нами? Їх заворожив мій візок. Яка ви самовпевнена?» «Дякую за комплімент, але не розумію, до чого він. Ви завжди переконані, що увага людей прикута до вас. Вони дивляться на мене і запитують себе, чи я ваш друг, а чи слуга. Зауважте, я таки ваш ліфтер. Дурниці. У вас гарні колеса, але у мене темна шкіра. Як гадаєте, що їх більше шокує?» Хлоя пильно поглянула на Санджая. «Підійдіть», – видихнула вона. Вона оповила шию Санджая руками і поцілувала його в губи. Це був кіношний поцілунок, але все ж таки поцілунок, і щоки Санджая з темних стали червоними. «Ось тепер вони знають, що ви не мій слуга». «Думка людей настільки важлива для вас?» – запитав Санджай. «Мені абсолютно начхати, що думають люди», – відповіла вона. «Абсолютно? Я ж щойно так і сказала. Тоді чому ви мене поцілували?»
І перш ніж Хлоя встигла відповісти, Санджай також поцілував її, цього разу по-справжньому. Їм обом знадобився час, аби заспокоїти серцебиття. Вони дивились одне на одного мовчки, обоє здивовані. А тоді продовжили гуляти, не промовивши ні слова. Коли вони повернулись на вулицю, туристів було так багато, що Хлої ледь вдавалось проштовхнутись на тротуарі. Санджай помітив крамничку вершкового морозива. Оскільки сісти можна було тільки на табуретках за високими столами, Санджай просто в костюмі вмостився на підлогу навпроти візка Хлої. «Це вперше чоловік падає мені до ніг», – усміхнувшись, скинула вона. Санджай припідняв край її довгого покривала і скорчив замислену мармиску. Хлою це не образило, навпаки розважило. «Ви не запитували, що зі мною трапилось. І це погано? Спершу я подумала, що ви не наважились, а потім...» «Що потім? Я вирішила, що ви просто делікатний. А може, я егоїст, якому начхати, що з вами трапилось?» «І таке, можливо», – відказала вона. Санджай поглянув на неї і підвівся. «Мені треба зробити дещо важливе перед тим, як братись до роботи. Ви зможете повернутись самі?» «Маю упоратись. Отже, поки моя карета не стала гарбузом, дозвольте попрощатись, міс». Він поцілував Хлою в ямку на потилиці і пішов. Санджай провів ніч у вестибюлі, поринувши в читання книжки, яку він забрав на студії звукозапису. Наприкінці кожного розділу він виходив з будинку, переходив через авеню і підводив очі до вікна 9-го поверху, а тоді повертався за бюрко і продовжував читати. 20. Об 11-й годині у вестибюлі з'явився поліціянт. Показавши своє посвідчення, він запитав, чи проживає за цією адресою така собі місіс Колінс. «З нею щось трапилось?» – запитав Діпак. Інспектор не відповів, лише попросив його вказати поверх. Діпак мав справу з поліцією лише раз. Тоді йому було 13, і спогади про удари кийком довго переслідували його ночами. У ліфті інспектор побачив, що долоня старого тремтить на руків'ї. Коли місіс Колінс відчинила двері, поліціянт знову показав своє посвідчення. «Ви не гаяли часу, я ж тільки годину тому зателефонувала». «Зазвичай люди скаржаться на те, що ми повільні», – буркнув інспектор Пільгес. «Можна зайти?» Місіс Колінс пропустила поліціянта і, підморгнувши Діпаку, якого ніколи не бачила таким блідим, вона прийняла інспектора у вітальні і виклала факт. Одягаючись уранці, вона з'ясувала, що в неї вкрали дороге кольє. Стара майже певна, що позавчора воно ще було на місці, оскільки вона вагалась, чи одягти його на вечірку до подруги. «Якої подруги?» – безтурботно запитав інспектор. «Філомени Толівер. Ми знайомі все життя. Кожні 3 місяці ми влаштовуємо в неї турніри з бриджу. На цих вечорницях випивка лється річкою, тож я залишаюсь ночувати в нею». Інспектор записав ім'я та адресу Філомени Толівер у свій блокнот. «І часто ви ночуєте не вдома?» «Раз на 3 місяці. Окрім вашої подруги та її гостей, хто знав дату цього турніру?» Її дворецький, кулінар, до якого вона зверталась, сама Філомена, не здатна пристойно приготувати навіть яєчню бовтанку, її консьєрж, можливо, і інші люди. Звідки мені знати? Чи згадували ви про те, що не ночуватимете вдома у таксі, в якому їхали? Я вже не юна, але поки що не розмовляю сама з собою. Чи буваєте ви відсутні протягом дня? Іноді таке трапляється після обіду. Куди ви ходите? А як це стосується вашого розслідування? Я гуляю, маю на це право. Мем, я тут не для того, щоб набридати вам, я лише намагаюсь встановити список осіб, які могли б знати, що ваша квартира порожня. Розумію, і спробую допомогти вам чим зможу, сконфужено відповіла місіс Колінс. Це коштовне кольє, де ви його востаннє бачили? Там, де зберігаю його відтоді, як покійний чоловік зробив мені цей подарунок у шухлядці з прикрасами. У гардеробній місіс Колінс усе було догори дрейком. Одяг валявся на підлозі, рушники купою лежали в кутку, шухляди комода були напіввідчинені. Пограбування завжди шокує більш, ніж може здатись. «Ні, справа не в цьому», – прошепотіла місіс Колінс. «Я трохи неохайна. Чоловік завжди мені цим дорікав, тож не можу сказати, напевно, хто винен у цьому хаосі. Грабіжники чи я?» «Розумію», – зітхнув інспектор. «Зробіть ласку і переконайтесь, чи не лежить кольє десь посеред цього безладу. Не торкайтеся шухлядок, я зніму відбитки. Ваші відбитки також мені потрібні, аби я зміг виключити їх, коли щось знайду». «Звісно», – вибачилась місіс Колінс. «Ви мені не допоможете?» «У жодному разі. Я перевіряю замки, чи є тут службові двері». «На кухні», – відповіла місіс Колінс, вказуючи в кінець коридору. Він повернувся до неї за кілька хвилин. Гардеробна зовсім не стала охайнішою, просто безлад змінився.
У вас украли тільки цю прикрасу? Не знаю, все решта підробки, на які я не зважаю. Отже, грабіжник знав, що шукав. Залишається з'ясувати, як він зайшов. Мені не вдалося зачинити замки, тож спеціалісту неважко було зламати двері. Жодних слідів зламування, робота справжнього митця, якщо, звісно, не мати ключів. Неможливо, ключі завжди зі мною, заявила місіс Колінс, відкриваючи сумку. А ви не помічали нічого незвичного? Ніхто за вами не стежив останнім часом? Місіс Колінс енергійно похитала головою. Гаразд, у мене є все, що треба. Потрібно буде прийти в комісаріат і підписати заяву. Ви застраховані? Так, відповіла місіс Колінс. Інспектор дав їй візитну картку і попросив зателефонувати, якщо вона пригадає якусь підозрілу подробицю. Поліціянт скористався товариством Діпака у ліфті, щоб допитати його. Останнім часом ви не помічали нічого незвичного? Усе залежить від того, що ви вважаєте звичним, лаконічно відповів Діпак. Гадаю, в такому розкішному будинку нудьгувати не доведеться, пожартував Пільгес. Чи траплялись раніше крадіжки? Жодного разу, відколи я тут працюю. Це вже 39 років. Дивна якась ця справа, буркнув коп. У вас є камери спостереження? Так, 3. Підозрюю, ви зараз попросите у мене записи. Правильно підозрюєте, чи не приходили сюди чужинці останнім часом? Гості, прохачі, робітники. Ніхто, крім монтажників минулого тижня, але ми з містером Грумлатом завжди були з ними. Хто такий містер Грумлат? Бухгалтер, що займає офіс на другому поверсі. Також він голова будинку. До нього приходять клієнти? Дуже рідко, якщо не сказати ніколи. Може, якийсь кур'єр вештався поверхами. Вони не заходять далі вестибюля, пакунки розвозимо ми. Ми? Містер Рівера працює вночі, а я вдень. О котрій годині приходить ваш колега? Наразі він не приходить, він у лікарні. Невдало впав зі сходів. Чекайте, а коли? Приблизно 2 тижні тому. Хто його заміняє? Діпак завагався, перш ніж відповісти. Це ж не складне питання, наполягав інспектор. Мій племінник кілька днів. І де мешкає цей племінник? У мене. А в нього іншого дому нема? Є у Мумбаї. Він гостює в Нью-Йорку. Коли з містером Ріверою трапився нещасний випадок, він люб'язно запропонував свої послуги. Щоб керувати таким ліфтом, потрібен кваліфікований ліфтер, а це, за відсутності мого колеги, створювало проблеми увечері. Ваш небіж прибуває з Мумбаї і одразу ж замінює вашого колегу, який гепнувся зі сходів? Веселі тут справи кояться. Він має дозвіл на роботу. Його документи в порядку. Профспілка видала нам угоду про стажування. До того ж, Санджай чесний хлопець. Я даю йому поруку. Дуже мило з вашого боку, але це не алібі. Гаразд, дайте мені записи. Якщо пощастить, вони будуть говіркішими за вас. Попросіть свого небожа завітати до мене в комісаріат якомога швидше. Я хочу поставити йому кілька питань. Діпак пішов до касети у підвалі і вручив їх інспектору. «У цієї місіс Колінс усе добре з головою?» – запитав Пільгес. «Вона найчарівніша з наших власників. Чи давно помер її чоловік?» «Містер Колінс залишив нас 10 років тому. О котрій годині мешканці повертаються додому. Мені треба буде їх опитати, і не хотілося повертатися б кілька разів. Це зовсім не справа століття. Ви можете їх зустріти на початку вечора», – відповів Діпак. Хлоя їхала на кухню приготувати собі сніданок, аж раптом різко розвернулась в коридорі. Уночі під двері не проснизнула жодна записка, тільки о 10-й, прямуючи в студію, вона помітила свою книжку на килимку. На закладці було надряпано повідомлення. «Я хочу попросити вас про послугу. Зустрінемось о 18-й годині на розі авеню з боку парку. Санджай». Здавалось, запис не завершиться ніколи і через спеку, що панувала в кабіні, і через звук режисера, що постійно перебивав її. Вона нечітко вимовляла слова, пропускала рядок у тексті, часом читала надто швидко, а іноді надто повільно. Близько 16-ї години Хлоя вирішила, що варто зупинитись. Вона повернулась додому, переодягнутись і, виходячи з будинку, застала Діпака в дивному настрої. Вона розмірковувала про це, прямуючи до парку, де до неї чекав, притулившись до ґрат, Санджай. «Ми могли б зустрітися внизу, в моєму будинку», – мовила вона, під'їхавши. «Я хотів би, щоб Діпак мене не бачив. Вас чи нас? Я хотів би зробити подарунок тітці, аби подякувати їй за те, що поселила мене в себе. Я не дуже добре уявляю, що могло б її потішити, тому хотів би почути вашу думку». І оскільки Санджай був не на службі, він запропонував Хлої повести її візок. «Ні, ви водите як божевільний», – відповіла вона. «Куди підемо цього разу?» «За 2 вулиці звідси. Ви з Діпаком родичі?» «Що наштовхнуло вас на цю думку?» «Нічого особливого.
Окрім того, що ми обидва індійці, це було ідіотське питання, підхопила Хлоя. Він одружений з моєю тіткою. Отже, моє питання не таке вже й ідіотське. Санджей відчинив дверцята квіткового магазину на розі University Place і 10-ї вулиці. Я була вам потрібна, щоб купити квіти, гадки не маю, які їй сподобаються. Я віддаю перевагу старомодним трояндам на кшталт оцих, пояснила Хлоя перед букетом Абрахам Дебрі. Але для вашої тітки я маю кращу, ніж квіти ідею. Вона повела його до пекарні. Набір тістечок, і Діпак зможе їх скуштувати. Так дивно, здається, ви знаєте їх краще за мене. Нічого дивного, я живу біля Діпака багато років. А що подобається вам? Запитав Санджай перед вітриною. Чай, якщо його виберете ви. Перед чайною крамницею Ассам вони розділили 2 маренги і бентежну мить. Для мене це незвично, зрештою мовив Санджай. Купувати квіти, цілувати жінку, яку я ледь знаю. Це я вас поцілувала, і для мене це також незвично, особливо на наступний день після розриву. У такому разі нам лишається вдати, ніби цієї миті ніколи не було. І як нам це зробити? Поводячись по-дорослому, наприклад. І це каже людина, що влаштувала вчора божевільні перегони і не здатна самостійно обрати букет квітів. Але якщо ви хочете саме цього... Санджай перехилився через стіл, щоб поцілувати Хлою, але вона делікатно відвернула голову. Коли містер Рівера одужає, ви повернетесь до Мумбаї, правда? Якщо він одужає швидко, то так. Якщо ні, то ще раніше. За 2 тижні, можливо, за 3. У такому разі краще вдати ніби. Яка відстань розділяє нас? Океан і 2 континенти чи 8 поверхів? Не ображайте, ви гадаєте, що така дівчина, як я? Я ніколи не зустрічав такої жінки, як ви. Ви ж сказали, що ледь мене знаєте. Скільки людей з нічев'я втрачають свій шанс? Невже так ризиковано урвати собі крихту щастя? А якби кінець світу припав на день одужання містера Рівери, невже не варто було б прожити те, що лишилось наповну? Хлоя поглянула на Санджаю, і її вуста торкнула легка усмішка. «Спробуйте ще раз», – прошепотіла вона. «Переконати вас дати нам шанс?» «Ні, поцілувати мене і цього разу стежте, аби не перевернути чайник». Санджай нахилився до Хлої та обійняв її. «Це буде страшенно несправедливо щодо містера Рівери, якщо кінець світу припаде на день його виходу з лікарні», – мовила Хлоя, ідучи за чайної. Інспектор Пільгес повернувся о 18-й годині, щоб опитати мешканців будинку номер 12 на 5-й авеню. Місіс Зельдов затрусилась від жаху, коли дізналась, що під її дахом було скоєно крадіжку. Вона не сказала нічого корисного для слідства з причини, про яку сама забула за мить. Вона не здогадувала про нещодавні підозри щодо ліфтерів, може, без них злодії і до її квартири увірвалися б. У містера Моррісона було тяжке похмілля. Він трохи завагався, перш ніж сказати, що, здається, бачив кольорового чоловіка в самих трусах у своїй вітальні. Інспектор порахував порожні пляшки на столику і весело відповів, що за часів, коли він сам закидав за комір, Дональд Трамп у пачці приходив поспівати на його кухню, і то був один з найболісніших досвідів у його житті. Клерки нічого не бачили і не чули. Місіс Клерк вважала за потрібне детально описати розклад останніх кількох днів, а інспектор, який не потребував аж таких подробиць, перервав її, адже її ні в чому не підозрювали. Місіс Вільямс виявилась ще балакучичою. Вона розповіла про інцидент, що трапився, коли монтажники прийшли модернізувати ліфт. За кілька хвилин вона заявила, що вже розплутала всю справу. Ліфтери саботували модернізацію, і щоб власники квартир остаточно відмовились від ідеї осучасниця, організували пограбування, аби всіх тероризувати і зробити свою присутність необхідною. Інспектор сумнівався, що до колега Діпак кинувся у своєму віці зі сходів просто заради жарту. Від місіс Вільямс пахло ліками. Той сморід нагадав Пільгесу камфорну масть, якою тітка Марта мастила варикозні вени, і цього було досить, аби викликати антипатію. «Я також провела розслідування», – заперечувала вона. «У цьому будинку міріади збігів. Я дізналась, що новий ліфтер – родич Діпака. Вам це не видається дивним?» «Навряд чи ваше розслідування було надто складним. Він сам повідомив мені про це, перш ніж я встиг запитати. Хрещениця моєї дружини працювала минулого літа з секретаркою в комісаріаті. Звісно, ви можете називати це блатом, але цього замало, аби звинуватити мою дружину в крадіжці». «Якщо ви відмовляєтесь виконати свою роботу, навіщо мені марнувати час?» – обурилась місіс Вільямс. Інспектор відповів, що його також цікавить це питання, а тоді пішов, хряснувши дверима.
Пільгес зустрів Хлою Бронштейн у вестибюлі і попросив дозволу поговорити з нею у квартирі. Він розповів їй про те, що сталося, і зауважив, що вона перша і єдина проявила співчуття до місіс Колінс. Інспектор поцікавився її думкою щодо ліфтерів, і Хлоя запитала, чи встигла вже місіс Вільямс поділитися своїми плітками. Уже рік її ксенофобія не має меж. Достатньо проглянути хроніку її чоловіка на каналі Fox, аби побачити, настільки ця пара єдина у своїй ненависті. «А у вас цікаві екземпляри зібрались у будинку?» – всміхнувся інспектор. «Ви не бачили зі свого вікна нічого незвичного?» – запитав він, поглянувши на Хлою. «Чому ви запитуєте?» «Просто так, у мене є хист до спостереження, і щось мені підказує, що ви також його маєте». «Спостерігати не означає виносити вироки, інспекторе. Чи мали ви вже справу з новим ліфтером? А що це змінює? Чому б просто не відповісти так або ні? Він увічливий та великодушний чоловік. Багато інформації про людину, з якою ви знайомі зовсім недавно». Хлоя збентежено глянула на нього. Присутність цього поліціянта заспокоювала. Вона відчула щось подібне, коли Санджай підняв її з візка, щоб посадити в таксі. І це відчуття виринало щоразу, коли вона перебувала в його товаристві. Оскільки дівчина не промовила ні слова, інспектор пішов. У ліфті він запитав Діпака, чи має той ідею стосовно того, як злочинець міг приспати його увагу, аби потрапити в будинок. «Це таємниця. Коли ми піднімаємося на поверхи, то завжди зачиняємо вестибюль», – пояснив Діпак. Коли інспектор пішов, Діпак згадав про ранок, коли приніс небожу речі і побачив того чистого, як нова копійка. «А моя Талія, ти про неї подумав?» – вигукнула Лаллі, усміхнувшись на всі 32. «Чому ти даруєш мені тістечка?» «Щоб подякувати за те, що ви мене прийняли. За те, що ти робиш для нас, я б мала летіти до плити і випекати для тебе багатоярусний торт?» «Можна тобі поставити досить особисте питання», – мовив Санджай, сідаючи за кухонним столом. «Ти запитуй, а там розберемося. Де ви взяли сміливість, аби втекти з Індії? Ти погано формулюєш питання. Тікати людей змушує страх, а сміливість – це те, що змушує йти вперед, розпочинати нове життя. Сміливість – це надія. Але ж ти відмовилась від усього. Не від найголовнішого. До того ж я не тікала, я поїхала разом з Діпаком. Сподіваюсь, ти відчуваєш різницю. Коли ти зрозуміла, що він чоловік твого життя?» Посмішка знову осяяла обличчя Лаллі, цього разу хитре. «Як її звати? Ох, прошу тебе, не намагайся мене обдурити. Таке запитання ставлять, коли щось розриває нас всередині», – мовила вона, торкнувшись вказівним пальцем грудей Санджая. «Вона мешкає у Мумбаї?» «Звісно ж ні», – продовжила вона, – «інакше б ти не запитував свою стару тітку». Санджай мовчав. «Усе так серйозно?» – мовила вона. «Що ти хочеш від мене почути? Коли це знають, то просто знають. Можна наводити всі причини на світі, особливо погані, одягти на очі шори, щоб не бачити очевидного, але насправді вибір простий – скористатись своїм шансом чи прогавити його. Якби я не поїхала з Діпаком, то провела б усе життя, шкодуючи про це. Тебе ніколи не лякало, що ви настільки різні? Я дам тобі добру пораду. Якщо ти опинишся у місці, де всі схожі на тебе, тікай звідти так швидко, як тільки зможеш. До речі, про час. Якщо не хочеш, щоб Діпак сварився, не гайся». Санджай поглянув на кухонний годинник і помчав до ванної. Він спізнився до будинку номер 12 на 5-й авеню лише на півгодини. Побачивши дядькове обличчя, Санджай вирішив піти в наступ. «Ти ж казав приходити на 20-ту. Це було вчора, принаймні сьогодні ти маєш презентабельніший вигляд. Ти бачив тітку?» «Ні, а що? То ти ще не в курсі?» Діпак розповів про крадіжку в будинку. «Неймовірно», – прошепів Санджай. «Неприпустимо», – відказав дядько. «Не знаю, який трюк ти скористав, щоб прийняти душ, але сподіваюсь, що ти не забув зачинити двері, перш ніж відлучатись. Не хочу чути іншої відповіді. Будь уважний сьогодні. Злочинцю може спасти на думку повернутись». Діпак простягнув Санджаю візитівку інспектора і дав йому ще одну пораду. «Чим менше скажеш, тим менше будеш про що шкодувати. Він хоче побачити тебе завтра. Не забувай, що я тобі казав, а поки біжи одягати форму. Я б хотів повернутися додому». Санджай покрутив у руці візитівку і поклав її в кишеню, а тоді спустився у підвал. 21. До зустрічі з Семом у Санджая була вільна година. Він пірнув рукою в кишеню куртки і прочитав адресу на візитівці, яку йому дав Діпак. Комісаріат розташовувався на 10-й, між вулицями Гудзон та Блікер. 10 хвилин, щоб туди дійти, ще чверть години на місці і 20 хвилин, аби дістатись до Сема. Можливо, навіть трохи завчасно.
Він підійшов до приймальні 6-го відділка і спитав, чи може поговорити з інспектором Пільгесом. «А чого ви хочете від інспектора Пільгеса?» – запитав чоловік, що саме гамселив кулаком кавовий автомат. «Я нічого, а от він хотів мене бачити». Інспектор обернувся і пильно подивився до свого відвідувача. «Ах так, кольє вдови, справа, яка увінчає мою кар'єру. Ідіть за мною, я б запропонував вам каву, але цю кляту машину плющить». Санджай не зовсім зрозумів сказане, особливо те, чому інспектор у поганому настрої, але рушив за ним до сусідньої кімнати і сів у крісло, яке йому запропонував поліціянт. «Отже, ви замінюєте ліфтера у будинку номер 12 на 5-й авеню». Чітко дотримуючись рекомендацій Діпака, Санджай просто кивнув головою на знак згоди. Камера спостереження за будівлею надали нам цікаві зображення. Ми побачили, що ви залишаєте своє бюрко у 20 хвилин по півночі і повертаєтесь лише о 6:10. Наступного дня відбувається те саме. Ви зникаєте між північю і 6 годиною ранку. Де ви перебуваєте весь цей час? Я спав. Гаразд, але де? У підвалі, в комірчині. Це справді дивно, бо ви жодного разу не з'являлися в коридорі підвалу, за яким також ведеться спостереження. Наступної ночі ви залишаєтесь на посту, але ваші маленькі маневри стають особливо цікавими. Ви щогодини виходите з будинку і за кілька секунд повертаєтесь назад. Оскільки я від природи допитливий, то вирішив потішитись відвіданому маленького ресторанчика навпроти, бо я помітив камеру, що стежить за їхнім фасадом. Усе стає ще дивніше. Ви переходите авеню і вмощуєтесь на тротуарі, щоб повитріщатись на вікна. Ви рахували голубів на балконах? Ви маєте доказ, що крадіжку було скоєно вночі? Місіс Колінс повідомила, що після обіду її немає вдома 2 години. Але злодії рідко вдираються посеред дня. До того ж, ваш дядько нас запевнив, що він зачиняє двері будинку, коли підіймається на поверх. Вочевидь, ви цього не робите. Неправда, я зачиняю двері, щойно повертається останній мешканець. Камери показують дещо інше, і це не свідчить на вашу користь. Свідчать зазвичай у суді. Ви мене підозрюєте? За 40 років у тому будинку не було жодної дрібної крадіжки. Я нічого не вигадую, це ваш дядечко так сказав. А тут не минає й кількох днів після вашого працевлаштування, як хтось вдирається до квартири вдови і викрадає кольє. Хоча вдирається, це сильно сказано. Адже наш злочинець справжній Гудіні. Замки не зламано, зауважте, можливо, він пройшов крізь стіну, якщо, звісно, не мав дубліката ключа, як ви. Один з мешканців вважає, що бачив чоловіка, який посеред ночі вештався його вітальнею. Визнаю. Зважаючи на загальний стан цього пана, суддя вимагатиме аналізу, перш ніж прийняти його свідчення. І навряд чи рівень алкоголю в крові буде допустимим. Але ви збрехали, коли сказали, що спали у підвалі, і я досі не знаю, де вас носило. Гадаю, цього достатньо для взяття під варту. Ви посадите мене в камеру, захвилювався Санджай. Але ж у вас немає жодного доказу проти мене. Доказів ще немає, але є серйозні підозри, тож поки адвокат не прийде вас визволяти, ви безкоштовно скористаєтесь гостинністю поліційного управління. У мене обличчя злочинця, так? Запитав Санджай, безстрашно дивлячись у вічі Пільгесу. Друже, якби такі обличчя існували, це б суттєво полегшило мою роботу, але визнаю, дещо мене непокоїть. Аби накопичити стільки обтяжливих обставин, потрібно бути шалено тупим, а ви мені здаєтесь радше хитрим. Пільгес наказав Санджаю йти за ним. Вони мали заповнити інформаційну довідку і сфотографувати молодика. Я гадав, що винного завжди видає мотив. Кольє такої вартості – це ж чудовий мотив, хіба ні? І що б я мав робити з кольє? Скупник краденого запропонував би половину його вартості. Якби я мав таку суму, то, повірте, знайшов би, куди її привлаштувати. $250,000 – це зарплата ліфтера за скільки років? Не знаю, як щодо ліфтера, але для мене це зовсім невелика сума. Інспектор поглянув Санджаєве у вічі і передав його 2 агентам у формі. У нього знали відбитки пальців, потім сфотографували в профіль і анфас. Санджай попросив дозволу зробити дзвінок, але агент проігнорував його і замкнув грати камери. Коли ранковий гармидер закінчився і Діпак нарешті видихнув, його мобільний завібрував. Він зітхнув і піднявся на 9-й поверх. «Ви не спускаєтесь?» – запитав він, помітивши, що Хлоя сидить навпроти нього. «Ви могли б залишити цей конверт на видному місці на бюрку, коли йтимете додому ввечері», – відповіла вона, а тоді подякувала і зачинила двері. Діпак нічого не запитав. Наступну годину він витріщався на ім'я свого небожа, написане на листі, який йому довірила Хлоя.
О 18-й годині таксі зупинилось на перехресті Блікер-стрит і 10-ї вулиці. З нього вийшов Сем у супроводі юрист-консультанта компанії. «Повторюю востаннє», – мовив він, підходячи до комісаріату. «Те, про що ви мене просите, абсолютно незаконно. Буде незаконно, якщо ви погано зіграєте свою роль. Трясся, я ж не адвокат. Ви займаєтесь правом, хіба ні? Але не маю жодного стосунку до адвокатури. Потрібно, аби ви якомога швидше витягли мого друга. Тож представтеся його адвокатом. Запитайте, у чому його звинувачують. Поясніть, що проти нього немає жодного доказу і що вони не мають жодного права його утримувати. Якщо буде треба, настрахайте їх, що поскаржитесь судді. І уваля, приведіть його до мене. А якщо у них є докази? Докази чого? Якби Санджай знайшов $100 купюру, він би відніс її в бюро знахідок. Це звичайний расизм. Вони накинулись на першого ліпшого, не білого, от і все. Юрист-консультант уже не слухав, що там говорить Сем, і точив своє. Присягаюсь, після цього ви мені будете винні. Та невже? Нагадайте, хто організував для вас зустріч із тією дівчиною з 6-го поверху? Марізою, Матильдою, Малікою, Мелані. І ви просто... Я влаштував обід для 8 колег, аби посадити вас поруч з нею, і якби я цілий вечір не розхвалював ваші неймовірні юридичні чесноти, у вас не було б жодного шансу. Тож тепер доведіть, що я не помилився, інакше я матиму всі підстави сказати їй, що трохи вас переоцінив. Я чекаю, кожні півгодини ваша ставка знижується. За 37 хвилин юрист-консультант вийшов з комісаріату, мокрий, як хлющ від поту, зате в товаристві Санджая. «То як?» – запитав Сем. «Нічого не кажу. Я знаю, що це поліційне свавілля і ганьба. Чому ти не зателефонував мені раніше?» «Мені дозволили зателефонувати тільки зранку. Інспектор хотів взяти мене з моргу. Може, сподівався на зізнання». «На яке зізнання? То вони здуріли. Я знаю людину, яка подасть скаргу. Скасовано всі наші зустрічі на день. Уявляєш, які це репутаційні втрати?» «На вашому місці я б нічого не робив», – буркнув юрист-консультант. «У вас забули спитати», – гаркнув Сем. «Адвокатом ви були в комісаріаті. Якщо мене зацікавить ваша думка, я дам знати. Якщо хочете, але вашого друга все одно підозрюють у скоєнні крадіжки в будинку, де він працював». Сем шоковано поглянув на нього. «Що за будинок? Ким працював?» «Ліфтером», – кинув юрист. Сем уже на грані інсульту повернувся тепер до друга. «Ходімо, треба поговорити», – буркнув Санджай. Санджай нічого не їв від учора, тож, жадібно поглинаючи піцу в місцевому ресторані, він усе розповів Семові. «Проводити ночі в ліфті? А ти не міг знайти кращого способу залицятись до жінки в інвалідному візку?» Це було ненавмисно, просто так склалися обставини. «Які ще обставини?» «Ти чудово знаєш, що я не брав цього кольє. Зауваж, я міг би, бо спав на дивані місіс Коллінс того вечора, коли її не було вдома». «Що ти робив?» У будь-якому разі ні тієї ночі, ні попередньої грабіжник не влаштував розградіяж, бо я б його почув. «Ах, бо ти був і в інших квартирах». «У містера Моррісона, але він цього не помітив, він був п'яний, як чіп. Я знаю, бо сам вклав його спати. Зараз задзеленчить мій будильник, і коли я розповім тобі про свій кошмар, ти зайдешся диким реготом. Завтра справу буде закрито, тож ти не помилився, ми обидва добряче посміємось. Але перш ніж розважатись, дозволь мені уточнити 2-3 детальки. Пограбування відбулось в будинку, де ти... Я навіть сказати не наважусь. Ти залишив відбитки у квартирі, де було скоєно злочин. Ти не маєш алібі, і якщо ти скажеш, що маєш дублікати ключів, я вже цієї ночі переправлю тебе через канадський кордон. Ти знаєш, як працює правосуддя в цій країні? І зітри цю ідіотську посмішку, тут немає нічого смішного. Семе, зрештою, я ж не винен. Не винен і іноземець. Скільки коштує це кольє? Приблизно стільки, скільки ти хочеш, аби я інвестував. Ось це має залишитись суто між нами. Я найму тобі адвоката, справжнього адвоката. Він з легкістю доведе, що з усіма твоїми статками ти не мав жодної причини скоювати крадіжку. Отже, індійський ліфтер винен, але коли стає відомо, що він багата людина, його репутація одразу відбілюється. Якщо доведеться викручуватись таким чином, я собі все життя дорікатиму. Санджаю, ти мене дістав зі своїми принципами. Моя шкура також на кону, бо як мій бос дізнається, у чому тебе звинувачують, мене миттєво звільнять. Тож ми вчинимо так, як сказав я, і розберемося з твоїми докорами сумління потім. Піду посплю. Ранок вечора мудріший. Дякую за все.
Прибувши до Нью-Йорка, Санджай проводив свої ночі на убивчому дивані, на мармуровій підлозі вестибюля будинку, у вітальнях алкоголіка та вдови, що загуляла, і зрештою на лаві в камері площею 9 квадратних метрів. Занадто, це вже занадто, тепер він поспить у плазі. Діпак захвилювався. О 21-й годині Санджая все ще не було. Він зателефонував Лаллі, яка також не отримувала жодної звістки від небожа протягом дня. Діпак замислився, як же вийти з цієї халепи. Добре подумавши, він повернувся до комірчини і почепив на ручку дверцята ліфта маленьку табличку, якою ще ніколи не користувався. Не працює. А тоді повернувся додому. 23. Ванна, вечеря, подана в ліжко, замовлений з каталогу фільм на гігантському екрані його номера люкс і довга ніч сну на ліжку королівського розміру з 3 подушками. Ніч у палаці, яка б прочистила йому мізки. Прокинувшись, Санджай поговорив з метром Вулвордом, найнятим Семом адвокатом, і розмова його заспокоїла. Вулворд сумнівався, що поліція знімає відбитки, коли йдеться про звичайну крадіжку прикраси без насильства. Без доказів чи мотиву жоден суддя не продовжуватиме переслідування. Звісно, повністю передбачити наслідки такої справи складно, проте юрист запевнив, що немає жодної причини надміру хвилюватись. Однак Санджай почувався винним. Увечері він не виконав свої обов'язки, не проявив елементарної увічливості і не попередив Діпака скористатися захистом юриста, якого ніколи не зміг би оплатити, якби був ліфтером. Сьогодні ж зранку він вибачиться перед дядьком. Спершу молодик випив чашку чаю, швидко прийняв душ, одягнувся і, коли оплачував рахунок, замислився, чи прийме його тепер Діпак під свій дах. Прямуючи до будинку номер 12 на 5-й авеню, Санджай захвилювався ще більше. Те, що почалась як гра, з дня у день перетворювалося на містифікацію. Зранку він пообіцяв собі ще дещо. Час покінчити з брехнею, треба поговорити з Хлоєю. Діпак зняв окуляри, щойно його небіж зайшов до вестибюля. «Ти попередив тітку?» – запитав він відчужено. «Про що попередив? Що ти живий? Вона очей на ніч не стулила, обдзвонювала всі лікарні міста». «Вибач, я вже відвик попереджати батьків про те, що не повернуся увечері. Ти ще й нахаба? Чи можна поцікавитись, чому ти не зателефонував? Яке приниження? Через тебе мені довелося збрехати». Я не міг цього зробити, оскільки провів ніч у комісаріаті. Діпак оглянув Санджая з ніг до голови. «У них тепер 4-зіркові в'язниці?» Я переодягнувся у Сема. «Я не знаю, хто такий Сем», – зітхнув Діпак. «Що ти сказав поліціянту, аби він запроторив тебе до в'язниці?» «Нічого. Але дехто, хто порадив мені зважувати кожне слово, розповів йому, що в цьому будинку жодного разу не було крадіжок, до моменту, поки я не почав тут працювати. Я не так сказав, однак саме це почув інспектор». Діпак насупив брови. Якась дивна історія. Не міг же злодій ходити по дахах. То як же він вийшов, що ні ти, ні я його не бачили і не чули? Я не маю жодної ідеї, відказав Санджай. Гаразд, щодо вечора я пояснив. Це так ти вибачаєшся, буркнув Діпак, поклавши руку в кишеню. Мене кличуть, зачекай, я тут ненадовго. За кілька хвилин Діпак повернувся в товаристві Хлої. Він відчинив двері будинку і з подивом помітив, що вона зупинилась у вестибюлі навпроти його небожа. Санджай так само дивився на неї, не промовивши ні слова. «Шикарний костюм», – кинула вона, перш ніж виїхати. Вона підкотилась до Діпака на тротуарі і відмовилась від таксі, бо хотіла подихати свіжим повітрям і дістатись до студії на метро. Коли Діпак розвертався, його мало не збив Санджай. «Що за муха тебе вкусила? У який бік вона поїхала? Мої 3 правила, тобі їх нагадати?» «Праворуч чи ліворуч?» – наполягав Санджай, схопивши дядька за плечі. «У будь-якому разі не праворуч», – відказав той, обтрушуючи пил. Санджай побіг до 9-ї вулиці, мало не врізався у вказівник, здійснив крутий поворот і долетів до 6-ї авеню. «Зачекайте», – попросив він, ледве дихаючи. Хлоя, ладна виїхати на пішохідний перехід, озирнулась. Санджай упіймав дівчину і став перед її візком. «Вибачте, що так поводився у вестибюлі, але там був Діпак. Я вдосталь наслухалась цього вчора увечері», – перебила його Хлоя. «Через вас я спізнююсь, відійдіть. Коли скажете, який із моїх вчинків так розгнівав вас? Вам здається, що я розгнівана?» «Чесно? Так. Я нічого не просила і нічого не пропонувала, але ви – це гра парі? Чи зможете ви спокусити дівчину на візку? Звісно, ви маєте право передумати, але ви мали б проявити порядність, чи то пак увічливість і відповісти мені».
Від учора мені дорікають купою речей, але я зараз нічогісінько не розумію. Записка, яку я вам залишила на столику. Може, ви її не прочитали? Коли ви залишили мені записку? Вчора увечері, щоб ви знайшли її, коли прийдете працювати. Я довірила її Діпаку, а він людина надійна, тож не розповідайте дурниць. Мені важко було її прочитати, оскільки я був у в'язниці. Що, година то не легше? Кожна зустріч дарує все більше сюрпризів. Ви збили жінку? Дуже смішно. Гадаю, ви в курсі історії з Кольє. Я підозрюваний номер 1. Ще скажіть, що ви сама невинність. Такого стверджувати не можу, але моєї провини тут нема. Про що було ваше повідомлення? Ви ще не готові про це дізнатися. Зараз пропустіть мене, я справді спізнююсь. Санджай зупинив таксі. Уже звичним рухом підняв Хлою з візка, посадив її на сидіння, а сам умостився поруч. Крісло він сховав до багажника. «На ріг 28-ї вулиці та 7-ї авеню», – сказав він водієві. За 10 хвилин вони прибули. Санджай провів Хлою до дверей будівлі, де розташовувалась студія. «Про що йшлося у тому довгому листі?» – наполягав Санджай. «Про те, що я згодна», – відповіла вона, штовхаючи двері будинку. «Згодні щодо чого?» «Щодо вашої теорії про кінець світу і її відступу про щастя. У вас є 24 години, щоб спокутувати провину. Приходьте по мене завтра о 17:30. Чому не сьогодні увечері? Тому що я зайнята». Дивний парадокс полягає в тому, як починається історія кохання. Нас охоплює страх, ми боїмося сказати іншому, що тільки він займає всі наші думки. Ми хотіли б віддати все, але стримуємось. Оберігаємо щастя, ніби щоб не втратити його. Зародження кохання не менш божевільне, ніж вразливе. Санджай приїхав на свою зустріч, хоч зі значним запізненням, проте у світлому настрої. Сем уже звик до пунктуальності мумбайця, але, помітивши друга за стійкою рецепшену, Санджай приготувався до найгіршого. Ранок точно обіцяв багато звинувачень і виправдань, однак Сем нічим йому не дорікнув. Навпаки, він був у чудовому гуморі. Він не сказав ні слова, а вже в ліфті попросив Санджая натиснути на кнопку. «Неймовірно», – вигукнув Сем. «Дуже смішно», – відказав Санджай. Наприкінці дня Санджай пішов змінити дядька. Володіння було передано під супроводом кількох ввічливих реплік, а тоді Діпак вирушив провідати містера Ріверу. У лікарні індієць сумнівався, чи розповідати хворому про справу з Кольє, але брехати Діпак не умів, тож під тиском колеги, який усе намагався з'ясувати, що ж його турбує цього разу, все розповів. «Я не знав, що в неї була така дорога прикраса. Певен, якби це не був подарунок чоловіка, вона б давно його продала. Вона не купається в золоті», – пояснив Рівера. «Я цього не знав, я не втручаюсь в їхнє життя», – з відсутнім виглядом відповів Діпак. «Про що ти думаєш? Як хтось міг прокрастись непомітно? Ми завжди на посту». «Не завжди», – зітхнув Рівера. «Благаю, тільки не став цих запитань. Між і небіж тут ні до чого. Я й не збирався про таке запитувати. Я хочу, щоб ти й собі їх не ставив». «Тоді хто і як? Хто з нас двох спеціаліст з детективних романів? Ось ти й шукай винного. Підійдімо до справи методично», – запропонував Рівера з виглядом старого слідчого. «Мотив очевидний – це гроші. Тепер поміркуймо, як поводився злодій». Сівши на ліжко, Рівера поринув у роздуми, тоді як Діпак на своєму стільці поринув у міцний сон. За годину він підскочив, почувши, як колега вигукнув «Удар було завдано зсередини». «Що це ти таке кажеш? Трясся. Подумай, якби копи побачили когось на камерах спостереження, вони б повернулись з фото і попросили б тебе впізнати його. Отже, злодій не заходив і не виходив, і йому це було не потрібно, адже він перебував у будинку. Оскільки ти даєш поруку, що твій небіж не винен, тоді це точно що? Нічого, забудь усе, що я сказав, я переїв заспокійливих сьогодні». «Що ти таке кажеш? Ти ж ні таблетки не прийняв, відколи я тут». «Я все одно стомлений, і ти також». Діпак зрозумів натяк, взяв пальто і пішов. Ще більше збентежений, ніж прийшов. Стан, у якому він побачив Лалі, нітрохи не втішив його хвилювання. Дружина сиділа за кухонним столом, на якому не лежало жодних приборів. На вечерю вона також нічого не приготувала. «Вони посадили мого небожа до в'язниці», – пробелькотіла вона, мало не плачучи. «Це було просто взяття під варту, кохання моє», – відказав Діпак, ставши перед нею навколішки. Він стиснув Лалі в обіймах з усією ніжністю, на яку був здатен. «Вони вчинили так, аби злякати його», – додав він. Мабуть, сподівалися отримати зізнання, але Санджай нічого не сказав, бо він не винен. Очевидно, що він не винен. Колись ця країна була землею, обітованою для тих іммігрантів, як ми.
Ми гарували як прокляті, з почуття обов'язку і вдячності, і поглянь, як вони з нами поводяться. До іноземців ставляться як до злочинців. Якщо такою стала сьогодні Америка, я б краще до Індії повернулась. Годі, Лелі, заспокойся, скоро це скінчиться. Якщо навіть такого порядного чоловіка, як мій небіж, арештовує поліція, що ж тоді буде з нами? Дозволь нагадати, що ти не знала його ще кілька днів тому. У його жилах тече моя кров, тож коли я кажу, що він чесний, прошу не ставити під сумнів мої слова. Хочеш пригадати, який прийом влаштувала нам твоя сімейка? Лаллі відсунула стільця і вийшла з кухні. «Сьогодні не найкращий вечір для суперечок», – крикнула вона, хряснувши дверима кімнати. Діпак знизав плечима, відчинив холодильник і підкріпився рештками вчорашньої вечері. Самотньо сидячи на кухні, він з'їв холодної бамії. Цієї ночі настала його черга не стуляти очей. Він знову поринув у темні думки. Можливо, Лелі мала рацію. Щоб закрити розслідування, поліції не потрібно було шукати справжнього злочинця, варто було лише призначити когось, і Санджай чудово годився на цю роль. 23. Над містом гуркотіла гроза. Ритм ранкової метушні було порушено. Вестибюль Діпака обернувся на Ноїв ковчег. Усі чи майже всі мешканці забарикадувались тут. Парасолька Діпака вивернулась ще після перших шквальних поривів. Тож старий смок до нитки. Він тримався хоробро і докладав усіх зусиль, аби махати рукою і зупиняти таксі. Дощ стікав його потилицею, просочувався під пальто і зволожував сорочку, яка прилипала до спини. Форма втратила свою красу. Коли вантажівка облила брудною водою його низ штанів, гроза загуркотіла не тільки в небесах. Діпака охопив німий гнів, який зростав з кожною хвилиною, і поліційне авто, що зупинилось перед ним, не принесло спокою. «Ностальгуєте за мусонами?» – іронічно кинув інспектор, опустивши скло. «Я повертаю вам записи», – додав він, простягаючи пакет. «Обережно, він не герметичний. У будь-якому разі ми не знайшли там нічого цікавого». Діпак пильно поглянув на поліціянта. «У мене є новини щодо вашого розслідування». Інспектор заглушив мотор. Він залишив машину в другому ряду і пішов за Діпаком до вестибюля, де місіс Зельдов, місіс Клерк, Вільямс, місіс Колінс і професор Бронштейн чекали прояснення. Одні ретельно розглядали чорні хмари крізь засклені двері, інші набирали повідомлення на мобільних. Панувала атмосфера неврозності і загальної нетерплячки. Діпак став за бюрком і прокашляв, аби привернути увагу всіх. «Це я викрав кольє». І тоді вже ніхто не думав про дощ. «Що ви таке кажете?» – захвилювався професор. «Діпаку, тільки не ви, це повне безглуздя». «Та століть пельку, нехай говорить», – обурилась місіс Вільямс. Тож Діпак поділився наболілим і пояснив причини, які штовхнули його на злочин. Його розчарування, сум, коли він збагнув, що його хочуть змінити тупим механізмом, його приниження після звинувачень у псуванні монтажного комплекса. До нього приставилися як до порожнього місця, і попри його відданість, власники, яким він присвятив усе своє життя, показали, як низько його цінують, то чому ж і не скористатись ситуацією? Викрадення кольє не знищить місіс Колінс, її страховка все покриє, але яка страховка забезпечить старість його дружини? Зарплатня за рік. «Я мав би висловити жаль», – продовжив він. «Можливо, це скоротило б мені термін ув'язнення, але я не шкодую. Ба більше я отримав задоволення, виплативши вам тією самою монетою. І коли я кажу про монету, то маю на увазі саме це, саме стільки ви мені й запропонували». Діпак зняв куртку і редингот, які з гідністю поклав на бюрко, а тоді простягнув інспектору зап'ястя. Пільгес витягнув з кишені пару наручників, але відмовився їх надягати. «Гадаю, в цьому немає поки потреби. Надягнете, коли приїдемо до комісаріату», – мовив він, взявши Діпака за руку. Мешканці побачили, як ліфтер зникає в поліційній машині. Шоковані всі як один, вони вийшли під дашок, аби провести поглядом авто, що прямувало до арки парку Вашингтон-сквер. Коли вони повернулись до вестибюля, на обличчі місіс Вільямс з'явився страдницький вираз. «Тільки не кажіть, що все починається спочатку і що доведеться підніматись сходами навіть вдень», – задзеленчав мобільний професора Бронштейна. «Якщо я спізнюсь на студію, мене звільнять і начхати, що там дощить. Якщо треба, я поїду на метро, але благаю, тату, скажи Діпаку, хай забере мене». Професор поклав слухавку. Йому спав на думку єдиний спосіб допомогти доньці, тож він гукнув сусідів.
Якщо в цьому будинку залишилась хоча б крихта людяності, мені потрібно охочі допомогти Хлої. Першою виступила місіс Колінс. «Вам не досить того, що щойно трапилось?» – вигукнула вона. «Хутчіш, підіймаємося». Така демонстрація влади мобілізувала війська. Навіть Вільямси приєднались до товариства. Невдовзі Хлоя почула пекельний гвалт за кухонними дверима. Кожен чинив, як вважав за потрібне. Тому спуск відбувався надзвичайно хаотично. Батько доніс її на руках до 5-го поверху, де його змінив містер Зельдоф. Місіс Клерк зайнялась візком. Місіс Вільямс намагалася їй допомогти, але затисла собі пальці колесом, тож почула від місіс Колінс, що ні до чого не здатна. Потім візок взяла місіс Зельдоф з усмішкою на вустах. Розбуджений галасом містер Моррісон вискочив в коридор в самих трусах і поставив запитання, якого варто було уникати. Що трапилось з Діпаком? Поверхом нижче місіс Вільямс радісно заявила, що її підозри були не безпідставними, адже Діпак у всьому зізнався. І Хлоя сама не чекала, що стане першою, хто висловить обурення. «Цього не може бути», – вигукнула вона. «Як ви могли таке допустити? Невже вам зовсім не соромно?» На першому поверсі містер Вільямс пересадив Хлою в її крісло. У вестибюлі панувала гнітюча тиша. «Вона має рацію», – мовила місіс Колінс. «Нам мало б бути соромно. Хто з нас хоч на мить повірить, що Діпак – злодій? Він оббрехав себе з гордістю, бо ми його образили. Або щоб захистити свого небожа», – прошипіла місіс Вільямс. Але всі так на неї подивились, що в неї відпало бажання наводити аргументи. «Добре», – продовжила Хлоя, – «оскільки ми всі дійшли згоди, потрібно витягнути його з халепи. Загальні збори о 18-й годині на 9-му поверсі. І попередьте хтось містера Грумлата, без нього цього всього не сталося б. А ви, містере Моррісон, одягніть штани». Ніхто не наважився оскаржувати право Хлої на перше ж таксі, що приїхало. Опівдні Санджай отримав повідомлення, яке зіпсувало йому пообіддя. «Сьогодні зустрітись не можу, до завтра. Цілую вас, Хлоя». Вперше, прибувши до будинку номер 12 на 5-й авеню заздалегідь о 19-й годині, він з подивом побачив, що вестибюль порожній, і захвилювався, не знайшовши дядька. Його занепокоєння зросло, коли він помітив, що ліфт стоїть на першому поверсі, а двері будинку не замкнуті. Він кинувся у підвал, оглянув комірчину, кілька разів покликав Діпака, а тоді квапливо піднявся на 9-й поверх. Двері відчинив містер Бронштейн, з вітальні долунали голоси. «Мій дядько у вас?» – важко дихаючи, запитав Санджай. «Будь ласка, зачекайте хвилинку, нехай краще вона пояснить вам ситуацію», – відповів професор. За кілька хвилин в коридорі з'явилась Хлоя. Вона переповіла все, що трапилось зранку. Перш ніж Санджай встиг зреагувати, вона запевнила його, що ніхто не ставить під сумнів невинність Діпака чи причини, які штовхнули його на такі зізнання. Ми вже розробили план, як його врятувати. Він проведе ніч у камері, ви хоч розумієте, що він ніколи від цього не відійде. Хлоя взяла Санджая за руку. Не сприймайте це як зверхність з мого боку. Але я гадаю, що я знаю його краще за вас, принаймні довше. Діпак узяв на себе покарання, аби висловити гнів. Саме перед вашим приходом ми повідомили поліцію, що Діпак не винен, а ми знайшли справжнього злодія. Хто цей паскуда? Я йому в'язи скручу. Усе трішки складніше. Я маю попередити тітку. Коли вона побачить, що чоловік не повернувся, то місця собі не знайде. Я вже це зробила. Краще йдіть і підтримайте її. Я нещодавно їй телефонувала, аби дізнатись, як вона. Вона вже попрямувала до комісаріату. Місіс Зельдоф висунула голову в коридор. «Здається, я вас почула і дуже вчасно. Я саме готувалась іти. Спустіть мене, будь ласка, на 3-й поверх». Санджай кинув на неї важкий погляд і пішов, нічого не сказавши. Хлоя наздогнала його в коридорі. «Усе гаразд?» «Вони його не варті. Сьогодні вони це усвідомлюють. Коли все владнається, я з радістю з вами повечеряю». Санджай м'яко усміхнувся і пішов. Лалі чекала на лавці при вході до комісаріату. Черговий поліціянт уже 10 разів повторив, що вона не має права тут лишатись, але у відповідь чув лише одне. «Тоді киньте мене за грати. Так я буду зі своїм чоловіком». Зрештою, він дав жінці спокій. Якщо вона хоче ночувати тут, йому байдуже. «Завтра його випустять, обіцяю. Тепер ти поліціянт?» Я захвилювався, не зустрівши Діпака у вестибюлі, тож піднявся до Хлої, яка й розповіла, що трапилось. «Ти більше не називаєш її міс?» Мешканці зібрались у неї і розробили план. Не знаю, який, але видавались вони дуже впевненими.
«Не говори мені про цих людей», – гарикнула Лаллі. «Ти принесла його речі?» – запитав Санджай, помітивши маленьку валізку біля ніг тітки. «Його, свої, усі наші гроші, щоб заплатити заставу і навіть наші паспорти. Що ти робитимеш зі своїм паспортом? Втечу, щойно Діпак вийде звідси. Я хочу повернутися до Індії. Я попереджала, що після тебе вони візьмуться за нас». Вони ні за кого не брались. Діпак сам зізнався, але його зізнання неправдиве. Дозволь відвести тебе додому. Це місце не пасує для... Давай, скажи, для жінки мого віку, для моєї тітки. Лаллі поклала долоні на щоки племінника і притулилась до нього. Я ще ніколи не спала без свого чоловіка, розумієш? Тож Санджай провів цю ніч на лавці, наглядаючи за тіткою. На світанку черговий поліціянт підійшов до кавового автомата, дав машині добрячого копняка, після якого з тієї випала паперянка. Потім іще раз повторив маневр і приніс Лаллі з Санджаєм кави. О 7 годині до комісаріату зайшов інспектор Пільгес. Він зупинився перед Санджаєм, привітався з Лаллі і зник у своєму кабінеті. О 9 він повернувся, аби провести їх обох до маленької кімнатки, що залишала у Санджая купу неприємних спогадів, і попросив зачекати. Невдовзі двері відчинились, і Діпак зміг обійняти дружину. «Повертайтеся додому, мем», – наказав Пільгес. «Я з місця не друшу, доки ви утримуєте мого чоловіка», – обурилась Лаллі. «Ваш чоловік вільний, але нам обом іще дещо треба зробити». «Будь ласка», – наполіг Діпак. «Санджаю, проведи тітку додому, я скоро приєднаюсь до вас». Однією рукою Санджай схопив валізу, а другою взявся за лікоть тітки, яка вперше послухалась. Поліційна машина пригальмувала перед будинком номер 12 на 5-й авеню. «Ви певні, що вони всі прийдуть?» – запитав інспектор, перш ніж вийти з машини. «У суботу зранку, поза сумнівом. Покличте їх, бракувало ще мені цим займатись». Але Діпак більше не хотів отримувати накази. Він спустився у підвал, причесатись і несподівано побачив, що його редингот попрасований і висить у шафі. Він одягнув форму і пішов дзвонити на всі поверхи. 24. Вестибюль знову перетворився на імпровізовану конференц-залу. Прийшли всі, навіть містер Моррісон, що здивував усіх своєю присутністю в таку незвичну для нього годину. «Чи могли б ви повідомити, чому поліція викликає нас у суботу зранку?» – невдоволено запитав містер Клерк. «Ви б хотіли приїхати до комісаріату?» Загальний шепіт не залишав жодних сумнівів щодо відповіді. Протягом кар'єри мені траплялись розслідування, коли навіть через багато місяців я не знаходив жодного підозрюваного. А тут аж 9 винних. Якщо я повірю зізнанням, почутим сьогодні зранку, то всі тут чи майже всі вкрали це кольє. Не дім, а ювелірна крамниця. Місіс Зельдов першою звинуватила себе. Коли я поцікавився, як їй це вдалося, вона розповіла, ніби потрапила до квартири місіс Колінс завдяки тому, що нічим іншим, як вандалізмом, назвати неможливо. Потім мені зателефонував містер Моррісон, який заявив, що, хильнувши зайвого, помилився поверхом і переплутав кольє з однією з своїх краваток. Потім іще подзвонила місіс Клерк, повідомивши, що готова здатись правосуддю за умови, що вона зможе не розголошувати причини, які штовхнули її на злочин. Який брак уяви, мем, містер Бронштейн діяв з фінансових міркувань, наскільки я зрозумів. Наприкінці місяця 9-му поверху живеться стужно, але пальма першості належить місіс Вільямс, яка дозволила застрощам задурити собі голову, адже чоловік ніколи не дарував їй таких дорогих прикрас. Я певен, ніхто з вас не може повернути це кляте кольє, тож мені цікаво, що наштовхнуло вас на думку, ніби я повний ідіот. Усі почали перезиратись, тож важко було відстежити окремий погляд. «Діпак не винен», – заявив містер Бронштейн, але оскільки він звів на себе наклеп, ми не могли вдіяти нічого, окрім як спробувати заплутати слідство. Вірите ви нам чи ні, це нічого не змінює, адже з такою кількістю зізнань ви не зможете нічого йому інкримінувати. Я міг би всіх вас звинуватити у перешкоджанні слідству, наданні хибних свідчень, змовництві і навіть переховуванні. Це я всіх переконав, тож тільки я відповідаю за все, відповів професор. Неправда, заперечила Хлоя. Це була моя ідея, і я готова прийняти наслідки. Ідея, що видалась мені безвідповідальною і тупою, про що я вже зазначав, прошепотів містер Вільямс. Визнаю, я піддався миттєвій слабкості. Моя дружина завжди на все скаржиться, тож уявіть мої вечори, коли ми сидітимемо без ліфта.
Ви не переконаєте мене, що це не його племінник прокрався, буркнула місіс Вільямс, намагаючись зберегти обличчя. Ви дріб'язкова, бридка, невдоволена маніпуляторка і злюка, випалила місіс Зельдов, звинувативши всіх. Забороняю вам говорити про мою дружину таким тоном. Мені не потрібен ваш дозвіл, аби сказати вголос те, про що кожен думає, продовжила вона, тепер її вже було не спинити. З вас вийшла чудова пара – расистка і жовчний хронікер із пропагандистського каналу, що продає ненависть. Дві отруєні гадюки. Але на цьому сюрпризи не закінчились. Небіж Діпака, не ваш злодій, втрутився містер Грумлат, враз усіх угамувавши. «Звідки ви знаєте?» – запитав інспектор. «Ви справді гадаєте, що я дозволив би найняти людину, нічого не дізнавшись про неї? Не таким ви мене вважаєте. Я також провів розслідування, особливо після того, як мене звинуватили в халатності через той клятий механізм». «Який механізм?» «Нічого цікавого, ми вже замовили новий. Важливо те, що я дізнався. Молодик, якого помилково звинувачує місіс Вільямс, не мав жодної причини цупити кольє місіс Колінс». «Цупити?» – обурилась місіс Вільямс. «Це кольє вартує цілих $500,000, та й усе». «Так, але племінник Діпака вартує 50 мільйонів. Він багатший, ніж усі ми разом взяті. Я знаю, про що кажу, бо заповнюю ваші податкові декларації. Чому такий багатий чоловік взявся розігрувати комедію, не знаю, але оскільки вас усіх це влаштовувало...» Вільямси, клерки, місіс Колінс і містер Моррісон, Зельдоф, інспектор Пільгес і особливо Хлоя стихли. Обличчя повернулись до бюрка, і всі помітили, що Діпак зник. Інспектор пішов, але наголосив, що ще не закінчив із ними. Містер Вільямс запитав, чи треба підняти Хлою на 9-й поверх. Засмучений професор обернувся, але з'ясував, що його донька також зникла. «Бувайте», – вигукнув містер Моррісон. «Я пішов спати. Не будіть мене, доки не піде дощ з віскі». Мобільний Санджая завібрував, і на його екрані вигулькнуло повідомлення. «Де ви?» «Я сплю». «Уже ні, мені потрібно з вами поговорити. Чому ви не можете зателефонувати?» «Треба побачитись. Зустрінемось у нашій чайній крамниці. Ви ж обіцяли вечерю. Можу приїхати до вас в іспанський гарем. Відколи Діпак повернувся, я там не живу. То де ви?» «У Плазі. Що ви робите у Плазі?» «Надолужую цілком логічний дефіцит сну». «Який номер?» «722». Місіс Колінс тихо постукала у двері палати містера Рівери. Вона зайшла до кімнати і сіла на ліжко. Містер Рівера відклав книжку на столик і погладив її щоку. «Лікарі сказали, що мені лишилось кілька годин. Тому в тебе такий стривожений вигляд. Лікарі нічого мені не кажуть, бо я не твоя дружина». Рівера сумно поглянув на місіс Колінс. «Це ж ти, правда?» «Так, цього разу медсестра ні до чого», – відповіла вона. «Але чому?» «Тому що я в усьому винна. Твій нещасний випадок, твоя дружина, яка залишилась сама, коли ми кохались, догляд за нею, який ти більше не міг оплачувати. Я відчуваю таку провину. За те, що подарувала мені ніжність, якої смертельно бракувало, чи за те, що відродила у мені смак до життя? Мені 71 рік. Гадаєш, людина мого віку не розуміє, що робить? Дружина забула про моє існування, і щоразу, як я її навідаю, вважає мене то муляром, то сантехніком, іноді своїм лікарем, якщо в неї гарний настрій. Без тебе я б не зміг тримати удар. Час мені відкрити тобі велику таємницю. Я покохав тебе, щойно зайшов у той будинок. Якби ти знала, скільки вечорів я спускався у свій вестибюль, шаленіючи, що я не той чоловік, якого щойно відвіз на 6-й поверх, а коли ти повдовіла, я довго чекав, перш ніж наважитись. «Це було 21 березня», – перебила вона. «Ти мені сказав, місіс Колінс, ви чарівна. Я тільки но відсвяткувала своє 65-річчя, а ти ще питаєш, чи я пам'ятаю. Якби ти знав, скільки вечорів мені хотілося, аби це ти повертався з роботи і промовляв «Доброго вечора, Люба». Життя часом спізнюється, але ж головне, що воно зрештою все віддає, правда?» Я така боягузка, я так картала себе, коли вони заарештували того юнака, але нічого не зробила. Але після зізнання Діпака, сміливого і гротескного водночас, я твердо вирішила зізнатись у всьому поліції. А потім сусіди почали обріхувати себе, і я подумала, що ця моя божевільна вигадка зрештою витягне нас з халепи. Але інспектор ще не сказав остаточного слова, а я наробила скільки лихого. Я прийшла попрощатись, бо саме час здатися поліції.
Знаєш, про що мені якось розповів Діпак? Що було б цікаво, якби детектив закінчився тим, що винного так і не упіймали. Тоді я відповів, що це дуже тупо, але, можливо, він має рацію. Не така вже й погана ідея. Санджай чекав на Хлою перед фасадом Плази. Ви відмовились від іспанського Гарлема? Не зовсім. Щойно звільнили Діпака, я відвіз Лалі додому. Коли він зателефонував, що повертається, я вирішив залишити їх самих. Хлоя підняла очі на розкішний фасад Плази. Чому ви вдавали ліфтера? Аби бути вночі біля вас, не створюючи незручностей. До того ж, як ви переконані, що люди помічають тільки ваш візок, так і я мав усі підстави боятись. Боятися чого? Я нічого не вдавав, ви просто мені не повірили. Ви боялись, що я вас засуджуватиму? Боявся, що така жінка, як ви, не зможе покохати такого чоловіка, як я. А який це такий чоловік, як ви? Іноземець, що мешкає на іншому краю світу. Чоловік, який завжди спізнюється на зустрічі, особливо на побачення, який ніколи не відчував нічого подібного до зустрічі з вами. Не відчував чого? Як ви повернетесь додому? Хочете, щоб я вас провів і ще раз зіграв ліфтера? Я не маю жодного бажання повертатись. День, коли я спала у палаці. Санджай обхопив мене руками і поцілував. Він ліг біля мене і роздягнув мене на ліжку. Я вперше відчула його бажання. Його губи блукали по моїй шкірі, грудях і животу. Його сила і ніжність були неймовірні. Він поцілував мої стегна, а тоді ми стали кохатися. Ми залишились в номері до наступного ранку. Я зателефонувала батькові і сказала, що поки не повернеться Діпак, посиджу вдруга. Він ні про що не запитував. І це на краще, адже я не вмію йому брехати. Сніданок нам принесли в ліжко. Ванна номера люкс була такою великою, що ми покупалися разом. Я не мала змінного одягу, тож Санджай захотів зарадити проблемі. Так дивно, чоловік, що настільки мало переймається власною зовнішністю, має такий смак. Ми прогулялися по Медісон-авеню, і він обрав сукню, довгу спідницю, топ і навіть набір білизни. Я не заперечувала. Пригадую, я колись сміялась зі сцен у кіно, коли юні коханці переживають свої перші бурхливі емоції. Велику помилку, перефразовуючи Джулію Робертс, величезну помилку. Ковзанка у Центральному парку була поза моїми можливостями, тож ми вирушили поплавати по Великому озеру. Було неможливо стримати Санджая, який прагнув будь-що погодувати лебедів. Щойно він бачив птаха, який прямував у його бік. Напружені ноги, туго натягнуті м'язи, руки, що раз у раз повертались до тулуба, викликали у мене захват. Наш човен ковзав водою, неначе ми брали участь у змаганні з греблі. На траві ми доїли рештки сніданку. Сандвічі без хліба, оскільки ними поласували лебеді. Ми сплелись в обіймах під моєю ковдрою, але спека була немилосердна, тож ми засмагали під променями весняного сонця. Ми випили чаю в Blue Box кафе у Тіфані. У цій винятково блакитній залі мені хотілося обратись у маленьку чорну сукню на бретельках, наспівувати звичні фрази в кабріолеті і на мить уявити себе Одрі Гепберн. Навіть хай я б ні за що у світі не проміняла Санджая на Джорджа Пепарда. Санджаю страшенно хотілося побачити Нью-Йорк з висоти Empire State Building. Не хотілося просто милуватись листівкою, до того ж нас пропустили без черги. Мають же й у моєму житті бути хоч якісь переваги. Санджай мало не скрутив собі шию, коли ми пропливали під Бруклінським мостом, а коли наблизились до статуї Свободи, він скидався на зачаровану дитину. Він пообіцяв, що одного дня покаже мені всі дивовижі Мумбаї, а я опустила очі і промовчала. Мені не хотілося думати про завтра. Ми повечеряли у Мімі, французькому ресторані району Сохо з винятковою кухнею. Я наполягала, що запрошую його. Санджай протестував, адже це суперечило його принципам, але погодився, боячись видатись старомодним. Ми дісталися до морського порту на Саут-стрит і сіли в човен таксі, коли стутеніло. Краєвид ділового району Манхеттену з ріки Гудзон відкриває дивні сучасні архітектури. До Плази ми повернулись опівночі. Санджай повідомив, що завтра знову візьметься до роботи. Я ж не можу вічно залишатися бранкою у власному місті через ліфт. І оскільки мій батько вирушив читати лекції в Техас, я запропонувала йому зайти до мене, коли всі мешканці повернуться додому. Ми пригорнулися одне до одного, і перш ніж поринути в обійми сну, я збагнула,
чому мені бракувало навіть більше, ніж ніжності. 25. Здавалося, у понеділок зранку все повернулось до норми. О 6:15 Діпак зайшов до будинку номер 12 на 5-й авеню службовими дверима. Убравшись у форму, він пригладив волосся, поправив картуза і зиркнув у маленьке дзеркальце, причеплене до дверей комірчини. Потім він піднявся на перший поверх начищати до блиску кабіну. Спершу пройшовся м'якою ганчіркою по лакованому дереву і натер його воском, потім уже іншою ганчіркою натер до блиску мідне руків'я. Година пік минула у дивній тиші, незнаній за 39 років. Під час кожної подорожі чути було лише гудіння мотора, свист противаги і легкий скрип ґраток, які він змастив. Цей понеділок мав бути багатим на рішення, тож Діпак вирішив першим оголосити про своє. Близько 10-ї години він подзвонив у двері містера Грумлата і подав заяву про відставку. «Я залишусь на посаді, доки не прибуде монтажний комплект і його не встановлять», – спокійно мовив він. Бухгалтер прочитав поданого листа Діпаком. «А ваш подвиг?» – запитав він. «То ви знали?» «Всі знали. Тільки дружина надає сенсу мого життя. Все решта – просто гординя», – відповів Діпак, ідучи. «Лише про одне вас прошу. Якщо вони надумають влаштувати мені прощальну вечірку, відмовте їх. Я цього не хочу». Коли Хлоя невдовзі по 10-й з'явилась у вестибюлі в чудовій сукні, якої Діпак раніше не бачив, старий ліфтер зробив їй комплімент і повідомив, що за 1,5 місяця піде з роботи. Тепер він узяв її за руку. «Ми збережемо про вас найкращі спогади, міс. Ви багато для мене значите, я ніколи не забуду того, що ви зробили». Побачивши перлинки сліз під її повіками, Діпак замовк. Санджай повідомив про своє рішення Сему, і той вислухав його, не перебиваючи. «Ти закінчив, зрештою?» – запитав він. «Гадаю, я все тобі пояснив. Відколи ти пригостив мене тим бридким гамбургером, мене непокоїть малесеньке запитання. Ти вживаєш наркотики? Це не смішно. Що справді кумедно, то це твоє бажання відправити мене керувати твоєю компанією в Індію, а самому очолити американську філію. Це абсолютно логічна ідея. Тут потрібно все розвивати, а там... Іншими словами, я стану твоїм босом? Іншими словами, так. Звучить спокусливо, а оскільки я чудово розмовляю на гінді, то за виграшки зможу керувати підприємством на 100 осіб. Уже бачу, як я виступаю на комерційній нараді. У Мумбаї всі говорять 2 мовами. О, так, якби ще вашу англійську можна було зрозуміти. А ця дівчина, яку ти зустрів, не має жодного стосунку до твого рішення? Має, безпосередньо. І Лалі також. І до чого тут твоя тітка? Це довга історія. То ти згоден? Мій перший наказ як керівника дати мені спокій і піти прогулятись. Точніше, мовив він, надряпавши адресу на аркуші паперу, іди до цього офісу. Він здається в оренду, і ціна видається мені справедливою. Мені слід подумати. Перш ніж підеш, не забудь підписати контракт містера Мокімото. Джеральд тобі їх дасть. Джеральд? Мій майбутній помічник, його офіс у кінці коридору, ти його не пропустиш. Сем став біля вікна і почекав, доки Санджай сяде в таксі. Він відправив його до Ікеї у Нью-Джерсі, і перш ніж друг запідозрить шахрайство, у нього буде цілий ранок. Об 11-й годині Сем зайшов до вестибюля будинку номер 12 на 5-й авеню і попросив відвести його на 9-й поверх. «На вас чекають?» – захвилювався Діпак. «Я друг Санджая», – відповів Сем. Повертаючись із Нью-Джерсі, Санджай залишив Семові обурене повідомлення. Якщо той не здатен вказати йому правильну адресу у передмісті Нью-Йорка, у нього будуть серйозні проблеми у Мумбаї. Попри напружений дорожній рух, програміст повернувся вчасно на зустріч із метром Вулвордом, своїм адвокатом. О 19-й годині Санджай прийшов змінити дядька, який повідомив йому про своє рішення. «У тебе більше немає жодних зобов'язань, і тільки тобі вирішувати, коли ти закінчиш роботу. Мені б хотілося, щоб із міркувань увічливості ти попередив мешканців за 48 годин. Я ніколи не зможу віддячити за те, що ти для нас зробив, особливо для мене. Не знаю, чи вдасться мені коли-небудь повернути тобі борг». «Вдасться», – відповів Санджай. «Я знаю декого, хто міг би навчити мене свого бездоганного кидка у крикеті». Діпак поглянув на нього з гордістю. «Ти серйозно?» «Я розумію, що прошу багато, але хто не намагається, нічого й не матиме».
Зустрінемось на галявині в неділю о 14:30. І приходь у вбранні гідного імені гравця, інакше уроку не буде, зрозуміло? Лалі знає, що ви подали у відставку. Вона знала ще до того, як я прийняв рішення. А як же сходження на Нанда-Деві? Я дійшов висновку, що довгі роки, коли я прагнув досягнути своєї мети, надають особливої ваги моїй відмові. Тільки не кажи цього Лаллі, я присягнувся їй, що ніколи не подорослішаю. Діпак поплескав Санджая по плечу і, охоплений емоціями, навіть поцілував його. Залишивши небожа на роботі, він поїхав до лікарні. «Ти зробив те, що мусив», – серйозно промовив містер Рівера. «Ти так кажеш, бо я не залишив тобі вибору. Звісно, я спершу мав порадитись з тобою, але це нічого не змінило б. Зважаючи на твою упертість, не сумніваюсь. До того ж, я відчуваю полегшення. Вчора ввечері я також вирішив піти на пенсію. Тепер, коли з лікуванням моєї дружини все визначилось, я можу собі це дозволити». «Якщо можеш, навіщо позбавляти себе задоволення?» – спокійно мовив Діпак і взяв газету, що лежала біля ліжка. Така безтурботність роздратувала Ріверу настільки, що він сів і вирвав газету йому з рук. «Ти не запитаєш у мене, звідки я взяв гроші?» Діпак поглянув на годинник і лукаво всміхнувся. «Я гадав, що ти протримаєшся хоча б 5 хвилин. Спишу це на ліки. Я довірю тобі таємницю, але нехай вона залишиться між нами. Обіцяєш? В цьому ж і є суть таємниці, хіба ні? Я одразу тобі сказав, що удару було завдано зсередини». «Це і є твоя велика таємниця?» – зітхнувши, перебив його Діпак. «Дай же закінчити, кольє ніхто не крав, це шахрайство зі страховкою. Вона пішла на цей ризик заради мене, і тепер я присвячу себе їй одній. Дякую за довіру, але я вже давно це зрозумів». «Так я тобі й повірю», – осміхнувся містер Рівера. «Який же ти самовпевнений?» «Є така індійська приказка. Хто вкрав яйце, вкраде й курку. Хочеш, розкажу тобі справжню таємницю? Монтажний комплект зіпсувала твоя коханка. Міс Хлоя їй допомагала, а я знищив докази». Шокувавши колегу, Діпак забрав газету біля ліжка і підвівся. «Матиму що почитати у метро. Залишаю тебе в товаристві детективів, а сам піду до дружини». Санджай дочекався півночі, а тоді зачинив двері будинку. За кілька хвилин до того він провів містера Моррісона, і оскільки п'яниця хотів поговорити у ліфті, Санджаю довелося репетувати йому просто у вухо, аби той не заснув. Він піднявся на 9-й поверх і тричі подзвонив у двері Хлої, але ті лишались зачиненими. Він розчаровано подумав, що прийшов надто пізно, і вона вже, певно, заснула. Засмутившись, що вона не залишила йому жодного повідомлення, він спустився у вестибюль і провів ніч там. Вранці, щойно прийшов Діпак, Санджай побіг на свою першу зустріч. Виходячи з будинку, він підняв очі до вікон 9-го поверху, сподіваючись помітити силует жінки, якої йому вже страшенно бракувало. Метр Вулворд, що чекав на нього в кав'ярні біля офісу, приніс новини, які вважав чудовими. «Ваші дядьки уже відповіли на лист, якого їм я надіслав. Вони так бояться, що ви засідатимете в раді директорів готелю Мумбаї Палас, що пропонують угоду. В обмін на 5% вашої частки вони готові профінансувати ваші американські проекти». «Скажіть, що я відмовлюся», – відповів Санджай. «Ви не хочете подумати?» «Нема сенсу. Вони бажали війни, тож я організую їм 2 одразу. Тепер їх лякає процедура відновлення спадщини, яку я запустив в Індії. За кілька місяців моя тітка отримає те, що їй належить, і всі разом. Ми створимо рівноправний акціонерний склад, до якого належатимуть і ці старі пройдисвіти». Санджай подякував Вулворду і побіг на свою другу за день зустріч в іспанський Гарлем. Третя зустріч була з агентом нерухомості в Сохо. Санджай мав намір найняти ліфт, з якого відкривався краєвид на річку Гудзон. Остання зустріч привела його в будинок номер 12 на 5-й авеню. «Ти на диво рано», – вигукнув Діпак, побачивши небожа. «Ніяк вам не вгодиш. Я прийшов не вас підмінити, а піднятись на 9-й поверх». «Її нема», – відказав Діпак. «Нічого, я зачекаю». Діпак кашлянув, відчинив шухляду свого бюрко. «Міс Хлоя попросила передати тобі ось це», – мовив він, простягаючи небожеві листа. «Краще пізно, ніж ніколи. Лист трохи застарів, тож я знаю, що там». «Сумніваюсь», – зітхнув Діпак. «Вона дала його мені сьогодні зранку». Санджай схопив конверт і зник під дашком. «Санджаю, з нас двох егоїстка я.
Я ніколи не розпитувала тебе про минуле, про причини, які привели тебе до Нью-Йорка. Я нічого не знала про твоє дитинство чи шлях, який тобі довелось долати. Зранку до мене приходив Сем. Не звинувачую його, він чинив як справжній друг. Прийняте тобою рішення, божевільний проект, який ти запропонував, був дуже вигідним для нього, тож потрібна була неймовірна порядність, аби вчинити так, як він. Ми ніколи не розмовляли про те, що трапилось зі мною, і мені це подобалось. Я ні з ким не хотіла це обговорювати, навіть із психотерапевткою, яка навчала мене професії. Найголовніше було відновитись. Але та крихта щастя, яку я пережила, відколи зустріла тебе в парку, вартує того, щоб я тобі відкрилася. Так, ти мені сподобався вже тієї миті, коли сів на лавку. Невже ти гадаєш, що в іншому разі я б так безпосередньо звернулася до тебе? Я мала рацію, у всіх є мелодія, що лунає у мить зустрічі. Тепер я розкажу тобі про день, коли мій годинник спинився. На старті нас було 1000. За кілька тижнів до того я мала летіти до Флоренції, але життя розпорядилося інакше. То був гарний ранок. Небо сяяло блакиттю, а в спину віяв, ніби допомагаючи мені, легкий вітерець. Дехто біг, аби представити якусь спільноту, інші, щоб потішити свої родини, чи як я, аби довести собі, що ми здатні перевершити не лише інших конкурентів, а й самих себе. У цьому й сутність марафону. 14:47. Авеню Співдружності, крутий поворот, праворуч на Герефорд-авеню, ще один ліворуч. 14:48. Я нарешті вибігла на Бойлстон-стрит, на крайню праву смугу. Прапори всіх країн майоріли на вітрі за огорожею. Публіка підбадьорювала нас, кричала «Браво!», лишилось всього 100 метрів, лишилось всього 50 метрів. «Ти зможеш, тобі вдасться, ми з тобою». 14:49. Я підстрибувала, знемагаючись, щоб рухатись вперед, наче лялька, в якої згинаються руки і ноги. Але я не мала наміру здаватись за крок до мети. Я наблизилась до бар'єру, щоб звести дух, не заважаючи тим, хто біг позаду мене, аж раптом о 14:50 вибухнула бомба, підкинувши мене над землею. Їдкий дим клубочився над тротуаром, куди мене відкинула вибухова хвиля. Кілька секунд я не могла повірити, що кров, в якій я купаюся, моя. А потім до мене підбіг чоловік, він взяв свій пасок, і я не могла збагнути, чого він від мене хоче. Його вуста промовляли слова, які я ще не могла розрізнити, оглушена принизливим свистом. Я випросталась і побачила, що він наклав джгут мені нижче колін. Він кричав комусь, щосили стискаючи мої роздроблені кінцівки. Кров витікала в ритмі ударів серця. Я повернула голову і побачила розчленовані тіла, на яких догорав одяг, почула виття, стогони і подумала, що скоро помру і ніколи не відвідаю Флоренцію. Я не відривала погляду від інших. Не зі сміливості, просто спостерігаючи за жахіттям навколо, я могла вірити, що все не насправді. Це й не дало мені померти. Мене кудись несли на ношах, люди бігали в різнобіч. Одна жінка сказала, що у мене синіють губи, що я втратила багато крові. Мене оповив тьмяний серпанок, щось засмоктало всередині і все зникло. Дивно, та найяскравіший мій спогляд після пробудження в лікарні. Це батько, що сиділи поруч, і сльози в татових очах. Санджаю, як я не хотіла відмовлятись від тих перегонів, так і не можу дозволити тобі відмовитись від усього, що ти створив. Не дуже багато часу потрібно, щоб оцінити такого чоловіка, як ти. Якось ти з викликом запитав у мене, яка відстань нас розділяє, океан чи 8 поверхів. Вона значно більша, рівно 40 сантиметрів. Час мені відвідати Флоренцію. Коли ти читатимеш цього листа, я вже летітиму до Італії. Я пообіцяла собі стільки всього зробити. Це все твоя заслуга або ж твоя провина, адже в номері Плази, де ми кохались, ти повернув мені свободу і дав крила. Скільки людей зазнають поразки через дурниці, ти сам цього мене навчив. Але з нами все було інакше. Ми ті щастя, про які ти говорив, ми їх пережили. Я бережу їх собі, як збережу назавжди частину тебе. Вибач, що пишу тобі замість того, щоб сказати особисто, але я не маю хисту до прощань. Одного дня я гулятиму вулицями Мумбаї, ми дихатимемо одним і тим самим повітрям, і це вже зробить мене щасливою. Хто зна, може, ми перетнемося в парку з нескінченною ніжністю. Хлоя. Вона поїхала сьогодні вранці з валізою. Взяла з мене обітницю, що я не зателефоную тобі, пояснив Діпак, ставши під дашком біля Санджая.
Санджай склав листа і поклав його до кишені. Я був дурним. 3 правила. Я просив тебе дотримуватися 3 маленьких правил. Невже це було так складно? Так, відповів Санджай. Зачекай тут, я за хвилину повернусь. Діпак вийшов у вуличному вбранні. Ходімо, Лалі чекає нас на вечерю. Оскільки міс Хлої мої послуги наразі не потрібні, усім іншим доведеться користуватись сходами. Санджай хотів зупинити таксі, але Діпак був людиною старих звичок, тож вони дістались до іспанського Гарлема на метро. Лалі накрила на стіл 3 куверти і приготувала улюблену страву чоловіка. Вечеря почалась в тиші, але під пильним поглядом тітки Санджай таки здався. «Це ти мусив поговорити з нею, а не Сем», – заперечила Лалі. «Ти мусив сказати їй, що хочеш бути з нею понад усе на світі. І що б це змінило?» «Все, дурню, ти не зрозумів нічого з того, що я тобі розповідала?» «А можна поцікавитись, що ти йому розповідала?» – невинно запитав Діпак. Лаллі вдала, ніби чоловіка не існує, і продовжила говорити з небожем. І чому це завжди працює тільки в один бік? Чому саме ми маємо завжди все залишати, аби їхати жити в іншу країну, обурилась вона. Лаллі, не сунь носа до чужого проса, втрутився Діпак. Але хіба доля мого небожа – це не моя справа? Коли ми були в його віці, чи не хотілося тобі, аби хтось із наших родин нас підтримав? А Флоренція велика? – запитав Санджай. Лалі повернулась до чоловіка з суворим виглядом. «У жодному разі», – вигукнув Діпак. «Даю тобі 1 хвилину», – наказала вона, забираючи його тарілку. Діпак витер губи, гнівно кинув рушника на стіл і вперше за 39 років служби порушив найсвятішу зі своїх 3 правил. «Міс Хлоя у матері в Коннектикуті. Візьми до відома, після того, як я переконував твою тітоньку жити без мене, я схаменувся і запропонував їй поїхати і разом будувати наше життя. Але кому потрібні поради старого ліфтера? Оскільки всі розбігаються, я йду спати». 26. Над автострадою Меріт загорявся світанок. Коли машина прибула до Грінвіча, фари досі осявали бліду світанкову дорогу. Здолавши довгий шлях, Санджай побачив будиночок зі світлого дерева за сріблястими соснами. Місіс Бронштейн відчинила двері і спостерігала за молодиком з ганку. Той вибачився за ранній візит, жінка витягла пачку цигарок з кишені халату і запитала, чи немає він сірників, а потім знайшла власну запальничку. Вона затяглася і знову пильно поглянула на Санджая. «Не такий уже й ранній. Ми цілу ніч розмовляли у вітальні. Можете піти до неї, а я лишуся тут. Донька забороняє палити мені в будинку». У каміні жевріли вуглинки. Санджай запитав у Хлої, чи не хоче вона, аби він підкинув дровець, а вона попросила його сісти біля неї. Ніхто не чув їхньої розмови, хіба що місіс Бронштейн заскочила невдовзі і запропонувала доньці поїхати у Мумбаї на кілька тижнів замість того, щоб мерзнути на дивані. 2-3 тижні щастя. Ну що їй втрачати? І оскільки місіс Бронштейн була освіченою пані, перед тим, як піти спати, вона процитувала індійську приказку. «У коханні жебраки і королі рівні». Епілог. Лаллі та Діпак поїхали з іспанського Гарлема. Лаллі засідає в раді директорів готелю Мумбаї Палас, Діпак узяв на себе керування бригадою ліфтерів і забезпечує бездоганний догляд за 3 ліфтами з ручним керуванням. Він здійснив свій подвиг через півроку після прибуття і тепер мріє про Канчеджангу, висота якої сягає 8586 метрів. Містер Рівера влаштувався на скромнішій висоті на 6-му поверсі будинку номер 12 на 5-й авеню. Аби узаконити їхні стосунки, місіс Колінс по секрету розповіла про них місіс Зельдоф. Коли сусіди зустрічають його в ліфті, то поважно чекають, доки він натисне на кнопку. Щодо Хлої та Санджая? Мумбаї, 24 травня 2020 року. Твій тато тримав мене за руку, коли я тебе народжувала. Я прокидаюсь на лікарняному ліжку, де вже вдруге моє життя перетворюється догори дригом. Кожен з нас проходить життєвий шлях із злетами і падіннями, як любить щоранку нагадувати твій двоюрідний дідусь Діпак. Я знала те, про що раніше не підозрювала. Коли з нами трапляється те, що здається найгіршим, життя дарує нам несподіване диво, себе, і ти є доказом цього. Цей щоденник для тебе, твоя мама. П.С. Понеділок, 15 квітня, 14:50. Я ніколи не збагну, але хай живе Бостон.